Василь Даниленко, Ізидора, рідна сестра Лесі Українки. Від сталінських таборів до еміграції. Видавництво «Смолоскип», Київ, 2011 рік. Читає Галина Шумська. У книжці розповідається про переслідування родини Косачів у роки радянської влади, про долю наймолодшої із сестер Лесі Українки Ізидори Косач-Борисової, репресованої в 1937-1939 роках. Оригінальні документи архівно-кримінальної справи висвітлюють життєвий шлях і незламну волю мужньої жінки, її глибокі національні почуття, любов до України. Через призму оперативних документів НКВС УРСР висвітлено суспільно-політичні погляди й побут багатьох людей з оточення Косач-Борисової, опір української інтелігенції тоталітарній системі, передумови арештів. У виданні вміщено також спогади Косач-Борисової із минулого та пережитого, про сталінські тюрми і табори, родинні й архівні світлини, копії документів. Земний шлях Ізидори Косач-Борисової. В українській історіографії та літературознавстві великій родині Драгоманових Косачів присвячено чимало ґрунтовних праць. Чільне місце серед них займають джерельні матеріали про життя та творчість Лариси Косач-Квітки, Лесі Українки, 1871-1913 роки, яка мала величезний вплив на формування національної свідомості і духовної культури українського народу. У радянську добу оцінки її діяльності і непересічної особистості зазнали помітних викривлень на догоду пануючим у суспільстві ідеологічним догмам. Щоб не викликати зайвого інтересу, майже повністю замовчувались важливі сторінки життєвого шляху Лесиних батьків, братів і сестер, які становили єдине духовне середовище, один з потужних оазисів українського національно-культурного єднання. Своїм словом і своїми вчинками рідні Лесі Українки демонстрували її видатний внесок у розвиток українського громадсько-політичного і національного руху. Вони в інших умовах і іншими засобами плекали її справу, передаючи з покоління в покоління світлий образ всесвітньо знаменитої дочки українського народу, за що були піддані політичним переслідуванням з боку радянської влади. Для нащадків, учасників новітнього українського державотворення, особливе значення мають публікації історичних джерел, які можуть дати відповідь, зокрема, на питання про роль і місце представників української інтелігенції в історії 19-20 століть, а також докладніше розповісти про їхню долю. Першим фундаментальним виданням джерельних матеріалів про життя і творчість Лесі Українки стала опублікована 1970 року в Нью-Йорку праця Ольги Косач-Кривенюк «Леся Українка. Хронологія життя і творчості». Нью-Йорк. Українська вільна академія наук, 1970 рік. Примітка. Ольга Петрівна Косач, 1877-1945 роки, закінчила вищі жіночі медичні курси у Петербурзі. Працювала лікарем на Катеринославщині. У радянські часи вчителювала. Була бібліографом у медичній бібліотеці у Києві. Перекладала прозові твори з англійської, польської, російської, французької, чеської та скандинавських мов. Одружена з Кривенюком. Старанно збирала спогади, листи, фотографії, архіви
все, що було пов'язане з життям і творчістю Лесі Українки. Померла в таборі для біженців в Аугсбургу, Австрія. Книга «Літопис» з'явилася завдяки старанням їхньої сестри Ізидори Косач-Борисової, члена-кореспондента Української вільної академії наук у Сполучених Штатах Америки. В Україну книгу було заборонено ввозити, тому вона стала доступною читачам лише через 2 десятиліття. Не лишилися осторонь шанувальники творчості видатної поетеси і в радянській Україні. Відомі історики і джерелознавці, які перебували на особливому рахунку в радянської влади, напередодні сторіччя від дня народження Лесі Українки домоглися видання під егідою архівного управління при Раді міністрів УРСР збірника документів і матеріалів. Примітка. Леся Українка. Документи і матеріали. 1871-1970 роки. Упорядники Бутич, Дашкевич, Калинець, Купчинський, Сісецький, Скорина. Відповідальний редактор Пількевич. Київ. Наукова думка. 1971 рік. Деякі з них містять цінну інформацію про життя та діяльність Лесиних рідних. Своєрідною альтернативою опублікованій за кордоном праці Ольги Косач-Кривенюк вважався виданий 1979 року в УРСР альбом «Леся Українка. Життя і творчість у документах, фотографіях, ілюстраціях». Примітка. Гуць Россошинська. Леся Українка. Життя і творчість у документах, фотографіях, ілюстраціях. Альбом. Вступна стаття Гончара. Київ. Радянська школа. 1979 рік. У офіційних колах розраховували на підбір документів, які б свідчили про близькість Лесі до пролетарського революційного руху. Проте автори-упорядники Гуць та Россошинська, автор передмови Олесь Гончар, дали українському читачеві хоч і ретушовану, та все ж яскраву картину, яка об'єктивно розширювала знання про Лесину родину. Вміщені у книзі світлини Михайла, Лариси, Ольги, Оксани, Миколи та Ізидори Косачів у підлітковому віці та в юні роки розкривали атмосферу, в якій вони виховувались, національні уподобання сім'ї, наводили на роздуми, чому так старанно замовчуються сторінки життя багатьох рідних і близьких Лесі Українки. Примітка. Михайло Петрович Косач, 1869-1903 роки. Старший син у сім'ї Косачів. Навчався в Юр'ївському університеті на математичному та фізичному відділеннях. Працював у Харківському університеті. Цікавився також історією, літературою, народною творчістю. Вів перекладацьку діяльність. Оксана Петрівна Косач, 1882-1975 роки. Навчалася на Бестужівських вищих жіночих курсах і на інженерному факультеті політехніки у Льєжі, Швейцарія. Була одружена з Шимановським. З 1920-х років проживала у Празі. Працювала вчителькою і перекладачем. Микола Петрович Косач, 1884-1937 рік. Закінчив Київський політехнічний інститут і працював у Ковельському земстві. До нього у спадщину перейшли землі й господарство батьків у Колодяжному, але він не зміг їх утримати. Нікому з рідних, відрізаних кордонами, не вдалося йому допомогти, і він помер у злиднях і самотності. Допитливий читач міг звернути увагу на те, що серед використаної літератури
упорядники зазначили спомини про Лесю Українку та хронологію Ольги Косач-Кривенюк з відділу рукописів Інституту літератури імені Шевченка Академії наук УРСР і навіть фрагменти спогадів Ізидори Косач-Борисової, яка на той час проживала у Сполучених Штатах Америки. Потреба вихолощувати сторінки біографії рідних Лесі і пропонувати шукати правду між рядків відпала після здобуття Україною незалежності. Як цінне наукове відкриття сприйняли фахівців, віднайдений у 1998 році у Слов'янській бібліотеці у Празі архів Лесі Українки, в якому збереглися родинні кореспонденції Косачів. Частина епістолярної спадщини 1888-1945 років, упорядкована Світланою Кочергою, побачила світ окремою книгою у 2003 році за підтримки Союзу Українок Америки. Примітка. Листи так довго йдуть. З надоби архіву Лесі Українки в Слов'янській бібліотеці у Празі. Упорядкування, передмова та примітки Світлани Кочерги. Післямова Оксани Сліпушко. Київ. Видавничий центр «Просвіта», 2003 рік. Новим значущим виданням, здійсненим в Україні 2004 року, стала солідна джерельна праця, відповідальним редактором якої є Олекса Біланюк, президент УВАН у Сполучених Штатах Америки, а упорядником, автором проекту і вступної статті Тамара Скрипка. Примітка. Лариса Петрівна Косач-Квітка, Леся Українка. Біографічні матеріали, спогади, іконографія. Упорядкування, вступна стаття і коментарі Тамари Скрипки. Нью-Йорк, Київ. Факт, 2004 рік. Видавничий проект побудовано на публікації унікальних історичних джерел, родинних святинь, вивезених до Сполучених Штатів Америки Ізидорою Петрівною і переданих упоряднику її дочкою Ольгою. На особливу вдячність освітян та науковців заслуговує копітка робота авторів книги над біографічними показчиками, а також джерелознавчий аналіз архівів сім'ї Косачів. У всіх опублікованих добірках документів пам'ятні події тісно пов'язані з діяльністю Ізидори Петрівни Косач-Борисової. Її біографія, як і інших рідних Лесі Українки, потребує всебічного дослідження. У цьому виданні розкриваються найменш відомі перипетії 1930-х років, коли переслідування і репресії в СРСР досягли свого апогею, і в їхньому вихорі опинилося суцвіття української нації. Публікацію підготовлено на основі архівно-слідчих справ, що досі є найменш використаним джерелом вивчення останніх гілок і пагонів на родовому дереві Косачів. Ізидора народилася 9-22 березня 1888 року у селі Колодяжному на Волині. Вона була наймолодшою дитиною в сім'ї Петра Антоновича Косача 1849-1909 роки та Ольги Петрівни 1849-1930 роки, сестри Михайла Драгоманова. Примітка. Ольга Петрівна Драгоманова народилася в місті Гадячі на Полтавщині. Закінчила Київський зразковий пансіон шляхетних дівчат. З Косачем одружилася 1868 року. На постійне проживання до Києва їхня родина переїхала наприкінці 19 століття. Від матері дітям передавалася любов до історії, літератури, іноземних мов. Друкувалася під псевдонімом Олена Пчілка. У 1925 році
Її обрано членом-кореспондентом Всеукраїнської академії наук ВУАН. Працювала в етнографічній, літературно-історичній та заходознавства комісіях. А від Лесі Дору відділяла відстань у 17 років. Маленька жвава дівчинка приносила велику радість своїм батькам та старшим братам і сестрам. Її перші слова і вчинки, емоції і поведінка викликали сміх і захоплення рідних та близьких. Поважність та виразність характеру відбилися на її ласкавих іменах, якими був щедро обдарований кожний член великої родини Косачів. Леся володіла 13 мовами, а своїй сестрі передавала знання французької та вчила грати на фортепіано. Розкішна природа Волинського краю, уміння з дитинства не цуратися роботи біля землі, зумовили майбутній професійний вибір Ізидори. Навчалася вона на жіночих сільськогосподарських курсах у Петербурзі та в Київському політехнічному інституті, який закінчила 1911 року, здобувши спеціальність агронома. Працювала в науково-дослідних установах, викладала в сільськогосподарському інституті в Білій Церкві на Київщині. Її неспокійна вдача і справжнє генетичне переживання за свій народ, широке коло знайомств серед патріотично налаштованої інтелігенції та й саме походження в радянську добу не могли випасти з поля зору органів ДПУ НКВС. До родичів Лесі Українки пильно приглядались, уважно вивчаючи їхні дії та найближче оточення. У серпні 1929 року уповноважений Державного політичного управління УСРР Гніздовський здійснив трус у помешканні сестер Ольги та Ізидори Косач, які на той час проживали разом з матір'ю у Києві по вулиці Овруцькій, 16. Він же конфіскував листування Косачів і ледве не заарештував немічну 80-літню Олену Пчілку. Примітка. Олену Пчілку, очевидно, очікувала доля інших співробітників ВУАН, звинувачених у приналежності до контрреволюційної організації «Спілка визволення України» і засуджених до тривалих термінів ув'язнення. Мабуть, не наважуючись одразу оголошувати про контрреволюційну діяльність сестер Лесі Українки, спочатку їм винесли своєрідне застереження, репресувавши у 1929-1930 роках їхніх чоловіків. Так Кривенюк Михайло Васильович, чоловік Ольги, був притягнутий до відповідальності за звинуваченням у приналежності до Спілки визволення України, а Борисов Юрій Григорович, чоловік Ізидори, в адміністративному порядку був висланий на 4 роки у Північний край. У лютому 1933 року заарештували Климента Васильовича Квітку, проте після допитів його звільнили. Примітка. Кривенюк 1871-1944 роки. Навчався у Празькій політехніці. У 1920-х роках працював в Інституті української мови ВУАН. Борисов зі сталінських таборів не повернувся. Чоловік Лесі Українки Квітка 1880-1953 роки після звільнення переїхав до Москви і працював у етнографічному відділі консерваторії. Задушлива тиша стрімко обірвалася, коли на початку вересня 1937 року оперативний уповноважений управління державної безпеки Київського обласного управління НКВС УРСР Бабич виніс постанову про доцільність ув'язнення у київській тюрмі Ізидори Петрівни Косач. Їй інкримінувалися злочини, передбачені статтями 54.10,
54.11 Кримінального кодексу УРСР. Участь у контрреволюційному націоналістичному угрупованні та контрреволюційній діяльності. До злочинів оперуповноважений відніс також підтримку зв'язків з родичами за кордоном. Постанову підтримали начальник 4-го відділу КОУ НКВС Соколов та заступник начальника управління Якушев. З ними погодилися прокурор у спецсправах Київської області Черкес та виконувач обов'язків заступника обласного прокурора у спеціальних справах Арсенєв, назвавши Ізидору Петрівну вже активним учасником контрреволюційного націоналістичного угруповання та доповнивши обвинувачення тим, що вона є дружиною засудженого, активного учасника Спілки визволення України. Без зволікань 10 вересня 1937 року капітан Держбезпеки Якушев виписав ордер на обшук і арешт громадянки Косач, що того ж дня і було зроблено. Після ув'язнення Ізидори в київській тюрмі, що пояснювалося нібито необхідністю запобігти ухиленню від суду та слідства, її кримінальна справа рухалася второваними слідчими НКВС шляхами. Із документа в документ переходили звинувачення, висунуті до арешту. Ізидора Петрівна навідріз відмовлялася визнавати себе винною. Водночас вона не могла заперечувати, що має родичів за кордоном. На допиті 1 жовтня, який проводив помічник оперативного уповноваженого КОУ НКВС сержант Держбезпеки Покатило, якраз і йшлося про родину Косачів, відому всьому світові завдяки творчості Лесі Українки. Перша світова війна, революція і громадянська війна в Росії, нові європейські кордони поділили землі і людські долі так, що ніхто не міг з певністю сказати, де і як живуть нині рідні брати та сестри. Не знала про них достеменно й Ізидора. Те, що було відомо, не боялася казати, бо не відчувала ні за собою, ні за ними провини. На вимогу Покатила Ізидора Петрівна розповіла, що її сестра Оксана з 1913 року проживає у Празі, де працює вчителькою, розлучена. Її колишній чоловік переїхав 1919 року до Москви. У Волинському краї, який на цей час належав Польщі, загубилися сліди брата Миколи, останній лист від якого надійшов ще у 1920 році. До війни він працював у Ковелі агрономом. Мав тяжку хворобу. Ізидора вважала, що його вже немає серед живих. Можливо, вона це знала від сестри Ольги Косач-Кривенюк, яка, як старша сестра, вела родинне листування. Ізидора припустила також, що син Миколи, її племінник Юрій, переслідуваний польською владою, міг виїхати до Чехії або Франції. Її дочка Ольга Юріївна Сергієв, дружина військового льотчика, проживала в Одесі. Наступні допити проводив інший, вищий за званням слідчий, молодший лейтенант Державної безпеки Колосов. Він намагався встановити факти участі Ізидори Косач у контрреволюційній націоналістичній діяльності. Це обвинувачення вона категорично відкидала, хоча на питання про своїх близьких і знайомих, які часто бувають у неї вдома, відповідала прямо, оскільки була переконана у безпідставності звинувачень. Куці протоколи допитів Ізидори Косач, лаконічність питань та відповідей на них наводять на думку, що в КОУ НКВС, крім деяких оперативних повідомлень,
не було доказів причетності сестер Лесі Українки до контрреволюційної діяльності. Слідчі не надто напружувалися у підтвердженні фактами обвинувачень і не виказували прагнення до встановлення істини. Це може свідчити про існування вказівки керівників НКВС ізолювати Ізидори та Ольгу Косач, чиє помешкання в Києві стало центром гуртування української інтелігенції, а потім у позасудовому порядку фізично розправитися з ними. Щоб зберегти видимість законності, той же оперативний уповноважений Бабич 12 листопада виніс постанову про клопотання перед Центральним виконавчим комітетом СРСР щодо продовження терміну ведення слідства і утримання під вартою Ізидори Косач до 20 грудня 1937 року. Невідомо, чи було одержано такий письмовий дозвіл. Скидається на те, що натомість з'явилося розпорядження негайно завершити справу. В один день, 17 листопада, молодший лейтенант Держбезпеки Колосов допитав 2 свідків і виніс вирок. Один із свідків, 27-річний Григорій Ворона, змалку не імітував, а тоді навчався на 4-му курсі Київського сільськогосподарського інституту. Він знав Ізидору Петрівну як викладача ботаніки і керівника виробничої практики. Його показання складалися з 3 десятків рядків, записаних Колосовим, і відповідали лише на 2 питання. Чи знає він громадянку Косач і що йому відомо про її антирадянську діяльність? Відповідь на друге питання була короткою, але більшого від Ворони не вимагали. Знаю, що вона, Косач, І.П., націоналістично настроєна. Висловлювалася, що зараз Україна не та, яка була. Навіть немає тих людей, які боролися за Україну та за свої права. Зараз, хоча й залишилися окремі особистості, так і ті сидять, скріпивши серця. Нічого вже не можуть зробити. Візьміть, скільки було відомих українських людей, як письменники, наукові працівники. Їхні праці зараз познімали. Вони виявились ворогами народу. Хоча б візьміть те, що Україна нині самостійно не живе і своїми багатствами не розпоряджається. А Україною та її багатством розпоряджається нині Москва. Відомі українські люди зараз піддані утискам, їм не дають і слова вимовити. Їх не висувають на керівні місця, їм не вірять. Кажуть, що вони вороги. А від Косач, І.П. можна було чути ряд інших незадоволень про те, що за радянської влади немає одягу. Люди на селі ходять напівроздягнені і не мають за що купити. Інший студент, 34-річний Яків Самко, теж пригадав, що педагог Ізидора Косач допускала націоналістичні висловлювання. Вона казала, що коли ввели на Україні техніку, так українцям нічого стало їсти. А коли люди робили волами, то тоді було хліба скільки завгодно. Висловлювалося, що зараз українські вчені не потрібні. Керують Україною росіяни з Москви. І Україна виконує їхні завдання. Візьміть, скільки було наукових працівників українських. І вони майже всі переарештовані. І їхні праці вилучені. І якщо лишилися поодинокі працівники, вони сидять зараз, скріпивши серця, і не в змозі щось зробити. Косач також говорила, що все одно Радянський Союз без капіталістичних країн не може обійтися, бо в них техніка у всяких відношеннях стоїть вище, ніж у нашому Радянському Союзі. Як візьміть Німеччину. Вона живе без колгоспів, але господарство в них культурніше, ніж у нас, у Радянському Союзі. І якщо тільки наш Радянський Союз
не отримуватиме товарів із-за кордону, то все одно наші люди будуть ходити напівроздягнені й босі. Їм хліба все одно не вистачить, бо наш хліб усе одно йде за кордон, щоб війни не було. На цьому допити свідків закінчились. Ізидора Петрівна неодноразово просила слідчих опитати тих, хто її добре знає. До ув'язнення вона підтримувала приязні відносини з колегами по роботі, здобула авторитет як науковець і педагог серед студентів. Тих, хто їй співчував і міг би прийти на допомогу, у Києві було немало. Але про об'єктивність слідства не могло бути й мови. Більшовицька влада безупинно сіяла страх, демонструвала свою вседозволеність і могутність. У суспільстві панував дух безправ'я і пригніченості. Віра у можливість добитися правди і щось змінити на краще була загнана у найпотаємніші глибини людської свідомості. В обвинувальному висновку Колосов повторив попередні звинувачення, доповнивши їх тим, що на цей час близькі друзі Ізидори Петрівни Віра Матушевська та Олена Терниченко вже перебувають в ув'язненні. Спрацьовував один з пекельних механізмів репресій, коли аргументом вини людини був арешт її знайомих чи родичів. Хоча доказів вчинення ними кримінальних злочинів теж фактично не було. У такий спосіб вибудовувався безкінечний ланцюг покарань та істотних обмежень у правах. Паралельні арешти послужили підставою для звинувачення Косач у націоналістичній діяльності. Викриттям її антирадянської діяльності стали показання двох студентів. В обвинувальному висновку зазначено, що речові докази у справі Косач відсутні, і винною вона себе не визнала. Незважаючи на абсурдність доказів слідства, справу передали на розгляд судової трійки при Київському обласному управлінні НКВС УРСР. Примітка. Трійка – фактично позасудовий орган, до якого входили перший секретар обкому краю республіки, начальник відповідного органу НКВС та прокурор. 20 листопада 1937 року трійка винесла рішення, в якому Косач звинувачувалась у тому, що вела серед студентів Київського сільгоспінституту контрреволюційну націоналістичну діяльність, поширюючи провокаційні чутки. Все це, без будь-яких пояснень, було оцінено у 8 років виправно-трудових таборів. Пекельний маховик продовжував розкручуватися, і 4 лютого 1938 року Ізидору Петрівну вислали в Онезький виправно-трудовий табір. Згодом вдруге заарештували і її чоловіка Юрія Григоровича. Зрозумівши, що від слідчих НКВС і позасудового органу трійки даремно очікувати об'єктивності і може статися непоправне, дочка Ольга Юріївна Сергіїв переїхала з Одеси до Києва і докладала всіх зусиль, щоб визволити батьків. Збереглася її заява, датована 23 квітня 1937 року, з адресою Москва, Кремль, Ніколаю Івановичу Єжову. Конверт на ім'я наркома внутрішніх справ СРСР вона власноручно підписала своїм дівочим прізвищем. Клопотання надрукувала на машинці і в надії, що воно все-таки дістанеться високопоставленого адресата, попросила когось відправити листа з Москви. Народному комісару внутрішніх справ, громадянки Борисової Ольги Юріївни, що проживає у місті Києві на Овруцькій вулиці, будинок 16, квартира 4. Заява.
Я прошу про помилування засудженої Київським обласним ОСО 20 листопада 1937 року і висланої 4 лютого 1938 року на 8 років до Онеглагу при станції Плесецькій Північної залізниці моєї матері Косач Борисової Ізидори Петрівни і батька мого Борисова Юрія Григоровича, ув'язненого в київській тюрмі, заарештованого 1 березня 1938 року Київським обласним управлінням НКВС. Я хочу привернути вашу увагу до таких фактів і наслідків, що з них випливають. Моя мати працювала викладачкою у середніх та вищих навчальних закладах радянської України з 1917 року. До моменту арешту, 11 вересня 1937 року, працювала у Київському сільгосподарському інституті асистентом при кафедрі фізіології рослин, оскільки вона за своєю освітою агроном. Батько мій теж агроном. Працював до арешту агрономом-інспектором у сортово-насіннєвому тресті голов цукру. У 1930 році його було заарештовано і адміністративно вислано на вільне поселення. За 80 кілометрів від станції Харовська Північної залізниці він жив у селі Житєво, де при колгоспі йому дали можливість проводити досліди з опівнічнення цукрового буряка, які згодом були підтримані головцукром Москви. Оскільки опівнічнення цукрового буряка становить великий господарський та науковий інтерес, а досліди мого батька дали блискучі результати, то навіть на півночі він міг би бути і тепер дуже корисним працівником для нашої вітчизни. Мої батьки – старі люди, хворі вже від віку і багаторічної праці. У матері, наприклад, ще в роки громадянської війни, коли вона викладала у неопалюваному приміщенні, були відморожені пальці. Досі це не минулося. Вона є дуже слабкою, оскільки в неї хронічна малярія, ускладнена хворобою серця. І взагалі весь організм її тепер розхитаний. Я знаю, що за такого стану здоров'я моя мати не знесе суворих умов табору. Батько мій також хворий на нервово-трофічні розлади. Від нервових потрясінь йому може стати і зовсім погано. Все-таки я знаю своїх батьків добре і можу поручитися за те, що тепер вони зможуть на ділі довести свою відданість у будь-якому куточку нашої квітучої радянської країни тільки на волі. Така кара їх убиває, а тому, на мою думку, не є метою радянського закону. У цьому році виповнюється 25 років від дня смерті письменниці Лесі Українки, класика української літератури, рідної сестри моєї матері. Я дізналася недавно з газет, що ця річниця буде відзначена новим виданням її творів. Її п'єса «Лісова пісня» не сходить з репертуару радянських театрів. І радянський народ цінує її твори за їхній революційний зміст, який до жовтня буржуазні критики всіляко замазували. І тільки після жовтня він прозвучав з усією своєю силою і яскравістю. А нам, її родичам, чомусь розбивається усе життя. Мені 23 роки. В мене є 8-місячний синок. Мій чоловік – військовий льотчик Чорноморського флоту, живе в Одесі. Він любить сина і дружину, і ми шалено хочемо бути разом і дати нашому синові нормальне, щасливе життя. Але це від нас тепер вже не залежить. Нашу сім'ю розбито. Я мала розійтися з чоловіком, тому що для мене не може бути життя, якщо я знаю, що мої батьки такої кари не заслужили. Та однак виходить так, що вони самотні і приречені на загибель від усієї гіркоти свого
теперішнього становища 23 квітня 1938 року. Борисова. Клопотання, в якому переживання за долю батьків межували з ритуальними клятвами у відданості радянській дійсності, так і не потрапило до Єжова. Оперативно опрацьований у Фрунзенському вузлі зв'язку міста Москви, лист аж у травні був зареєстрований у слідчій частині Головного управління Державної безпеки НКВС СРСР і долучений до справи Косач. Не знала Ольга Юріївна, що чимало висловлювань антирадянського змісту всіх, хто належав до славетного роду Косачів і спілкувався з ними, давно відомі співробітникам НКВС. Косачі та їхні близькі друзі дійсно щиро вболівали за долю українського народу. До влади, в якій безроздільно домінувала більшовицька ідеологія і практика, ставилися критично і з осудом. Добре знаючи світогляд Лесі Українки, вони відкидали радянське трактування її творів. Спростовували спроби відшукати в її творчості мотиви схвалення більшовицької політики, вибудованого в СРСР суспільного ладу. Рідні та друзі Косачів сходилися на думці про варварство більшовиків щодо старовинної української культури. Особливо їх хвилювало руйнування історичних пам'яток культури. Але на цьому не закінчувалися злободенні теми. Сестри Ольга та Ізидора Косач і їхнє оточення дійшли невтішних висновків. Все робиться для того, щоб з лиця землі стерти навіть сліди української культури, щоб до молодого покоління не дійшло нічого, що могло б спонукати їх добиватися якогось іншого становища для України. Деякі розмірковування взагалі викликали острах слідчих НКВС. Більшовики помиляються, знесуть пам'ятники, але пам'ять про ці вчинки пройде крізь віки, а в історію, і над ними висітиме прокляття. Український народ зуміє відомстити за все. Сестри відмовилися передати в радянські музеї листування Лесі Українки. Вона перевернулась би в домовині від такого брудного, хамського втручання в її душу. Вони її ще комуністкою зроблять, тоді як вона була такою затятою націоналісткою. Листування і документи збережемо для інших часів. Через багато років Ізидора Петрівна іншими словами повторила цю думку. Відповідаючи на питання, якою була б Лесина доля, якби вона жила за більшовиків, Ізидора Петрівна сказала: відповідь знає кожний, хто читав Лесині твори. Чесна і послідовна, вона ніколи не примирилася б з владою у новітній країні неволі. Тернистий шлях Ізидори Косач до Онеглагу тривав понад місяць. Тут, через 2 тижні після прибуття, їй виповнилося 50 років. У серпні з'явилися повідомлення радянської преси про відзначення сумної 25-ї річниці від дня смерті Лесі Українки. Жахливіших умов для ювілеїв важко уявити. Від природи добра, розумна і інтелігентна жінка, яка добре пам'ятала останні дні життя своєї сестри, зазнавала неймовірних фізичних і моральних страждань. Аж у таборі Ізидорі Петрівні повідомили, що вона контрреволюційний елемент і направлена сюди за поширення чуток. Цинізм і жорстокість влади, відчуття того, що ув'язнення може тривати до безкінечності, спонукали її спробувати самій щось змінити. 6 грудня 1938 року, тобто відразу після звістки про призначення наркомом внутрішніх справ СРСР Лаврентія Берії, Косач пише листа до президії Верховної Ради СРСР
з проханням переглянути справу. Скаржиться на несправедливість постанови Київської обласної трійки НКВС, поганий стан здоров'я і непосильну фізичну працю в таборі. Просить про помилування й реабілітацію. Висловлює бажання, повернувшись на волю, присвятити своє життя науці. Ще один лист Косач адресує Надії Костянтинівні Крупській, дружині засновника більшовицької партії і радянської держави Леніна. У листі лунає невимовний крик душі приреченої людини, яка, будучи твердо переконана у своїй правоті, благає про допомогу. Адже було зрозуміло, що тяжкі муки табірного існування і непосильна праця на лісоповалі неминуче призведуть до божевілля і загибелі. Надія Костянтинівно, до вас, знатна радянська громадянко, кришталево чиста більшовичко, звертаю я стогін мого страдницького серця і благання про допомогу. Я знемагаю під тягарем незаслуженого мною покарання, ізоляції від усього радянського суспільства і жахливого, ганебного прізвиська «контрреволюційний елемент». Я не контрреволюціонерка і ніколи такою не була. Коротко розповім, хто я. І щоб не бути голослівною, можу указати на гідних довіри, чесних, шанованих радянських громадян, які можуть це підтвердити. Мені 51 рік. Батьки мої – прогресивно мислячі люди, виховали всіх своїх дітей однаково у демократичному дусі, а одну з моїх сестер, покійну письменницю Лесю Українку, цінує вся радянська громадськість, не лише як талановиту письменницю, але й як громадянку, що було відзначено радянською пресою у серпні цього року з приводу 25-ї річниці від дня її смерті. І я завжди була революційно настроєна, хоча й не була ніколи партійною. По завершенні вищої освіти я закінчила Київський політехнічний інститут у 1911 році. Я весь час працювала, спочатку в дослідницьких установах, а потім у вишах. Останні 13 років до дня арешту, тобто до 10 вересня 1937 року, я викладала і вела науково-дослідницьку роботу з фізіології та анатомії рослин у київських вишах, агроінженерному інституті, сільськогосподарському інституті, лісотехнічному інституті. Працюючи за спеціальністю, я виконувала і громадську роботу, і члени кафедр ботаніки та інші співробітники указаних інститутів можуть мене охарактеризувати і підтвердити, що ніколи я контрреволюціонеркою не була. Моя трагедія сталася через те, що хтось із особистих недобрих мотивів, мені на слідстві не назвали цю особу, але я підозрюю, хто це, звів на мене наклеп перед слідчими органами. Тому, згідно із постановою Київської обласної трійки НКВС від 20 листопада 1937 року, мене вислали на 8 років до ОНЕ-ГЛАГу як контрреволюційний елемент за поширення контрреволюційних чуток, як мені повідомили після мого прибуття до табору 10 лютого 1938 року, де я нині перебуваю до теперішнього часу. Це страхітливе, голослівне звинувачення і незаслужене покарання мене вразило. І досі я так болісно переживаю ізоляцію від усього радянського суспільства, улюбленої роботи та сім'ї, що моє й раніше слабке здоров'я, хворію на міокардит, подагру й малярію, зовсім розладнане, і болісна думка «за що?» часом загрожує мені божевіллям. Благаю вас допомогти мені реабілітувати себе і повернути мені свободу. Благаю, зробіть це в ім'я торжества радянського правосуддя. Косач Борисова, 6 грудня 1938 року. Адреса: Косач Борисова Ізидора Петрівна,
поштове відділення Кочмас Плесецького району Архангельської області, перший лагпункт Бархатне другого відділення Онеглагу НКВС. Обидва близькі за змістом звернення потрапили до управління Онезького виправно-трудового табору. Заступник начальника управління, капітан Державної безпеки Мірошниченко, начальник обліково-розподільного відділу лейтенант Держбезпеки Грозний та виконувач обов'язків начальника 3-го відділу молодший лейтенант Держбезпеки Кузнецов оформили супровідний лист, додавши, що компрометуючих матеріалів на ув'язнену Косач Борисову у них немає, і відправили пакет до Москви у спецвідділ НКВС СРСР. Там його і було зареєстровано 28 грудня, і подальший розвиток подій дає підстави стверджувати, що листи Ізидори Косач, на щастя, не проігноровані керівництвом Онеглагу, дали імпульс для перегляду її справи. І зробила ці кроки система не за втручання Президії Верховної Ради СРСР чи Крупської, якої не стало на початку 1939 року, а через внутрішній надлом, коли масові беззаконня і репресії поставили країну на грань катастрофи. Істотну роль у тому, що прокуратура СРСР затребувала архівно-слідчу справу Косач, відіграли постанова РНК СРСР і ЦК ВКПБ від 17 листопада 1938 року про арешти, прокурорський нагляд і ведення слідства та виданий на її виконання наказ НКВС СРСР від 26 листопада 1938 року, які обмежили розмах репресій. Цими документами, зокрема, скасовувались накази і циркуляри НКВС про діяльність трійок і спрощений порядок ведення слідства. Протягом кількох місяців 1938-1939 років із займаних посад знято і засуджено майже всіх керівників НКВС СРСР, наркомів внутрішніх справ союзних і автономних республік, більшість начальників управлінь НКВС країв і областей. Найвірогідніше, Ізидора Петрівна повернулась на волю внаслідок збігу різних обставин і чинників. Безперечно одне, що їхнім осердям слугував духовний світоч Лесі Українки, чиє 70-річчя від дня народження мали святкувати в лютому 1941 року. Дослідниця роду Косачів Скрипка у вище згаданій праці, наголошуючи, що Ізидору Петрівну врятувало від загибелі ім'я сестри Лесі Українки, описує такий епізод, що став приводом до звільнення Косач Борисової. Восени 1939 року представницька делегація радянської України відвідала Галичину, де, за свідченням Косач Борисової, хтось із Лесиних знайомих письменників поцікавився долею її сестер. Повернувшись до Києва, радянські делегати з'ясували, що наймолодша сестра письменниці відбуває покарання в північному таборі. Одразу ж Ользі Косач-Кривенюк запропонували написати заяву про перегляд справи Косач Борисової, хоча вона, а також дочка засудженої, писали їх уже неодноразово і безрезультатно. В листопаді 1939 року Ізидору Косач Борисову звільнили після перегляду справи. Дійсно, в умовах війни в Європі та певного піднесення українського національного руху після приєднання до УРСР західноукраїнських земель, утримання у таборах рідної сестри Лесі Українки оберталося для радянської влади значними моральними втратами. Разом з тим, процес вивчення справи Косач був набагато складнішим і тривав майже рік.
Справа за номером 4785, присвоєним співробітниками НКВС УРСР, дає документально підтверджену версію звільнення сестри Лесі Українки. Ця справа є однією з найкоротших за провадженням. На її титульній сторінці зазначено «Начата 10 сентября 1937 года, окончена 20 ноября 1937 года». Документи, що стосуються цього періоду, оригінали та копії постанов на арешт, обшук, квитанції про вилучене та анкета арештованої, а також кілька протоколів допитів і вирок становлять загалом 23 аркуші. Решта, 68 аркушів документів, належать до перегляду справи Ізидори Косач, тобто до кінця 1938-1939 років. 25 січня 1939 року до НКВС СРСР з проханням надіслати архівно-слідчу справу Косач-Борисової звернулася прокуратура СРСР. Непоказний том матеріалів слідства, перш ніж до них долучилися інші документи, пройшов чималі лабіринти радянського правосуддя. Справу в Москві дочекалися в березні і за кілька днів, ознайомившись, повернули. Невідомо, з яких причин зволікали з переглядом справи і скільки часу ще тривала б ця процедура, якби в липні нею не поцікавилася прокуратура УРСР. Вже після цього управління НКВС у Київській області дістало вказівку, керуючись директивами НКВС СРСР, розглянути заяву ув'язненої і або скасувати рішення трійки, або залишити скаргу без наслідків. Якщо другий варіант реагування на заяву був надрукований на типографському бланку, то перший вписаний на ньому від руки, що ніби підказувало можливі дії слідства. Протягом 8-9 жовтня було допитано 8 свідків, студентів і викладачів, які знали Ізидору Петрівну. Всі вони добре про неї відгукувались. Хіба що згадані раніше студенти Ворона і Самко, тепер уже шестикурсники і кандидати в члени КПБУ, пригадали, що в 1935 році якісь розмови в коридорі на перерві між лекціями були, і Ізидора Петрівна тоді негативно відгукувалась про становище українських діячів науки і культури. Інша суспільно-політична ситуація в державі спонукала слідчого Рабичева до виваженості. Він занотував відповіді свідків на поставлені ним питання, і це були останні документи, долучені до архівно-слідчої справи Косач-Борисової. Документальні свідчення її лихих поневірянь у катівнях і таборах НКВС одразу відправили в архів спецвідділу НКВС СРСР. А відтоді архівно-слідча справа Косач-Борисової поповнювалася лише листуванням між підрозділами радянських органів державної безпеки з приводу пересилання справи. Поки в 1956 році з Москви її остаточно не передали на постійне зберігання в обліково-архівний відділ КДБ при Раді міністрів УРСР. Останній документ датовано квітнем 1989 року. І йдеться в ньому про те, що Косач-Борисова Изидора Петровна подпадает под действие статьи 1 Указа Президиума Верховного Совета СССР от 16 января 1989 года о дополнительных мерах по восстановлению справедливости в отношении жертв репрессий, имевших место в период 30-40-х и начала 50-х годов.
Гіркий присмак від такого восстановлення справедливості залишає не лише сухість формулювань реабілітації, а й повна байдужість тих, хто готував і затверджував документ. Дві тези з нього не дають змоги говорити про щирість дій представників влади стосовно жертв репресій. Так у графі «Данные о родственниках» записано «не установлены». И далее. Принятыми мерами установить дальнейшую судьбу Косач-Борисовой и П. не представляється возможним. Відсутність постраждалої від незаконних репресій особи або її родичів знімало необхідність вручати довідку про реабілітацію. Ізидора Петрівна повернулася до Києва на початку 1940 року, і її, і Ольгу Петрівну незабаром залучили до проведення заходів, присвячених 70-річчю від дня народження Лесі Українки. Подекуди вони виступали зі спогадами, проте для відділу пропаганди і агітації КПБУ важливішою була їхня присутність. За тогочасними офіційними повідомленнями, 22-25 лютого 1941 року сестри, а також академік Кримський, заарештований через півроку, розповідали про Лесю на сесії Суспільного відділу Академії наук УРСР та в театрі російської драми, на вечорах пам'яті у Великій залі Київської державної консерваторії та у Київському державному університеті. Примітка. Кримський Агатангел Юхимович, 1871-1942 роки. Народився на Волині. Визначний український сходознавець, письменник, історик української мови і літератури, підтримував тісні зв'язки з відомими діячами науки і культури в Україні, брав активну участь в Українському національному русі. Один з організаторів і дійсний член Української академії наук, її неодмінний секретар. У липні 1941 року заарештований за звинуваченням в антирадянській націоналістичній діяльності. Загинув у Казахстані. Інформація про ці заходи та коло їхніх учасників у пресі висвітлювалася побіжно, з обов'язковим зазначенням ролі в їх організації партійних органів. На 25 лютого 1941 року припадало також 20-річчя встановлення радянської влади у Грузії, тому шпальти газет були присвячені переважно батьківщині великого Сталіна. Про Ізидору Косач Радянське телеграфне агентство України «Ратау» повідомило, що у своїх виступах вона ділилася враженнями про дитячі роки письменниці, її літературні інтереси і любов до українського фольклору. Ользі Косач-Кривенюк дозволили вмістити невеликі спогади в газеті «Совєтська Україна». Період перебування Ізидори Косач-Борисової у Києві від початку німецької окупації до виїзду за кордон є білою плямою в її біографії. В архівних документах дослідникам досі не вдавалося виявити будь-якої інформації про діяльність вимученої таборами жінки після того, як вона опинилася на тимчасово окупованій гітлерівською Німеччиною території. Спираючись на розсекречені архівні документи та знаючи політичні уподобання Косач-Борисової, жорстоку несправедливість стосовно неї з боку більшовицької влади, можна стверджувати, що в окупованому німцями Києві сестра Лесі Українки мала зв'язки з представниками Організації українських націоналістів. У галузевому державному архіві СБУ виявлено 2 повідомлення
про роботу Косач-Борисової в окупованому Києві. Одне з них міститься у протоколах допиту колишнього співробітника органів НКВС Миколи Войцехівського. У серпні 1941 року він був направлений з розвідувальним завданням до Житомира, але не виконав його і повернувся до Києва. Легалізувавшись, з листопада 1941 року до березня 1942 року працював референтом відділу кадрів персональмат міської управи, який одночасно підпорядковувався німецькому комісаріату міста Києва. У 1944 році був заарештований радянськими спецслужбами і засуджений до 20 років виправно-трудових таборів за співробітництво з німцями. Під час слідства Войцехівський повідомив, що Ізидора Косач-Борисова наприкінці 1941-го, на початку 1942 року працювала в Київській міській управі. Після амністії 1955 року і зняття судимості, вдруге допитаний у 1956 році, Войцехівський стверджував, що на попередніх допитах він обмовив Лесину сестру і що про її ворожу зрадницьку діяльність, крім місця роботи, йому нічого не відомо. Неправдиві відомості він дав через тортури, які за особистою вказівкою Берії застосовували до нього під час слідства Мешик, Судоплатов та Іткін. Ще одна важлива інформація міститься в оперативних документах МДБ УРСР. У післявоєнні роки радянські органи державної безпеки старанно вишукували всіх, хто проживав під владою загарбників і мав якусь роботу, розцінюючи це як співробітництво з нацистами. З'ясувалося, що на окупованій території України діяло розгалужене українське підпілля, яке не було однорідним, керованим з одного центру. Тут нарізно працювали представники гетьманського руху, ОУН-бандерівці та ОУН-мельниківці. І ті й інші прагнули мати українську владу. Але в шляхах її здобуття вони не мали єдності. Мережу українських націоналістів-мельниківців створювали спеціально прибулі для цього до Києва Олег Кандиба, Ольжич, Мирон Луцький і Анастас Мілянич. 5 жовтня 1941 року вони заснували Українську національну раду, котра мала стати ядром майбутньої самостійної України. Членами ради були 130 осіб, а з-поміж них Ізидора Косач-Борисова, професори Володимир Багалій, Кость Мацієвич, Олександр Оглоблин, інженер Осип Буйдуник, редактор «Українського слова» Іван Рогач, письменник Аркадій Любченко, генерал Микола Капустянський. З київського складу Української національної ради лише близько 30 учасників у 1943 році змогли емігрувати. Решта пішли з життя. У період окупації Києва мельниківці мали свої осередки у міській і районних управах, Українській охоронній поліції, Всеукраїнській кооперативній спілці, ВУКООП-спілка, в цукровому тресті «Цукроцентраль», управлінні лісового господарства, на заводі «Ленінська кузня», в медичному і сільськогосподарському інститутах, річковому технікумі, газетно-книжковому видавництві «Українське слово», комітеті допомоги «Червоний Хрест». За даними радянських агентів, Косач-Борисова працювала в одному з найбільших осередків діяльності ОУН-мельниківців – тресті «Цукроцентраль»,
який розташовувався в будинку номер 17А по вулиці Михайлівській. Трест очолював Мирон Михайлович Луцький. Його заступником був вище згаданий колишній керівник Житомирського управління цукрових заводів Мілянич, секретарем Йосип Кладочний. Примітка. Йосип Кладочний, священник греко-католицької церкви, мав тісні зв'язки з митрополитом Шептицьким. В окупованому Києві проживав разом з Міляничем на квартирі по вулиці Караваївській, 11, яка водночас служила місцем зібрань та явок українських націоналістів. Один з листів Кладочного до Шептицького від 26 березня 1942 року виконаний на двомовному бланку окружного управління цукрової промисловості в Києві, на якому зазначено адресу управління – вулиця Михайлівська, 17А. На роботу підбирали потрібних для української справи людей. Сюди влаштували Косач Борисову, її племінника Василя, сина Ольги Косач-Кривенюк, Тетяну Михайлів, дочку відомого українського художника-символіста і мистецтвознавця Юхима Михайлєва та інших. Примітка. У роки Другої світової війни Василь Кривенюк служив у Червоній армії в Білорусі. Втікши з німецького полону, в жовтні 1941 року повернувся до Києва. У 1944 році разом з матір'ю вибрався на Захід. Згодом оселився у Канаді. Учасником ОУН Мельниківців у Києві була ще одна родичка Ізидори Надія Драгоманова. Дочка професора Драгоманова проживала на вулиці Саксаганського, 65. За інформацією МДБ УРСР, Київський націоналістичний центр об'єднував значну кількість українських науковців, педагогів, інших представників інтелігенції і поповнювався прибулими із Західної України та з-за кордону однодумцями, прагнучи розгорнути свої організаційні структури по всій Україні. Члени жіночої секції ОУН-М в окупованому нацистами Києві виконували завдання зв'язкових, розповсюджували антирадянську націоналістичну літературу, вели пропагандистську діяльність. Не авторитет нового тоталітарного режиму, а бажання прислужитися майбутній незалежній Україні. Страхітливий голод і холод у Києві взимку 1941 року спонукали Косач Борисову працювати в цукроцентралі. Проте наприкінці 1941-го, на початку 1942 років гестапівці провели масові арешти українських націоналістів. Місцем ув'язнення Ізидори стали катівні на вулиці Короленка, тепер вулиця Володимирська, де утримувалися члени київського підпілля, оунівці, поетеса, голова спілки українських письменників Теліга, бандурист Теліга, професор Гупало, поет Ірлявський, журналісти Рогач та Оршан. Можливо, знову ім'я сестри та факт перебування до війни у сталінських таборах врятували Ізидору, бо їй поталанило потрапити до числа звільнених із гестапівської в'язниці. Для Ізидори стало зрозумілим, що жоден тоталітарний режим не може принести ні їй, ні Україні омріяні свободи. Коли радянсько-німецький фронт наблизився до Києва, сестри Ізидора та Ольга Косач вирішили залишити Радянський Союз, де вони не бачили майбутнього ні для себе, ні для своїх дітей та внуків. Порятувати їх могла Оксана, яка жила у Празі.
Восени 1943 року Ізидора Петрівна вибиралася з рідної землі разом з дочкою Олесею, Ольгою, Сергією та двома онуками Михайликом та Олею. Примітка. Старша сестра Ольга Косач-Кривенюк добиралася до Праги іншим шляхом. «Хто мав 24 роки райського життя, – писала Ізидора Петрівна, вириваючись з більшовицької неволі, – хочеться лише, щоб всі близькі, дорогі люди вижили, щоб жити разом і щоб ніхто не займав». У Львові біженці затримались до весни 1944 року. Там же в цей час перебували Мирон Луцький, юна Тетяна Михайлів з матір'ю та деякі інші співробітники Цукроцентралі, а також відомий письменник і публіцист Григорій Костюк, літературознавець Юрій Шевельов Шерех. За спогадами Костюка, наприкінці березня чи у квітні 1944 року Український Центральний комітет у Берліні організував для втікачів потяг на захід через Краків. Перш ніж потрапити до Німеччини в американську зону окупації, тривалий час вони проживали у Криниці на Лемківщині, де ними продовжувало опікуватися представництво УЦК. Сповна набідувавшись у нескінченній дорозі, пройшовши через табори для біженців, Ізидора Петрівна, її дочка та онуки у 1949 році нарешті дісталися Сполучених Штатів Америки, де й оселилися назавжди. Святкування сторіччя від дня народження Лесі Українки в УРСР проходило без Ізидори Петрівни, хоча її офіційно запрошували на урочистості. Вона вважала, що поки в Україні панує неволя і заарештовують невинних людей, їй нічого туди їхати. Її обрали почесним головою комітету при УВАН у США для видання праці Ольги Косач-Кривенюк «Леся Українка. Хронологія життя і творчості». Тоді ж Ізидора Петрівна опублікувала в журналі «Наше життя», що був органом Союзу Українок Америки, спогади про своє перебування на каторзі. Незважаючи на похилий вік, вона брала участь у діяльності української громади, багато розповідала про своїх батьків, братів і сестер, про родини Лисенків і Старицьких, Ольгу Кобилянську, Івана Франка, консультувала співробітників музею Лесі Українки у Києві. 12 квітня 1980 року в місті Піскатавей Косач-Борисова померла. Її дочка Ольга Сергіїв у 1989-1991 роках передала родинний архів в Україну. Заподіяна тоталітарним режимом кривда стосовно наймолодшої сестри Лесі Українки виявилась типовою для багатьох представників українського національного руху 19-го, початку 20-го століття, їхніх рідних, нащадків і близьких. Матеріали архіву родини Косачів-Драгоманових, старанно зібрані і частково вивезені сестрами Лесі Українки в еміграцію, не потрапили до приватної колекції або до державних архівосховищ країн Європи і США. Ізидора Косач-Борисова та Ольга Косач-Кривенюк з честю виконали свою історичну місію, врятували і донесли до сучасного покоління незалежної України безцінне надбання української історії і культури, архівну спадщину родини, яка подарувала світові творчий геній Лесі Українки. Її досвітні вогні, що долають темряву ночі, у найтяжчі роки живили незламну волю і гарячі патріотичні почуття
сотень тисяч борців за світле майбутнє свого народу. У наступних розділах книги вміщено спогади Ізидори Косач-Борисової із минулого та пережитого, про її арешт, етапування та тяжку працю на лісоповалі в Онеському виправно-трудовому таборі на півночі СРСР. Некролог, опублікований у травневому 1980 рік числі журналу «Наше життя», органі Союзу Українок Америки. Вперше друкуються розсекречені оперативні документи з галузевого державного архіву СБУ, які висвітлюють повсякденне життя української інтелігенції у Києві 1937-1938 років і значною мірою оточення сестер Лесі Українки, Ольги та Ізидори. У гнітючій атмосфері Єжовщини вони не втратили людської гідності і чинили постійний духовний опір тоталітарному режиму. Чим могли, допомагали репресованим та їхнім родинам. Ізидора глибоко шанувала своїх старших сестер, турбувалася про свого чоловіка, дочку і онуків. Вона приятелювала з дружинами відомих українських політичних і культурних діячів Вірою Олександрівною Матушевською, Оленою Іванівною Терниченко, дочками композитора Лисенка Мар'яною та Катериною. Охоче спілкувалася з людьми споріднених професій, винятково чесними, порядними людьми, які щиро вболівали за свій народ, культуру, збереження національної ідентичності та історичної пам'яті. Більшість згаданих у донесеннях осіб було репресовано 1937 року. Так, крім Ізидори Косач-Борисової, у вересні 1937 року були заарештовані Олена Терниченко, Віра Олександрівна і Василь Матушевські, на яких було відкрито одну кримінальну справу. Зазнала політичних переслідувань радянської влади і дружна Косачам родина Фотія Красицького. Оперативні повідомлення написані від першої особи і збереглися в рукописному та частково машинописному вигляді. Жанр літературно-політичного доносу виявився у викладі багатьох подій прямою мовою, зі збереженням образності мислення і лексики співрозмовників та власними суб'єктивними оцінками. Пропуски в тексті пов'язані з тим, щоб максимально передати зміст документів, в яких міститься інформація про Ізидору і Ольгу Косач, та про людей, з якими вони постійно або хоча б епізодично спілкувалися. Курсивом або в квадратних дужках упорядником вписано слова, покликані уточнити прізвища цитованих у повідомленні осіб та заповнити незначні прогалини в оригіналі. Дату створення частини документів визначено за їхнім змістом лише місяцем і роком, причому нерідко в них йдеться про більш ранні відрізки часу. З інформації, якою володіли в НКВС і яка стала підставою для масових арештів, яскраво постає тогочасне українське академічне і мистецьке життя. Управні донесення докладно розкривають побут та настрої науковців, митців, учителів, студентів. І завдяки феноменальній пам'яті дописувачів нерідко дослівно передають зміст кожної їхньої розмови чи висловлювань. Це унікальні документи радянської епохи. Первинне джерело, яким сповна користувалися в НКВС УРСР, приймаючи рішення стосовно так званої української контрреволюції. У пропонованому читачеві виданні використано як ілюстрації світлини із книг
Гуць Россошинська, Леся Українка. Життя і творчість у документах, фотографіях, ілюстраціях. Альбом. Вступна стаття Олеся Гончара. Київ. Радянська школа. 1979 рік. Лариса Петрівна Косач-Квітка. Леся Українка. Біографічні матеріали. Спогади. Іконографія. Упорядкування. Вступна стаття і коментарі Тамари Скрипки. Нью-Йорк. Київ. Факт. 2004 рік. Фотоальбому «Спілка визволення України», а також копії документів з архівно-кримінальної справи Косач-Борисової та з приватного архіву Юрія П'ядика 1908-2007 роки, який особисто знав Матушевських і Косачів. Історико-біографічні довідки і коментарі ґрунтуються на архівних джерелах та інформації з опублікованих видань. Довідник з історії України за загальною редакцією Підкови. Київ. Генеза, 2002 рік. Енциклопедія українознавства. Том 1, 10. Головний редактор Кубійович. Париж. Нью-Йорк. 1954-1989. Мистецтво України. Біографічний довідник. Упорядники Кудрицький, Лабінський. Київ. Українська енциклопедія, 1997 рік. Петров, Скоркін. Кто руководил НКВД? 1934-1941. Справочник. Общество «Мемориал». Ргаспи, Гарф. Под редакцией Охотина и Рогинского. Москва. Звенья, 1999. Письменники України. Жертви сталінських репресій. Випуск 1. Упорядник Мусієнко. Київ. Радянський письменник, 1991. Провідники духовності в Україні. Довідник. За редакцією Кураса. Київ. Вища школа, 2003 рік. У виявленні документів брали участь Ольга Давидова, Владислав Суд, Валентина Улесько. Науково-допоміжну роботу виконали В'ячеслав Василенко, Олександр Щук, Валерій Огороднік, Віктор Тихомиров. Технічне забезпечення В'ячеслав Грицина, Павло Попіль, Володимир Скиба. За сприяння у підготовці книжки до друку складаємо подяку керівникам Галузевого державного архіву СБУ Сергію Кокіну, Олександрові Лошицькому, директору Центрального державного архіву громадських об'єднань України Володимирові Лозицькому, членам ученої ради і співробітникам Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, колективу та особисто засновнику видавництва «Смолоскип» Осипу Зінкевичу. Ізидора Косач-Борисова. Із минулого та пережитого. Вступ. Більшість людей на Заході вже знає, чим тримається совєтський режим, що терор там застосовується вже десятки років, що багатообіцяючі гасла любові і миру – то лиш очевидна пропаганда для легковірних, що в країнах із низьким культурним рівнем і важким матеріальним станом має найбільший успіх. Про те, як живе підсовєтська людина, люди у вільному світі по Другій світовій війні вже дечого довідались із досить численних публікацій, описів і свідчень людей, що їм пощастило опинитись за межами СССР. Але все ж таки ще й досі не мають уявлення про моральний стан підсовєтської людини, про те душевне напруження, в якому там повсякчас люди перебувають протягом десятків років. У моїх спогадах про підсовєтське життя
читач не знайде описів якихось надзвичайних подій чи випадків з тамтешнього життя. Я згадую про те, що там звичайна річ, що там траплялося щодня, свідком чого я була, що сама переживала та що переживали і тепер переживають мільйони громадян підсовєтської України. Останнього часу різні чужинці-туристи теж публікують свої враження від подорожі по СССР. Чужинці, кореспонденти західних газет, туристи, навіть ті, що вміють бачити не тільки те, що їм там показують, все ж таки не можуть цілком зрозуміти і відчути, як живе і почувається підсовєтська людина. Кожен чужинець із будь-якої більшої країни завжди свідомий того, що людські і громадянські права йому особисто застережені його державою, і йому важко зрозуміти почування безправної підсовєтської людини, що повсякчас перебуває роками під загрозою всякого насильства. У совєтському раю кожен знає, що він безправна істота. Там ніхто ніколи не буває певен, що його безвинно не арештують. Навпаки, кожен знає, що його ні за що, ні про що можуть посадити у в'язницю, катувати, навіть замучити на смерть, а що вже напевне зруйнувати його родину, переслідувати членів його родини і так далі. І ніхто його не рятуватиме від того. На кожному кроці люди там відчувають приниження їх людської гідності. Бути об'єктом переслідування, приниження людської гідності у важливих моментах, як і в дрібницях, це там така звичайна річ, як сон чи повітря. А у вільному світі найдрібніший із виявів того насильства викликав би протест. Там люди, себе шануючи, терплять мовчки, знаючи, що всякий протест – річ цілком безнадійна, тільки може дати певне садистичне задоволення напасникові, що дошкулив жертві. Деякі чужинці дивуються, що совєтські громадяни не хочуть із ними розмовляти. Їм і на думку не спадає, що за саму невинну розмову з таким туристом із капіталістичного світу той громадянин може тяжко поплатитися. Тому думається, що спогади людей, що самі були довго в цьому безправному становищі, можуть причинитися до кращого зрозуміння того жахливого стану. Щодо переслідування, то становище всіх підсовєтських людей є важке, але й там є градації. Інтелігентові дістається здебільшого гірше, ніж пересічному селянинові чи робітникові. Українцеві гірше, ніж людині іншої національності. Свідомому українцеві-інтелігентові ще гірше. Жінці в деяких відношеннях гірше, ніж чоловікові. Наприклад, на засланні. Бо жінка терпить, крім приниження її як людини, ще й приниження її жіночої гідності. Найменше переслідують справжніх кримінальних злочинців, убивців, грабіжників, злодіїв, насильників і так далі. Хоч це й парадоксально, але це факт. Кримінальних злочинців не дуже то й шукають, а як і заарештують, то на слідстві не катують. Політичних дуже рідко ставили перед суд, вірніш, інсценізацію суду, а колосальну більшість заочною постановою тройки особого совіщання запроторюють на заслання, часто з суворою ізоляцією і на великі терміни. А кримінальних злочинців судять на підставі улік,
показів, свідків і так далі. Карають легше від політичних. Наприклад, у концтаборах часів Єжовщини були засуджені за вбивства на 4 роки, а політичним тоді нікому менше не давали, як 8 років, а здебільшого 10, а то й більше. Чому це так? То самі кримінальні це розуміли, кажучи, ми не вороги народу, ототожнюючи владу з народом. Терпіти різні матеріальні труднощі, звичайно, було прикро. Ще й бачити, що їх терпить морально краща частина населення. Ясно, що важкі матеріальні умовини відбивалися і на душевному стані людей, але все ж таки у кожного залишалася ще сфера діяльності і зацікавлення, що давала навіть із-за тих умов радість буття. Чи то наука, чи мистецтво, або природа, родинні радості, у молоді кохання, спорт. Отже, найважчі матеріальні умовини не вбили бажання жити, а от нависла над кожним загроза катування, гнітила душу нестерпно. І то, звичайно, найбільше мучив душу страх не за себе, а за своїх близьких. Для ілюстрації наведу 2 характерних випадки. Українець, інтелігент, відбув ув'язнення і заслання. Повернувся додому, ще в більш-менш задовільному фізичному стані здоров'я, що дуже рідко траплялося, певне, завдячуючи це своїй виключній фізичній організації. Але коли незабаром ГПУ заарештували його дружину, він за одну ніч зовсім посивів. Думка, що його люба дружина має пройти той же шлях, що й він, його потрясла більше, ніж власні фізичні страждання. Українка, жінка сильної волі, видатна громадська діячка, ув'язнена, з заслання пише бадьорі листи, сподівається витерпіти каторгу і повернутися додому. Коли довідалась про арешт її синів, покінчила самогубством. Аналогічних прикладів можна було б навести безліч, як тяжко переживають люди страждання своєї родини. А самотні, що нікого близького не мають, переймаються часто якимсь дивним настроєм і, щоб уникнути або хоч відтягти очікуване лихо, пробують різних засобів. Для ілюстрації такого настрою теж наведу приклад із життя. Українець середнього віку, визначний фахівець, не має родини, придбав собі ампулу з отрутою, щоб зажити у випадку арешту, і постановив не працювати в Україні і взагалі на одному місці більш ніж 1 чи 1,5 року. Так і переїздив, хоч і це було важко влаштувати. Попрацював десь серед чувашів, тоді десь у Середній Азії, потім на Далекому Сході, тоді на Кавказі і так далі. Часами приїздив на кілька днів в Україну, щоб, як він казав, подихати українським повітрям і скупатися в Дніпрі. Так примудрився прожити 12 років і помер таки не за ґратами, а своєю смертю. Отак українці борсались, щоб уникнути переслідувань. Свідомі українці почували, що їх призначено на знищення, але зарадити тому не було як. Як я оце згадувала, дехто пробував утікати з України, та це рідко помагало. Загроза репресій деморалізувала людей і призводила часами до того, що деякі слабодухі почали прислужуватись, навіть обговорювати, набріхувати, виказувати невинних людей, думаючи тим себе врятувати. Часами рятували себе в цей ганебний спосіб.
Така була й у нас у камері польська драматична артистка. Але траплялося таке, що пізніше в концтаборі зустрічалися в'язні, мали по 10 років заслання. Один доносчик або провокатор, а другий – жертва його підлості. В абсолютній кількості, звичайно, знищено найбільше селян в Україні. Ліквідація куркулів, переведення суцільної колективізації, організація голоду як засобу упокорення українського села поклали мільйони трупів. Про все це тепер вже знає вільний світ. Про це вже є досить докладні публікації зі статистичними матеріалами. А в абсолютному числі української інтелігенції винищено не так багато, бо її взагалі було не так багато. Але процентово до загальної кількості інтелігенції в СССР то української знищено найбільше. Атмосфера. Не претендуючи на літературну досконалість чи на те, що мої спогади будуть взагалі кращі від інших, просто хочу зафіксувати фактичний стан, зазнайомити з обставинами життя пересічного українця, часто, на перший погляд, може, і дрібницями, за яких формується характер, часто безнадійно песимістичний, і відбувається духовна діяльність людини. Майже 20 років я жила звичайним життям підсовєтської людини, під повсякчасною загрозою ув'язнення. Членів моєї родини арештовували, висилали. Маючи фах, освіту придбала ще за царських часів, я працювала за фахом. А що праця була корисна для людності України, незалежно від політичного режиму, а умови праці, себто люди, що мене оточували, були культурні, то працювала я з приємністю. Хоч оплата праці, як і всякої іншої під совєтами, була мізерна. Та загальний режим був такий, що трудно оповісти про те гнітюче почуття навислої над тобою загрози, почуття свідомості, що нічим не можеш запобігти катастрофі, що, може, ось-ось твоє гармонійне, щасливе родинне життя буде брутально знищене. На моїх очах так пропадали цілі родини свідомих українців. Арешти в СССР здебільшого проводять по ночах, хоч часом бувають арешти й удень, на роботі, а то й на вулиці. Отже, як ніч пройшла, то до вечора підсовєтський мешканець має шанси прожити ще день поза в'язницею. Тому не тільки має працювати в установі чи фабриці тощо, а й гарячково намагається переробити безліч усякої роботи вдома і подбати за родину, зварити, а до того придбати харчі, а це не так-то й легко. Коли за 100 грамів масла, наприклад, треба вистояти в черзі, які 2-3 години. Потім попрати, полатати. Нове шиється дуже рідко. А латання того завжди багато, бо одежа і білизна стара і благенька. І так далі. Правда, є ділянка роботи, в яких самі чоловіки мусять виявити неабиякий сприт і винахідливість та прикласти досить фізичної сили. Це добути палива або виміняти десь на селі і примудритися довести до хати картоплі, квасолі чи круп тощо. Ось приклад. Відомий лікар, професор, літня людина, ще й хвора на серце. У товаристві свого асистента пиляє й рубає дрова в лісі, діставши з великими труднощами ордер на право зрубати кілька сосон. Тоді в кожну колоду вбивають з обох боків
по великому гвіздку, зачеплюють за ці гвіздки мотузя і котять колоди по одній із тріумфом 5 кілометрів. Кожен стрічний їм заздрив. Багато інших подібних винаходів і технічних удосконалень приходилось бачити. Нарешті довгий день тої кипучої діяльності кінчається. Люди втомлені, лягають спати, але спокійного сну відпочинку не мають, бо саме це пора доби, коли має статись те неминуче нещастя. У 1937 році в Україні було стільки арештів, що авта з НКВД по цілих ночах снували по всіх вулицях і возили арештованих. Очевидно, що нервовому напруженню є певна межа. Отже, коли людина декілька разів прокинеться на шум авта, прислухається, чи то вже по неї приїхали, чи, може, на цей раз приїхали по когось іншого, то вже за 10-тим разом вона не чує нічого. Арешт. Так було і зо мною. Я спала і не чула, що то вже приїхали мене забирати. Звичайно, зробили трус, казали, що шукають зброю, добре знаючи, що говорять нісенітниці. Яка може бути зброя у совєтського службовця на 20-му році совєтської влади? Та й шукали тої зброї досить ретельно навіть по маленьких пуделочках, де буває в жінок різна біжутерія, та по книжках, паперах. Зброї не знайшли, але мене арештували і повезли до НКВД. З цієї хвилини під совєтами людину вже не зовуть гражданин чи товарищ, бо це вже ЗК, заключений. Це по-російськи в'язень. За всіма належними наслідками цієї кваліфікації. Людям на Заході якось дивно, певне, чому це в'язень одразу по арешті, вже й присуджений. Це ж ніякого ще слідства й суду не було. Та то так дивує людей у вільному світі. Там же, за залізною заслоною, кожен знає, що вийти з в'язниці може пощастити лише одиницям із мільйонів, бо там карають не за вчинки, не за правопорушення, а за те, щоб ви, бува, якої контрреволюції не вчинили в майбутньому, та щоб НКВД виконало план поставки невільничої робітньої сили. На слідстві слідчі НКВД так і кажуть в'язням: ми знаємо, що ви добре працюєте, ви корисний робітник, але ви не радянська людина. Отже, ви потенціальний ворог. Дальший логічний висновок: треба того потенціального ворога запроторити на лісозаготівлі, в шахти і так далі, де б він працював і не міг стати активним ворогом. Коли мене привезли в НКВД, я побачила багато тільки що арештованих людей. Між ними 3 моїх знайомих. На всякий випадок не привітались, тільки обмінялись нишком співчутливими поглядами. Після реєстрації в НКВД стали нас возити до тюрми. Отож, напаковували в'язнів до Чорного Ворона. Так звали чорні тюремні авта, глухі, без вікон, з одним вентилятором у стелі, скрині на колесах. Або до собачок, такі самі щільно замкнені глухі авта, тільки захисного кольору, подібні до тих, що гицелі возять собак. У Чорному Вороні ми вже розмовляли. Сторожі, відділені від нас перегородкою з ґрат, неможливо було розібрати, хто й що до кого каже. Та й ці конвоїри, звичайні червоноармійці, якось і не цікавились такими розмовами.
Між іншим, там один в'язень, брат відомого українського громадського діяча, з яким я раніше не була знайома, звернув мою увагу, що в мене на руці вінчальний перстень, і його в тюрмі заберуть. А я була про це забула. Дуже йому вдячна за цю заввагу. Коли б не він, пограбували б у мене дорогу пам'ятку. А так, хоч і дуже уважно обшукували, та все ж непомітно замотавши в одежу, я заховала і зберегла перстень. Тюрма. У тюрмі кожного в'язня заводять до окремої кімнати, де роздягають до нага, обшукують та одбирають недозволені речі. Між іншим, шнурки від черевиків, підв'язки, пояси, підтяжки, окуляри та інше. Мене обшукували разом із однією панею в окулярах, що була страшенно короткозора. Ми обидві почали просити дозорщицю залишити їй окуляри, доводячи, що це кому шкодитиме, як у неї будуть окуляри. Дозорщиця на нас визвірилась. Та ж окуляри скляні, їх можна розбити і перерізати собі вени. Виходить, одбиралось знаряддя до самогубства. Пізніше ми переконалися, що це марна передбачливість, бо в'язні знаходили спосіб накласти на себе руки і без цього хитрого знаряддя. Наприклад, колишній нарком освіти Затонський повісився в одиночці, нарвавши з себе білизну і скрутивши шмаття на мотуз. По обшукові відводили до камер. Були камери й одиночки на одного в'язня. Але більшість сиділа по спільних, куди в'язнів напихали так багато, що аж душно було. Дарма що два віконця весь час і в морози були відчинені цілу добу. Тюрму збудовано ще за царських часів, у ній тоді розраховано було камеру на 23 чоловіка, а в 1937 році в ній, та й усіх інших подібних, сиділо весь час не менше 112 душ. Дехто, дуже хворі на серце тощо, за згодою всієї камери спали поодинці на койці, а решта мали в своєму користанні койку на 4. Отже, спали у 2 зміни. 2 лягло у різні боки головами, бо койка вузька, з вечора до півночі, а інших 2 так само з півночі до ранку. Ті, що не спали, отак лежачи у 2 свою зміну, сідали попри ліжко долі, підібгавши ноги, бо вільного простору між ліжками не було. І так ще куняли. У камері мене, як і кожну товаришку по нещасті, зустріли привітно. Одна пані, поговоривши зо мною всього кілька хвилин, одразу несподівано запропонувала взяти мене до свого ліжка. Вона мала привілей від мешканців камери. Спала сама одна на койці, тому що хворіла на цукрицю, сиділа в цій камері вже півроку і була страшенно знесилена. Її мучило сумління, що має такі привілеї, і вона умовилась, що коли попаде до камери така жінка, що з першого погляду їй припаде до серця, то камера дасть їй свою згоду на те, щоб вона взяла ту особу до себе на койку. Чомусь я зробила на неї гарне враження, а вона на мене. І такі добрі відносини в нас були до останнього дня спільного сидіння в тюрмі. Це була дуже змістовна і добра жінка. Ми з нею багато ділились думками, і це нам давало розраду. Її, звичайно, заслали на 10 років до іншого табору, де вона й померла, як я пізніше довідалась. На той час у нашій камері з кримінальних в'язнів були тільки 3 жінки. І то ще, як на цю категорію, досить терпимі. Решта всі були КР. Контрреволюція. За совєтською термінологією. Там так звуть усіх політичних в'язнів, а кримінальних там звуть битовими. Почуваючи себе у такій значній меншості, ці битовички
поводилися в камері досить пристойно, як на їхню дегенеративну психіку. Ото тільки одна з них, наркоманка, разів зо 3 щиняла галас, лаючи всіх нас фашистами і всякими брудними словами, щоб ми прохали сторожів забрати її в тюремну лікарню, бо вона начебто страшенно тяжко хвора. Вона надіялась у лікарні випросити або вкрасти якийсь наркотик. Та й взагалі в лікарні був трохи легший режим. Та марні були її такі бурхливі намагання, бо до лікарні забирали тільки з великою гарячкою, боялися пошестей. Та зрідка дуже вже тяжко хворих, а то й останніх, бувало, поведуть до амбулаторії і назад до камери вертають. Так водили, наприклад, тяжко хворих на сухоти, на вдихування азоту і щоразу повертали до камери. Годували в тюрмі так: ранками окріп, хліба 400 грамів і маленьку мірочку цукру. Вважалося, що це 20 грамів. Але й тут нас обмірювали, не додаючи цієї норми. В обід – пісний борщ, зовсім без товщу, ввечері тільки окріп. На цих харчах люди не вмирали від голоду, але виснажувалися страшенно, виявляючи різні форми авітамінози. Жадних передач із волі, ні харчів, ні одягу, ні білизни не дозволялось. Можна було в'язням у тюрму посилати поштовим переказом тільки трохи грошей раз на місяць. Отож це був єдиний спосіб для родини подати звістку з волі. Бо хоч грошей в'язням на руки не давали, а тільки в тюремній конторі записували на рахунок в'язня. Та його про це сповіщали. За ці гроші дозволялося часами купити цибулі чи кілька кусників цукру, або пшеничного хліба чи брусочок мила. В убиральню водили цілу камеру одразу. Тільки двічі на добу, ранком і ввечері. По черзі. Часами та черга припала в якій 11 годині дня, і від цього багато хто з в'язнів хворів. На стінах висіли правила внутрішнього розпорядку в тюрмі, за якими нас належалося водити на прогулку у тюремний двір щодня на 20 хвилин. Та водили далеко не щодня, і ні одного разу та прогулка не тривала навіть 10 хвилин, а здебільшого 5-6. Із 1937 року по всіх тюрмах України вікна позатулювали щитами, намордниками називали їх в'язні. Казали, що це особистий винахід наркома Єжова. Це такі металеві покришки, з 3 боків загнуті і щільно до вікон зокола прибиті. Тільки один нижній край відстає від стіни на якихось чверть метра. Отже, прямо сонячне проміння не попадає до вікна, а тільки знизу увіходить трохи розсіяного світла. Тому у камері завжди напівтемрява. Від довгого перебування в сутінках в'язні стають бліді, аж зеленкуваті. Тому, як виведуть нас було в двір, то ми не можемо одразу дивитись нормально. Жмуримось. Очі ріже звичайне сонячне світло. У дворі, де відбувається ота прогулка, зо всіх боків, оточеному високим муром, немає жодного деревця чи кущика. Проходжуватись належиться, заклавши руки за спину, кружляти одна за одною по асфальтовій доріжці, виколеній колом. Дивне видовище. Бліді, наче мертві жінки, з прижмуреними очима, мовчки тихо кружляють, наче якась ілюстрація фантастичного царства тіней. Знаючи, як прагнули в'язні свіжого повітря і нормального сонячного світла, начальство часто карало нас за порушення правил позбавленням прогулок. Нашу камеру часто позбавляли прогулки за перестукування з іншими камерами, за те, що хтось співав у нашій камері. Це теж було заборонено. З нами сиділа одна хороша оперова співачка. Вона належала до категорії так званих «жон». Це жінки, яких чоловіків уже арештовано, а їм, жінкам, інкримінувалося, що вони
самі не діяли, а тільки знали про контрреволюційні вчинки своїх чоловіків і не донесли на них кудись слід. Ця категорія Заїжовщини була досить численна, хоч склад в'язнів у камері мінявся весь час. Так приводять нових, інших, то відправляють етапами на заслання, але завжди у нас у камері було не менше 25-30 жон. Згадана співачка дуже журилася долею свого чоловіка, страшенно турбувалась за свого малого сина, що, як її виводили з дому, вискочив на балкон і почав розпачливо кричати на всю вулицю, щоб рятували його маму. НКВДисти зараз же виправили свій недогляд. Повернулись до хати і припоручили двірникові відвести хлопця до дитячого будинку і мешкання запечатати, бо нікого з родини вже не залишилося. Та незважаючи на свій розпачливий душевний стан, ця жінка мала силу волі поборювати розпач. І нам усім, що теж мучилися аналогічними переживаннями, давала якусь втіху, якусь хвилину забуття, коли вона нам півголосом співала. А ми не ремствували, що за цей спів нас позбавляли прогулки. Одного разу був такий випадок. Під час її співу дозорець підійшов до дверей, відкрив вовчок, маленький круглий отвір у дверях, щоб заглядати до камери, не відмикаючи дверей, і стежити за в'язнями. Слухав спів і не доклав по начальству про це правопорушення. Отже, тоді камера не покутувала цього хвилинного відпруження. Як серед тюремних наглядачів траплявся людяний, оце бувало надзвичайно рідко, то він, нічим не ризикуючи, міг в'язням багато радості дати. Хочу тут навести ще один момент із тюремного побуту. До камер приносили сповіщення в'язням про одержання грошей, але казати, хто надіслав гроші, було суворо заборонено. А це саме найважливіше було кожному з нас, бо тільки це свідчило, що тая людина на волі. Більше жодного контакту з близькими ми не мали. Більшість дозорців не порушували цієї заборони, а тільки один, нічого не кажучи, довго тримав у руці перед очима кожного, кому надіслано гроші, бланк, написаний тим, хто їх послав. І обертав папірця саме тим боком, де написане ім'я і прізвище того адресата. Отже, в'язень міг прочитати і пізнати руку близької людини. Яка ж то була радість для кожного з нас? Слідство. День у в'язниці проходив монотонно, а вночі одноманітність порушувалась. Одних забирали на допит, інших приводили з допитів. Приводили нових в'язнів, ми розмовляли, перестукувались із іншими камерами і в цей спосіб дізнавались про різні новинки з-поза ґрат. Аж дивно, до чого швидко в тюрмі розходяться відомості про все, що діється, не тільки в тюрмі, а й поза нею. Як правило, вперше на допит везуть не раніше, як через 2-3 місяці сидіння в тюрмі, коли людина вже вспіє виснажитись від тюремного режиму, коли нерви усякого вже добре вимотались, дивлячись, в якому стані повертаються з допитів інші товариші по камері, що мають уже більший тюремний стаж. На 3-му місяці сидіння і мене повезли на допит. Я вже знала, що чоловіків усіх катують, а жінок тільки деяких. Який критерій, кого катувати, кого ні, невідомо. Тому кожен може сподіватися, що його не мине ця доля. Привозять на допит до НКВД серед ночі і саджають у спеціальну вузеньку кабіну, де сісти долі чи лягти долі знесиленій людині неможливо. А стояти не дозволяє дозорець, що проходжується в коридорі між 2 рядами тих кабін і заглядає у вовчки. В'язень мусить сидіти, притулившись до вузенької дощечки в дуже незручній напруженій позі, від чого дуже швидко починає нити все тіло. Не дивлячись на таке становище і вигляд,
в'язні в суміжних кабінах пошепки перемовлялись між собою. Хоч дозорець, якщо помічає, то загрожує й огидно лає. В кабінах можуть тримати годинами. Часами навіть отак потримають 5-6 годин і зовсім не допитуючи відвозять назад до в'язниці. На допиті в'язневі кажуть, по якому пунктові і якої статті його обвинувачують. Але конкретно за що його посадили у тюрму, що він зробив злочинного, йому не кажуть. Це він сам мусить вигадати на себе. Кожному в'язневі слідчий по всіх НКВД цілого СССР каже: признавайтесь у ваших контрреволюційних вчинках. Коли в'язень ні в чому не признається, починають змушувати до того. Арсенал способів примусу величезний. Про них уже немало написано у вільній пресі. Найлегший тиск – це обіцянка, що в'язень признанням полегшить свою долю. Просто дивно, як багато є людей, що дають себе піймати на цю немудру хитрість і признаються в різних злочинах, яких ніколи не робили. Звичайно, після цього їх однаково запроторюють у концтабори. Часто на засланні ми згадували слідство і не могли зрозуміти, на що то все робиться. Я і багато моїх товаришів із заслання ні в чому не признались на слідстві, а багато признавались. Проте всі опинились однаково із терміном на 8 або 10 років на засланні. Бо незалежно від слідства всіх заочно однаково засуджувала трійка особого совіщання НКВД в Москві. Нащо треба було з в'язня витягати ще признання? Етап. Через півроку ув'язнення мене викликали з камери з віщами. Я знала, що ця формула визначає заслання, бо тоді на волю нікого не випускали. За весь час, що я там була, з нашої камери випустили тільки одну жінку – артистку польського театру, що оббрехала кількох своїх колег по роботі і була надовго ув'язнена. Сексотів часто саджають, щоб шпигували й у в'язниці і щоб замести сліди на волі. Це про неї ми пізніше довідалися. Примітка. Сексот – скорочення від «секретний сотрудник». З речами мене одвели до етапної камери, себто куди збирають в'язнів, що мають вже вирок і призначені до одного етапу. Через 2 доби нас зібрали до кімнати, розгородженої сітками. Це була кімната, де за царських часів давали в'язням побачення з родичами через грати. Там і я ще 1909 року була на побаченні з арештованим родичем. Тепер по одному боці зібрали чоловіків-в'язнів, а по другому нас, жінок. До одного етапу було нас душ 300. Тут ми всі стали свідками сцени, що у всіх викликала сміх, незважаючи на зовсім невідповідний до сміху настрій. Справді, це було несподівано і кумедно. Всі ми, жінки, не знали до того часу, як нас засудили і куди повезуть. А тут начальник тюрми, зібравши нас, оголосив, що за постановою трійки НКВД в Москві від такого-то числа нижче іменованих осіб, список на 130 осіб, висилають на зазначені терміни у концтабір. Далі йшов список, де проти кожного прізвища стояло визначення 8 років. Таких було лише 8 душ. Або 10 років. Це всі інші. Тут то й сталася та несподівана подія. Одна з в'язнів, моя добра знайома, маленька жіночка підскочила до начальника, високого, сильного, озброєного револьвером, і закричала на нього: «Куди ви нас висилаєте?» Той каже: «Це я не можу вам сказати». Тоді вона стиснула кулачки своїх тендітних рученят і як закричить на нього: «Як то так? Засилаєте ні за що, ні про що людей на 10 років і навіть не скажете, куди та що це мені таке буде?»
начальство, що, певне, чекало від жіноцтва під час читання вироку плачу, може, істерики, ніяк не сподівалося такої реакції. Жодної сльози не було ні на одному обличчі. А оця маленька жінка ще й із тими мініатюрними п'ястуками на нього наскакує. Від несподіванки він розгубився і поспішив вийти з кімнати. Тоді ми таки довідались, куди нас вестимуть. Нам це сказали чоловіки і в'язні, що вже якось розвідали назву концтабору. А я навіть повеселіла, що вестимуть на північ, а не в Караганду, куди здебільшого висилали, в тому числі, як ми чули, сидячи у тюрмі. Що зашлють, то кожна з нас знала, але неоднакові були місця заслання. Караганди я боялась, бо була певна, що з моїм хворим серцем там не виживу через саму спеку. А на півночі ще є шанс вижити, думала я. Взагалі, після довгого сидіння в тюрмі і допитів, перспектива їхати на заслання вже нікого з нас не лякала. Навпаки, думалось, хай гірше, аби інше. Що там треба буде тяжко працювати, то ми всі були того свідомі. Але знали, що там хоч дихатимемо звичайним повітрям. І принаймні бачитимемо сонце. Тому у кожної було на думці, нехай уже швидше везуть. Повезли нас у лютому, а більшість арештовані ще влітку. Жодних передач не дозволяли, отже, майже всі були дуже легко вбрані. І то їдучи на далеку північ, де зима сувора й довга. Морози місяцями тримались близько 30 ступенів Цельсія. Мені і ще 4 у нашому вагоні пощастило, у нас були родичі на волі. Вони ходили до кожного етапу виглядати, чи не везуть нас, і таки підстерегли, як нас везли з тюрми до потягу. Поки сформувався етапний потяг, а то завжди триває днів зо 2, вони нам принесли теплий одяг і харчів. На щастя, попався людяний комендант потягу, що дозволив передати нам ці речі. Понапихали нас у звичайні товарові вагони, що за царських часів були призначені для 40 чоловік 8 лошадей. Було нас понад 40 жінок. Розмістилися у 2 поверхи. Одні долі, інші над ними на суцільних нарах. Коли їдуть звичайні пасажири, у таких вагонах зимою посередині ставлять залізну грубку. У нас жодної грубки не було, бо для в'язнів то зайва розкіш. У підлозі посеред вагону невеличка дірка, убиральня. 4 малих віконечок із ґратами високо під стелею, і крізь них нам невільно було дивитись. Так ми сиділи невилазно 14 діб. Вночі ми переїздили Дніпро, простуючи на схід. Як застукав потяг по мосту, хтось проказав у голос: «Чи буду коли переїздити назад?» І багато жінок заплакало, передчуваючи, що покидають Україну назавжди. Кому передали поштову листівочку, писали додому і просили конвоїрів кинути у поштову скриньку. Ті брали листівки і гроші, що їм за цю послугу давали, але ні одної листівки не відіслали. Нарешті нас привезли. Це була невеличка залізнична станція, а навколо неї безмежні сніги. Тільки ми вилізли з вагонів, одразу команда сісти. Де хто стоїть, чи на сніг, чи на бруд, якого там було страшенно багато. Це начебто, щоб легше було рахувати в'язнів і ловити втікачів. Хоч добре знали, що знесилені катуванням і голодом у тюрмі, та ще після тяжкого етапу, люди не могли втікати. Згадую про це тільки для ілюстрації тієї системи. На кожному кроці зайвий раз принижувати людей. Приїхали. У перший же день на засланні, ще на залізничній станції, ми, нормальні звичайні жінки, побачили вперше у своєму житті справжніх жінок-урок.
Це найогидніша частина кримінальних злочинців, битовиків. То дегенеративні істоти з якоюсь скаліченою психікою, позбавлені почуття сорому і інших людських моральних ознак. Більшість із них – рецидивістки, хоч ще й молоді, але мають значний злочинний стаж. Злодійки, часто убивці, і всі без винятку повії. На станції в етапі вони шаліли, огидно танцювали, вигукуючи неймовірно сороміцькі пісні, зачіпали чоловіків, в'язнів і охорону, крали або видирали у в'язнів речі. Начальство від них тільки відмахувалось, як від настирливих мух, але нічим не намагалося їх приборкати. Дивитися на них було нестерпно огидно. А думка, що оце ми муситимемо бачити їх цілими роками, мати з ними якийсь контакт, жити з ними в одному бараці, нас приголомшила. Пізніше ми таки переконалися, що для жінок-в'язнів це одна з найприкріших особливостей совєтських концтаборів – співжиття з цими відлюдками. Навіть найгірші поміж урками-чоловіками, багатократні убивці, грабіжники і так далі, не були такі прикрі в таборі. Все ж у цих чоловіків було почуття товариськості до всіх в'язнів, почуття вдячності, коли комусь навіть випадково траплялося зробити йому добро. Їхня поведінка на людях була досить пристойна. Вони лаяли когось тільки в гніві, за щось. А урки-жінки лаяли всіх і говорили жахливі паскудства без жодного поводу і роздратування, а тільки для своєї втіхи. Всяку свою розмову вони пересипали сороміцькими виразами і найпаскуднішою лайкою. Поселяли урок в одні з нами бараки, знову-таки спеціально, щоб нам дошкулити. Цікаво, що урки-чоловіки жили здебільшого в окремому бараці, а не разом із політичними. Концтабори були від залізниці на віддалі 60-80 кілометрів. Цю віддаль улітку в'язні йдуть пішки. А в лютому нас везли дуже дивним способом. А саме, величезні ящики з дощок без вікон. Містилося 40-45 чоловік. Їх поставили на полоски і вчепили до трактора. Та й повезли глибокими снігами в 30 ступенів морозу. Охорона бігла поруч на лижвах, міняючись і сідаючи відпочити до цих возів із в'язнями. Від довготривалого сидіння нерухомо на морозі в'язні страшенно мерзли. Деякі з дозволу охорони, щоб зогрітися, пробували йти пішки поруч, бо трактор посувався дуже поволі, але і йти теж довго не мали сили. Важко було виснаженим людям борсатися в снігу. Як тоді мороз нам дошкуляв, страшно згадати. З жінок одна моя землячка скалічила навіки, так відморозивши ноги, а з чоловіків тоді багато хто покалічився. Але всьому буває кінець. Привезли нас, зрештою, до лагерного осередку, де дали переночувати у теплій хаті. Одразу всі вимучені вщент двохтижневим етапом позасинали. Коли я серед ночі глянула навколо себе, то здалося мені, що це мені сниться якийсь тяжкий сон. Таку страшну картину уявляли всі сплячі, виснажені, бліді жіночі постаті, що лежали всі долі, хто на своїх клунках, хто просто на підлозі, у незручних позах від тісноти. Ноги і руки одних приходились на тілі або головах інших. Табір. Другого дня нас розподілили по лагерних пунктах, вистроїли в колони і погнали вже пішки до тих пунктів. Іти було важко. Дорога не вбита, сніг по коліна. Я була у повстяниках, і то понабирала снігу в них. Конвоїри, які перед тим бігли поруч нас на лижвах. Так прийшлося йти 40 кілометрів.
Посидіти, спочити не давали. Пізніше ми довідалися, що практика НКВД показала, що після відпочинку багато хто з в'язнів не мав сили знову підвестися і йти. А так з бідою, з муками, але ми таки доповзли, ішовши день і ніч. Ми самі собі дивувалися потім, згадуючи цю дорогу, як ми це витерпіли. Ні одна з жінок, а нас було в колоні з 500, не впала. Всі таки дійшли до лагпункту своїми ногами. Чоловіків було понад 300, з них деякі попадали в дорозі і не могли далі йти, скільки не примушували конвоїри, штовхаючи прикладами рушниць. Зрештою, мусили їх підібрати на підводи, що везли речі, і під'їздив по черзі конвой. Така менша фізична витривалість чоловіків, певне, залежала у значній мірі ще й від того, що тих більше катували в тюрмі. Били нещадно і багатьом пошкодили внутрішні органи. 2 дні в таборі нас не гнали на роботу, дали спочити. Вже й самі розуміли, що таких змучених людей не вдасться заставити добре працювати. За ті дні ми вспіли розпитати у тих в'язнів, що вже в таборі були, про лагерні порядки. Виявилося, що загальна праця у всіх пунктах цієї північної лагерної системи – це тільки лісоповал, себто вирубування лісу. Ніяких приладів там не застосовується. Всю роботу виконують самі тільки невільничі руки. В'язні удвох однією пилкою підпилюють дерево. Величезні сосни, ялини чи яке інше. Тоді кийком, натискаючи, валять дерево. Від поваленого дерева віднімають вершок. Та сама вершина – це велике дерево з діаметром стовбура у 3 вершки. І обрубують усі бічні віти. Використовується тільки самий грубий стовбур. Краще йдуть за кордон і гірше вживають у себе в СССР, а всі вершини і віти в'язні мусять стягати докупи і спалювати. На кінець робітного дня все те обрубане мусить бути спалене. Жінка пиляє удвох із чоловіком. Обрубують самі чоловіки, а розпалюють, вергають важезні вершини і віти на купи і палять все те у колосальних багаттях самі жінки. Це вважається жіноча праця. Пізніше всі нарубані колоди чоловіки стягають усе руками на береги річок і там складають у стоси, так звані штабеля, заввишки 4-5 метрів. Ото весною, коли розтане лід на річках, то ці колоди в'язні мусять скидати у воду і сплавляти по річечках до великих річок. Наприклад, наш табір гнав ліс до Північної Двіни, де з колоди в'язали в усті малих річок плоти, і вже далі до Архангельська по Північній Двіні ліс сплавляли у пастках. Ота штабельовка – то така каторжна робота. Працюють самі чоловіки, що вимагає страшної фізичної напруги. Її можна порівняти хіба до будування єгипетських пірамід невільничими руками. Та й то там хоч якісь примітивні прилади вживали для полегшення. Підважування, підтягання каміння. А тут же нічогісінько не було. Ще є в лагерях так звана легка робота в таборовій зоні. Це щодня мити підлоги. Дерев'яні, не фарбовані, навіть із зовсім не струганих дощок. Воду до миття треба було носити з колодязя, досить далеко. Віском шарувати, щоб була підлога чиста, аж жовта. А забруднювалась вона щодня неймовірно, бо люди все наносили болота і натоптували снігу. Багатьом це було зовсім нелегко робити. Жінки, старші 50 років, могли просити залишити їх на цю легку роботу у таборовій зоні. Але зрозуміло, що вони частіше воліли йти на лісоповал. Праця в лісі. Пройшло 2 дні.
Декого залишили працювати в зоні, а решту всіх погнали в ліс. Отже, і я пішла на лісоповал. Північні праліси, наче якісь безмежні. Рубають їх сотні тисяч в'язнів по 10-12 годин на добу вже десятки років. І скільки ще рубатимуть? Перший місяць працювали без перерв. Пізніше стали давати у неділю або серед тижня день відпочинку. Свято 1 травня, що про нього в СССР стільки галасу, ми працювали, як звичайно, у будній день. Очевидно, що ми розуміли, що праздник трудящих не для нас, ворогів народу. На роботу водили бригадою під озброєною охороною. Бригадири були теж в'язні, але здебільшого битовики. Це не урки, але теж кримінальні злочинці, засуджені на невеликі терміни за різні проступки, підробки документів, казнокрадство і так далі. Ще для контролю денного виробітку на місце праці в'язнів у ліс приходили десятники. Це вже не в'язні, а вільно наймані люди. Виходили ми на роботу, коли ще було темно, о 7 рано. А поверталися з роботи теж о 7, коли вже було темно. А що на півночі взимку день дуже короткий, то й працювати приходилося більше в сутінках. Важка праця та зимою мороз, а літом дощі та міріади комарів дошкуляли страшенно. Трудно оповісти, яка то мука працювати, коли тнуть комарі і точать із тебе кров, що від них мало що охороняють оті сітки на комарники, надіті на голову. Одне тільки для мене в цій роботі краще було, що хоч цілий день не бачиш того осоружного табору. Навколо тільки такі самі, як я, в'язні, і природа. Конвоїри тільки доглядали, щоб ніхто не втік. Сідали на пеньках і курили. Розмовляли, до роботи не силували нас, бо їм це було байдуже. Знали, що хто не виробить норми, то його позбавлять хліба. Отже, кожен в'язень з почуття самозбереження сам намагався виробити норму і без підганяння. Правда, що та чужа похмура природа не тішила нас, українців. Дивишся на той мовчазний, наче мертвий ліс, і гнітить та його зловіща тиша. З тугою порівнюєш його з нашими привітними лісами в Україні. Скільки в наших лісах життя, руху, пташиного співу. На півночі я за весь час всього зо 3 рази бачила пташок. Та й то були якісь, наче круки, символ смутку. От що там у природі дійсно гарне, це північне сяйво. Ми бачили його багато разів. Але цей феномен щоразу вражав кожного з нас своєю величчю і красою. І щоразу те сяйво було інакше. То нерухоме, то рухливе, до того якої розмаїтої форми та різної барви. У лагері є медичний пункт, санчасть, себто амбулаторія і шпиталь. Треба значити, що до шпиталю беруть хворих тільки з гарячкою. Бояться тифу, бо пошесть тифу – це загроза не тільки здоров'ю і життю в'язнів, а й вільно найманому начальству. Лікарі, фельдшери, санітарки і куховарки – все політичні в'язні, а начальник санчасті – вільно найманий, партієць, здебільшого цілком неосвічений НКВДист. Властиво, він нічого не робить, тільки стежить і шпигує за підлеглими йому в'язнями, медперсоналом та ще підписує папірці, що виходять із санчасті. Правда, цієї останньої в нього роботи немало, бо писанини в таборовій частині неймовірно багато. Там вимагають щоденних зводок про захворювання, щодекадні, щомісячні і річні відчити, і то завжди в кількох примірниках. А жодних писальних машинок там не було. Під копірувальний папір писати заборонено, отже, все безконечно пише в'язень, що виконує обов'язки діловода від руки. До того ж, лікарі мусять робити розтин тіла кожного покійника,
Отже, пишуться протоколи, теж у кількох примірниках. Протоколи смерті, розтину і похорону кожного разу, як хто вмирає. Умирають в'язні найбільше від виснаження або від цинги, але у відчитах і протоколах тієї причини смерті ніколи не пишуть. І харчування в'язня ніскільки не поліпшують. Ще є в лагері майстерня шиття. Працюють у ній самі жінки-в'язні, здебільшого старі віком або безсилі, хронічно хворі. Нового в тій майстерні ніколи нічого не шиють, лиш цілий рік щодня ті нещасні жінки порпаються в старих лахах. Латають узимку старі брудні чоловічі куртки на ваті і такі ж штани, а літом переважно білизну. Одяг і білизну в'язням видають раз на рік, а рветься все те при роботі в лісі дуже швидко. Єдине, чому старається запобігти начальство, це пошесті. Боячись за своє власне здоров'я, воно вживає певних профілактичних заходів, щоб не було пошестей, головно тифу і дизентерії. Роблять різні уколи всім поголовно в'язням, навіть тим, кому це шкідливо, при хворобах серцевих чи нирок, наприклад. Вводять у лазню в'язнів щотижня. Одежу і білизну в той час, коли в'язень у лазні, беруть у дезінфекційну камеру. Лазню і камеру обслуговують теж в'язні. В лагері є теж майстерня, що гострить пили – пилоставка. Працюють у ній тільки в'язні по ночах, переважно контрреволюціонери, бо пилки приносять до них пізно ввечері, повернувшись із лісу. А на ранок, коли в'язні виходять на роботу, пили мусять бути вже нагострені. У конторі лагерній, де треба провадити багато обрахунків, почасти знати статистику, бухгалтерію тощо, працюють виключно політичні в'язні, чоловіки і жінки. Тут робота в порівнянні з лісоповалом не така важка, але й тут організовано так, щоб людей мучити. А саме, відомості про виробіток денний до контори подають пізно, лише прийшовши з лісу, а на ранок мусить все бути облічене. Вставати ж усі в'язні без винятку, де б вони не працювали, мусять одночасно. Підйом у 5 годині ранку. Виходити на двір на повірку, коли мусять всі в'язні стояти на дворі у рядах. Дозорці роблять перекличку, бігають і рахують в'язнів, часто помиляються, перераховують, і коли хоч одного в'язня бракує, перелякані, що, може, хто втік, починають нишпорити по всьому табору, поки не з'ясують помилки. А ми всі стоїмо, чи то в мороз, чи в дощ. Вдень теж в'язень не має права лягти і заснути. Отже, конторські робітники хронічно не досипляють, а при таборовому злиденному харчуванні і загальному виснаженні організму безсоння дуже дошкулює. У кожному лагпункті мусить бути КВЧ – контрольно-виховна частина. Це вільно найманий комуніст, на обов'язок якого накладається перевиховання в'язнів. Він мусить нас, контрреволюціонерів, перевиховати на полум'яних прихильників совєтського ладу. На наше щастя, у нас у таборі ці вихователі попадаються досить ледачі. Певне, і самі не дуже полум'яніли. То й рідко збирали нас, втомлених, знеможених, ще на збори, щоб вислуховувати їхні теревені. А по деяких інших лагпунктах, як нам оповідали із свого досвіду люди, вихователі були такі ретельні, що мучили в'язнів цілими годинами політзаняття, і то після тяжкої 10-12-годинної фізичної праці. Обов'язки розставляти в'язнів на ту чи іншу роботу, а то й виганяти, доручалося завжди тільки битовикам. Це значить тим із битовиків, колишніх комуністів, що на волі були секретарями партійних осередків, завідувачами та предсідниками в різних совєтських установах, а попадали в табір за різні кримінальні вчинки. Ці суб'єкти нерідко використовували і надуживали наданим їм правом.
Тут до повної характеристики побуту в совєтських концтаборах, цього безпросвітного животіння в'язнів, треба ще сказати про становище молодих вродливих жінок. Ці нещасні в таборах – це об'єкт полювання розпусних чоловіків, начальства і битовиків. Спочатку жінок спокушають різними пільгами або просто їжею, до чого не доведе голод. А коли цим не досягають мети, тоді погрозами, переслідуванням на роботі та брутальним насильством. Ще був один засіб переслідування, що його лагерна влада стосувала. Писати листи раз на місяць дозволяли через місяць по прибутті до табору. Першого таки дня, як дозволили, кожна з нас написала додому, щоб сповістити свою адресу. Урки з того раділи, передбачаючи, що багатьом будуть приходити пакунки, а вони будуть їх красти. Так воно і сталося. Коли приходили посилки, то лагерна адміністрація вивішувала список, кому є пакунок. Урки читали, намічали собі жертву, і вже їм спритності не бракувало, щоб той пакунок украсти. У Нью-Йорку є тепер один колишній в'язень, що теж був одночасно зі мною в одному лагері. Він розказує, що в нього більшу частину посилок викрали. Його дружина, знаючи, що тюрма, етап, концтабір підірвали його і так незавидне здоров'я, посилала йому різну поживу, хоч їй самій це було матеріально важко. А ті відлюдки викрадуть, бувало, в нього харчі, і усіх на очах зажирають масло, мед і так далі. Та ще й глузують. І нічого з ними зробити не можна було. Начальство кожного разу вивішувало список, щоб відомо було, у кого є що красти, хоч ми просили цього не робити, бо адміністрація не боролася з цим знущанням над політичними в'язнями. НКВД знало, що кожна крадіжка пакунка одразу б'є і по в'язневі, і по його родині, що, сама ледве животіючи, відриває від себе харчі і посилає, щоб підтримати на силах свого близького, голодного, на каторзі. Як я вже згадувала, всю важчу і прикрішу роботу виконували політичні в'язні. Битовики працювали там, де можна було чимсь поживитись, наприклад, завідували складом одягу і харчі, або хліборізкою, де краяли хліб на порції для всього табору, тощо. Вони мали ще й таку пільгу, що їм давали дозвіл на вихід поза таборову зону. Засудженим на малі терміни, там 1-1,5 роки, бо їм не було вигоди втікати. Отже, вони, виходячи поза табір, могли дещо собі купувати на волі, а потім перепродувати в'язням. Урки, аматори випити, не маючи горілки, купували у них одеколон і пили. Навдивовижу нам нічого уркам від того не робилося. Не тільки не труїлися, але й не хворіли. Урки здебільшого принципово не працювали. Вони так і висловлювались. У лагері така важка праця, що працюючи, не виживеш до кінця терміну ув'язнення, а кожному хочеться жити. Різними способами вони викручувались від праці. Сухітників із кавернами і гарячкою, епілептиків, хворих на венеричні хвороби від роботи звільняли. Так от урки досконало симулювали різні такі хвороби. Вони вміли викликати кровохаркання, високу температуру і так далі. Якось я була свідком такої сцени. Урка у тяжкому епілептичному припадку упав долі. Б'ється в корчах, посиніли обличчя, піна з рота йде, очі відкриті, скляні. Словом, повна ілюзія епілептичного припадку. Лікар підносить йому до очей запаленого сірника. І очі хворого зареагували на світло, тоді як очі у справжнього епілептика під час припадку не реагують. А здорова людина цієї незалежної від волі реакції стримати не може. Так дуже просто лікар виявив, що це була симуляція, хоч і віртуозно виконана.
Часами їх таки саджали до карцеру, але то мало помагало. Позбавлення хлібного пайка їм також не страшне, бо однаково вони дістають їжу, крадуть в інших, звичайно, у контрреволюціонерів, або їм купують битовики, що виходять поза табір. Урки – це істоти отчайдушні. Навіть озброєна сторожа часами ледве чи зможе їх укоськати. Ось такі бувають способи боротьби в них. Одного дня пройшла чутка, що йде новий етап до нашого пункту. Звичайно, кожному з нас хочеться побачити, кого ведуть. У кожного стискається серце, чи не ведуть когось із близьких. Всі, хто був у зоні, повиходили на двір. В'язні, чоловіки, жінки, вільнонаймані, охорона, відчиняють таборні ворота. І що ж ми бачимо? Вбігають 4 жінки, раптом скидають із себе одежу і абсолютно голі починають витанцьовувати на морозі. Прямо собі по снігу, вигукуючи сороміцькі слова. Охорона намагається одягти їх, але вони видираються. Ми остовпіли від такого видовища. Потім нам роз'яснили, більш обізнані люди, що за таборовими правилами зимою не мають права саджати до карцеру роздягнених в'язнів, щоб не позамерзали на смерть. Карцери – це напівлюхи, не опалюються. Отож ці жінки, знаючи, що їх мають посадити до карцеру, рятувались від того в такий дивний спосіб. До того ж, крайній злочинний елемент поводився в таборі вільніше, ніж політичні в'язні. Начальство навіть боялося їх. І не безпідставно, бо траплялися випадки, коли кримінальні вбивали декого з начальства, хто бував до них суворий. Це мало теж свою особливу форму. Як відомо, всі кримінальні грають у карти з великим азартом. Буває, що, програвши все, що має, такий грач починає програвати чуже – чоботи, одежу, їжу з пакунків. А коли програв, мусить те украсти або й пограбувати. У власника, звичайно, у політичного в'язня, не у свого кримінальника. І віддати тому, хто в нього виграв. А не раз трапляється, що програють життя прикрого начальника. Себто той, що програв, мусить його убити. Тому та й начальство уникало загострювати з ними відносини. Утекти з табору дуже важко, бо стережуть дуже пильно. А як зловлять утікача, то б'ють нещадно і засуджують поновно на другий термін. А буває, що ловлячи і застрелять. Та каторга така нестерпна і безнадійна, що все-таки випадки втечі траплялися. Очевидно, деякі люди, навіть із ризиком одразу загинути, пробували вирватися на волю, хоч шансів на удачу було дуже мало. Склад в'язнів. У табори звозять в'язнів із усього СССР. Були там із Центральної Росії, з Білорусі, з Кавказу, з Далекого Сходу, Середньої Азії, з Уралу. Були й місцеві північні мешканці, але чисельно переважали в'язні з України. Українців, чоловіків і жінок разом, було більше, ніж усіх в'язнів інших національностей. З розмов із в'язнями інших національностей для нас стало ясно, що форми терору, способи переслідування людей по всьому СССР були цілком однакові. Тож було виконання директив одного центру. Тільки кількість жертв терору була неоднакова по різних областях. Тут на еміграції деякі російські еміграційні кола намагаються твердити, що українців та інших націоналів, за їхньою термінологією, під совєтами переслідують не більше, а так само, як росіян. Марні намагання. Дуже легко довести фактами, що це неправда, бо безліч є живих людей, що їх самих переслідували більшовики тільки за те, що вони українці. А от такого росіянина, що його арештували б
і заслали тільки за те, що він руський, то таки немає на цілому світі. Треба правду сказати, що хоч багатьох росіян переслідувала совєтська влада, але українців незрівнянно більше. Кожен, хто побував на засланні, це стверджує. Щодо виконання НКВДистів, то треба сказати, що значна більшість їх робила ту ганебну роботу, гнітили і катували із садистичним залассям. Це ж по цілому СССР, а найбільше в Україні. Тут дуже рідко траплялися такі слідчі, що обходились без жодного катування і знущання над жертвою. Виходить, що так могли б і інші робити. Але більшість – це такі звироднілі істоти, що їм мучити когось було насолодою. Особливо, коли жертва садизму – інтелігентна людина. Ми всі не раз у в'язниці і на засланні це спостерігали. Згадую це, і страшно стає. Скільки під совєтами цих добровільних катів із покликання. А як я вище зазначила, найтяжчу роботу на засланні виконують політичні в'язні, що становлять у кожному таборі головну масу каторжан. Як їх харчують, які там взагалі умови життя, якщо це можна назвати життям, я теж подала. А які наслідки того можуть бути, то зрозуміло, довго люди не витримують, виснажуються вщент, умирають. На їх місце приводять нових в'язнів. А прибутки НКВД від визискування невільничої праці все зростають. Від 1939 року почали декого, дуже малий відсоток, менше одного, звільняти з таборів внаслідок заходів про перегляд справи, про що кожен із нас просив і до того часу. Я попала в число тих щасливих. Як прийшло повідомлення про моє звільнення, я не стямилася від радості. Та радість тою затьмарювала свідомість, що мої товариші по засланню залишаються й надалі знедолені. І хто знає, чи багато з них коли-небудь буде на волі. А хочеться вірити, що таки дочекають, і то справжньої волі. Згадала я тут своє минуле і пережите, але не треба забувати, що згадувати той кошмар, як минуле, може лише незначна кількість українців, що чудом врятувалася. А для колосальної кількості це ще не минуле, а теперішня дійсність. Бо експлуатація невільничої праці в нечуваний ніде спосіб, у грандіозному масштабі, страшна ця доба історії нашого народу не тільки була, а й триває досі. І тепер по численних концтаборах СССР масово нищать людей. Вже друге покоління. Бо тепер головний контингент в'язнів там – це вже ровесники революції і молодші. Наше життя – орган Союзу Українок Америки, 1971 рік. Липень-вересень, сторінки 38-40, жовтень, сторінки 30-32, листопад-грудень, сторінки 36-39. Некролог. Померла Ізидора Косач-Борисова, почесна членка Союзу Українок Америки. 12 квітня 1980 року померла у містечку Піскатавей Ізидора Косач-Борисова на 93-му році життя. Ізидора Косач-Борисова народилась 22 березня нового стилю 1888 року в селі Колодязному на Волині, де тоді жила родина Косачів. Леся Українка мала вже 17 років. Ізидора Петрівна згадувала, що Леся завжди була до неї надзвичайно ніжна і дбайлива. Ізидора Петрівна, як і всі діти в родині Косачів,
Спершу училась вдома, щоб добре засвоїти українську мову, а потім поступила до жіночої гімназії в Києві, яку закінчила. Саме тоді, внаслідок революційних подій у Росії 1905 року, жінок почали приймати до вищих шкіл. У січні 1906 року оголосили, що восени вперше приймуть жінок до Київського політехнічного інституту. Вступ мав бути за конкурсом найкращих оцінок. Кілька місяців Ізидора Петрівна готувалась до вступних іспитів. Успішно склала їх і була в числі 16 жінок, що вперше поступили до Київського політехнічного інституту, де в той час навчалося близько 2000 студентів. Ізидора Петрівна закінчила сільськогосподарський факультет інституту. Працювала районним агрономом у земстві на Київщині, потім у Кишиневі в галузі виноградарства. Одружилась з ученим агрономом Юрієм Григоровичем Борисовим. Подружжя мало єдину дочку – Ольгу. Після того, як на Україні закріпилась більшовицька влада, Ізидора Петрівна жила у Києві і працювала в науково-дослідних установах у галузі фізіології рослин. Також викладала у вищих школах, зокрема в сільськогосподарському інституті у Білій Церкві, опублікувала ряд праць з фізіології рослин. 1930 року чоловік Ізидори Петрівни Юрій Борисов був заарештований і висланий на північ. Повернувся з заслання 1934 року, а в березні 1938 був заарештований знову і загинув у таборах примусової праці. У вересні 1937 року Ізидору Петрівну заарештовано. Вона сиділа в Лук'янівській тюрмі у Києві. В січні 1938 року їй оголосили вирок. 8 років виправно-трудових таборів за контрреволюційну агітацію. Ізидору Петрівну етапом відправили на далеку північ, де вона рубала і пиляла ліс. Саме в 1938 році в Києві відзначали 25-ліття смерті Лесі Українки. Ольга Петрівна Косач-Кривенюк, сестра Лесі Українки й Ізидори Петрівни, подала владі заяву, щоб переглянути справу Ізидори Петрівни. У листопаді 1939 року її реабілітували і вона повернулась до Києва. Про своє перебування на каторзі Ізидора Петрівна написала спогади, опубліковані в журналі «Наше життя» у 1971 році. Не раз Ізидора Петрівна казала, що Лесине ім'я врятувало їй життя, бо звільнили її з табору тільки тому, що вона сестра Лесі Українки. Під час війни Ізидора Петрівна з дочкою Ольгою та її дітьми виїхала на Захід. Також виїхала Ольга Косач-Кривенюк, яка в 1945 році померла в Західній Німеччині. Ізидора Петрівна з родиною в 1949 році переїхала до Сполучених Штатів. В Ізидори Петрівни до останніх днів була чудова пам'ять, і вона багато розповідала про своїх батьків Петра Косача та Олену Пчілку, про найстаршу сестру Лесю Українку, про старшого брата, талановитого фізика Михайла Косача. Розповідала про інших членів родини Косачів та численних друзів, родини Лисенків і Старицьких, Ольгу Кобилянську, Івана Франка і багатьох інших носіїв українського відродження на початку ХХ століття. Розповідала Ізидора Петрівна і про життя на радянській Україні, про те, як приходили заарештовувати її матір, Олену Пчілку, та не забрали, бо старенька письменниця вже не могла ходити. Великою заслугою Ізидори Косач-Борисової була поява монументальної книги «Леся Українка. Хронологія життя і творчості», видана Українською академією наук у 1971 році. Склала цю книгу сестра Ізидори Ольга Косач-Кривенюк,
яка працювала над нею багато років, використовуючи родинні архіви. Ізидора Петрівна до останніх днів цікавилась подіями в Україні та українським життям в Америці. Вона читала українську пресу, стежила за книжковими новинками, вела велике листування. Зокрема, вона листувалась зі співробітниками музею Лесі Українки в Києві, давала поради щодо умеблювання приміщення, в якому жила Леся Українка. Проте, коли 1971 року Ізидору Петрівну офіційно запросили взяти участь в урочистому відзначенні сторіччя народження Лесі Українки в Українській РСР, вона рішуче відмовилась приїхати. У своїй відповіді написала, що вона не поїде в Україну, поки там панує неволя і заарештовують невинних людей. Ізидору Борисову будемо завжди пам'ятати як надзвичайно милу людину, яка завжди з зацікавленням, а то й з ентузіазмом брала участь і приглядалася до діяльності української громади, а особливо до молоді. Була вона ниткою, яка в'язала колишнє життя з сучасним в Україні і поза нею. Наше життя, 1980 рік, травень, сторінка 6-7. Оперативна інформація НКВС УРСР про українську інтелігенцію. 9 листопада 1936 року. Заходила Терниченко. Примітка. Терниченко Олена Іванівна, колега Ізидори Косач-Борисової, дружина відомого аграрного діяча Аристарха Терниченка, репресована. Вона у великому горі. У неї, очевидно, від недокрів'я чи то з другої причини, починає слабнути син. Вона розповідає, що лікарі сказали їй, що причиною цьому або нерви, або недоїдання. І те, й друге, каже Терниченко. Адже хіба він може не нервувати, коли бачить, як над нами знущаються? Він не може чути усієї брехливої галіматії газет та докладів, не може ходити ні на демонстрації, ні на революційні свята. Його все це дратує. Він уже задавав мені не раз питання: невже усі люди такі дурні, що вірять усьому, чим їх дурять? Чи, може, так бояться, що мусять удавати дурних? Він мені одного разу сказав, що даремно гадають, ніби діти дуже люблять радянську владу, що їхні діти зовсім навпаки, лише ще не вміють цього показати. Терниченко. Старицька Черняхівська дивувалась, чому я нічого про наших людей в мемуарах не написала, чому молоді не показала в оповіданнях, чому не висвітлила історичних моментів героїчної боротьби українського народу за свою самостійність з клятими більшовиками. Примітка. Старицька Черняхівська Людмила Михайлівна, 1868-1941 рік. Письменниця, літературний критик, громадська діячка. Народилася у Києві. Дочка Михайла Старицького і Софії Старицької. Приятелька Лесі Українки. Одружилася з лікарем, доцентом університету Олександром Черняхівським. 1929 року заарештована у справі СВУ Спілки визволення України. Засуджена до 5 років суворої ізоляції. За кілька місяців була звільнена і вислана до міста Юзівки. 1936 року повернулася із заслання до Києва. Наприкінці липня 1941 року знову заарештована і по дорозі до міста Акмолінська померла. Але це ж тільки частина мемуарів, а другу, саму найцікавішу і найціннішу, 892 сторінки, мусила знищити під час СВУ. Як тільки зробили трус у Дурдуківського та Єфремова, забрали історичні матеріали Єфремова,
Він негайно надіслав до мене, щоб я частину своїх мемуарів знищила, але знищила б так, щоб документальні факти, плани і ще дещо лишилося, і щоб це можна було відтворити. Примітка. Дурдуківський Володимир Федорович, 1874-1938 роки. Народився у селі Пединівка на Черкащині. В добу Української Народної Республіки директор першої української гімназії імені Шевченка в Києві. В радянські часи першої трудової школи. Керівник науково-педагогічної комісії ВОАН. Заарештований 1929 року у справі СВУ і засуджений до 8 років ув'язнення. Незабаром звільнений, проте 1937 року заарештований вдруге і розстріляний. Єфремов Сергій Олександрович, 1876-1939 роки. Академік, історик літератури, публіцист. У 1917 році заступник голови Центральної Ради. Після встановлення радянської влади віце-президент ВОАН. 1929 року заарештований у справі СВУ. Помер у таборі. Під час обшуку в Єфремова було знайдено його щоденники. Про їхнє місцезнаходження повідомив слідчим НКВС Микола Павлушков, якому Єфремов дуже довіряв. Це я маю відтворити вже тепер. Зараз наступає час, коли вони можуть бути потрібними. Коли у Єфремова, який, звичайно, історик не мені чита, суто історичні матеріали, то у мене були матеріали більше літературні, і потім більше зупинялися на особах, на окремих організаціях. Наприклад, які цікаві відомості були у мене про товариство «Український агроном». І головне, що багато з тих людей живе і працює зараз. Одні з них лишилися вірними своїм поглядам і в разі потреби знову стануть до боротьби, а другі зрадили. І оцих зрадників ми обліковуємо дуже ретельно. Адреси, фотографії та дії осіб, які зраджують та продають, яких в першу чергу треба буде прибрати, потроху зберігаються. Взагалі мені дуже шкода того, що моя хата, така чудова і зручна для підпільної роботи та конспірації, зараз знищується. Чого і кого тільки не бачила вона. Коли велася громадянська війна, коли наступали усі оці більшовики, денікінці, то куди, як не на Тургенівську 9, приходили і від одних, і від других свої люди, які доносили усе, що було потрібно. Номери рушниць, деякі кулемети, частини – усе це було відомо і, може, не раз допомагало вигнати з Києва більшовицьку наволоч. А вона б ще дуже нам пригодилась, моя хата, бо все рівно боротьба ще буде. І боротьба не на життя, а на смерть. Боротьба народу за своє національне «я». Народу, який чужий є у власній хаті, який поволі витісняють скрізь, у всьому, для виду преміюючи одиниці. Василь Матушевський по-старому товаришує з Калиновським та Хоменком, вчиться в інституті і ворожить, якби на випадок війни йому не йти захищати більшовиків. Зараз у нього перерва в інституті, і він чогось декілька разів їздив до Голосієва разом з Матушевською. Примітка. Матушевський Василь, 1909-1941 роки. Молодший син Віри і Федора Матушевських. Закінчував першу трудову школу імені Шевченка. Навчався в будівельній профшколі. 1927 року вступив до Київського художнього інституту на архітектурний факультет. Після арешту у травні 1929 року 4 роки перебував у таборах Заполяр'я та на засланні в Архангельську.
Восени 1936 року за підтримки видатних митців знову став студентом Київського художнього інституту. 1937 року заарештований разом з матір'ю і висланий до міста Тайшета Іркутської області, де й загинув. Голосієве – околиця Києва з великим лісовим масивом. Матушевська Віра Олександрівна, 1874-1944 роки. Уроджена Попова, дружина Федора Павловича Матушевського, 1869-1919 роки. Визначного громадського діяча і публіциста, члена Центральної Ради, посла Української Народної Республіки у Греції. Народилась у місті Харкові. Навчалася в медичному інституті в Петербурзі, де заприятелювала з Ольгою Косач. У 1930-ті роки працювала у Києві у поліклініці Південно-Західної залізниці. Лікувала після ув'язнення учителя своїх дітей Дурдуківського. Підтримувала тісні зв'язки з Ольгою Косач-Кривенюк, Ізидорою Косач-Борисовою, Оленою Терниченко, Грушевськими, Лисенками. Проживала в Матушевській в Києві на вулиці Ярославів Вал, на той час Ворошилова, 36. У 1923-1928 роках вулиця Раковського, 36. Раніше Велика Підвальна. Ця квартира належала Лотоцьким, які дружили з Матушевськими, але після поразки Української революції залишилися за кордоном. Поруч проживала письменниця Наталя Романович-Ткаченко з дочкою та інші діячі української культури. 9 вересня 1937 року Матушевська заарештована як організатор контрреволюційної групи жінок засуджених і дружина запеклого націоналіста. 11 жовтня 1937 року її відправлено до виправно-трудового табору терміном на 10 років. На запитання, чого це вони туди їдуть, Матушевська відповіла: «Так, погуляти в лісі. Там зараз так гарно». Потім ми їздили на Байкове кладовище, на могили Грушевського, Садовського, Заньковецької, Нечуя Левицького. Над могилою Грушевського починають будувати щось для вигляду, а решта могил у надзвичайно занедбаному вигляді. Незрозуміло, чого це серед робочих днів Матушевська з Василем їздить до Голосієва в ліс. Примітка. Грушевський Михайло Сергійович, 1866-1934 роки. Після закінчення Київського університету у 1890 році працював у Києві і Львові. У березні 1917 року обраний головою Української Центральної Ради. 1919 року емігрував. 1924 року повернувся в Україну. Дійсний член ВУАН, 1923 рік. Академік Академії наук СРСР, 1929 рік. Звинувачений ДПУ в керівництві Українським національним центром. У 1930-1934 роках працював у Москві. Помер у Кисловодську за до кінця нез'ясованих обставин. Садовський Тобілевич Микола Карпович, 1856-1933 роки. Український актор, режисер, письменник, засновник першого українського стаціонарного театру в Києві. Заньковецька Марія Костянтинівна, 1854-1934 роки. Українська актриса. Нечуй Левицький Іван Семенович, 1838-1918 роки. Український письменник. 2 січня 1937 року. Матушевський Василь. Мабуть, ніде, ні в одній країні немає такого примусу, як у нас. Наприклад, прибіг у нас в інституті наш військовий організатор
і підняв великий галас відносно нашої підписки на ЦО авіахімівську лотерею. Як ви усі підписалися на 2 карбованці? Ну, де ваша свідомість? Люди підписуються на 15-20 карбованців, а ви по 2. Ось вам лист і, будь ласка, підвищіть підписку. Ну, хто з вас проти того, щоб посилити обороноспроможність нашої країни? Звичайно, такого, який був би проти, не знайшлось. І ми мусили підвищити підписку. Ну хіба це не обдираловка? Однією рукою ніби дають і скрізь кричать, що саме, скільки дають, а другою рукою силоміць відбирають і мовчать скрізь про те, скільки і на що беруть. В результаті виходить, що знову це третина усяких виплатів під самими різноманітними соусами повертається до них назад. А як вам подобається оце грабування населення на оці різні загиблі літаки та потоплені пароплави? Новий рік він зустрічав у Боярці, вірніше у селі Тарасівці, під Бояркою, у Данила Кикотя. Там ми вже добре погуляли і випили свої тости, за що схотіли. Більшовики скрізь кричать, що вони вже майже стерли грані між містом і селом. Що там будують великі колбуди, буває кіно, театр, хор-гуртки і таке інше. Забули тільки про одно, що хліба в селі немає. На оці події є дуже хороші слова. Батько в созі, мати в созі, діти голі по дорозі. Нема хліба, нема сала, тільки кіно та вистава. Задумали там для дітей села влаштувати ялинку. Район асигнував на це 400 карбованців. На ці гроші, звичайно, можна було б повеселити дітей. Так вони, усі сільські підгавкувачі, голова сільради, директор школи, комсорг і другі, відбули ялинку так-сяк, кинули по 2 цукерки і розігнали дітей. А на решту грошей напекли, наварили собі і пиячили усю ніч. І це в країні, де на словах так здорово дбають про дітей. Навколо Києва військові насадили спеціальні маскировочні посадки, ялинки і усякі залізобетонні укріплення. Так під час цих свят селяни ялинки повирубували і оголили досить великі простори. Так їм і треба. А вони тепер за це з селян шкуру здирають. Мовляв, ви ж пропадете. А ті відповідають, все рівно пропадать. Зав'язалась розмова про загибель пароплава «Комсомолець». Примітка. Йдеться про радянський пароплав «Комсомол», який у грудні 1936 року під час громадянської війни в Іспанії прямував, за офіційними даними, до Бельгії з марганцевою рудою. Затриманий у Середземному морі, екіпаж затопив судно на великій глибині. Цей інцидент у радянській пресі, на радіо і зборах трудящих засуджувався як напад на мирний торговельний транспорт. Про затримані й після огляду відпущені інші радянські кораблі не повідомлялося. Усі дивувались, чому ніде ні слова не сказано про команду, і яка, власне, причина його загибелі. Терниченко. Немає чого дивуватись з загибелі комсомольця. Ви відчуваєте, як наші про це змовчали? Тільки їхнього, що зібрали мітинг та почали відраховувати гроші на побудування нових пароплавів. Команда, звичайно, вся загинула, але самі вони в цьому винні. Я маю відомості з певних джерел, що на цьому пароплаві їхав військовий десант, який мав у повному обмундируванні висадитись на берегах Іспанії. Про це дізналися заколотники і німці і вирішили за всяку ціну виявити перед світом брехливу політику Радянського Союзу. Пароплаву наказали зупинитись, але він ні за що не хотів допустити, щоб його обшукали, і почав тікати. Тоді заколотники погнались за ними на аеропланах і скинули запалювальні бомби. Пароплав загорівся і загинув. Питання: хто у цьому винен?
Для чого брехати перед усім миром і обвинувачувати німців? Коли нашим, у яких з пельки преться, треба сунути туди свого носа, то чому дивуватися німцям? Звичайно, коли наші туди усе посилають, ще й людей хотять дати, то чого німцям зівати? Косач Ольга Петрівна з обуренням розповідає. Хіба це наші діти українські радіють з цього свята? Хіба вони мають те, що потрібно мати дітям? Ну, може, це діти робітників щось мають, та й то, звичайно, не всі. А от візьмемо село. Селянські діти перебувають в жахливому стані. Терниченко. Я з великим обуренням слухала передачі по радіо, де скрізь співають подяку Постишеву. За гарну ялиночку, за веселе свято. Можна і справді подумати, що раніше ніхто нічого подібного не знав. Примітка. Постишев Павло Петрович, 1887-1939 роки. Народився у місті Іваново-Вознесенську, Росія. Член РСДРП з 1904 року. З серпня 1923 року за направленням ЦК РКПБ очолював партійні організації в Україні. Був членом Політбюро і секретарем ЦК КПБУ. У 1933 році особистий представник Сталіна в Україні. Перший секретар Харківського обкому Компартії України. Один з організаторів Голодомору в Україні та розгрому українського національного відродження. У 1938 році виключений з ВКПБ, розстріляний. Під час антирелігійної кампанії в СРСР різдвяну ялинку, як пережиток минулого, було заборонено. Однак у 1936 році з ініціативи Постишева у Кремлі відбулося новорічне свято для дітей і молоді біля ялинки. Наступного Нового року такі заходи поширилися по всій країні. Косач. А ви хіба не знаєте, чому саме дозволили у нас ялинку? Ще торік, перед самим Новим роком, ніхто не думав про ялинку, але 24-25 грудня за новим стилем скрізь за кордоном, особливо в Польщі та Чехії, було організовано ялинки. Як по хатах, по театрах, по кіно і навіть по садках. Про це широко оповіщалося по радіо. І от виходило, що нещасні діти за кордоном мають розваги, мають ялинку, а наші щасливі, в лапках, не менш щасливої батьківщини мусять лише з заздрістю обертати очі за кордон і мріяти про ялинку. Те саме і з українською народною піснею. Було заборонено, оце поки за кордоном з Варшави не почали систематично передавати українську народну пісню. І получилося, що вільний український народ може слухати своє рідне слово лише з-за кордону, бо тут воно заборонено. Ви думаєте, про це не знали скрізь за кордоном? Знають. Знають і про те, як під закордонну скрипку танцюють тверді, непохитні більшовики. Взагалі, дедалі все більше підіймається завіса над нашою дійсністю. І хто буде вірити тому, що скрізь пишуть про наше веселе, радісне життя? Хіба втеча двох професорів, таких відомих величин, як Ігнатів та Чичимбаєв, за кордон та характерна відповідь одного з них «Я хочу на старості лет пожить спокійно» небагато говорить про то, в якому стані вони перебувають у нас в Союзі. Навіть такі відомі визначні діячі, як ці два професори. Вони зробили цікаві винаходи в галузі хімії, знають багато наших таємниць. Їх переїзд за кордоном зробив велику сенсацію. Нехай не думають більшовики, що грішми за 1-2 роки, бо тільки останні роки трохи змінилось матеріальне становище професорів, зможуть купити і душу людини, яку вони 17 років топтали в грязь, з якою знущалися, яка випадково залишилась живою і не розділила долю своїх товаришів по далеких нетрях Сибіру, серед хвиль Білого моря і на Соловецьких островах. Крім того, де гарантія, що і надалі ніхто не посягне на твій спокій в випадку яких-небудь політичних змін?
Матушевська. Але зато на зборах академіків винесли їм догану. Ви уявіть тільки, догану. Знай, як по-нашому, по-українськи кажуть, у свинячий голос. Терниченко. А чого це їм так голова болить за цих професорів? Звичайно, бояться, що багато їхніх таємниць стане відомими за кордоном. Тому вони і нагадують їм про честь і про батьківщину, і просять і молять, і мало не лижуть кудись. Значить, допекли добре. А то раніше професори для них були все рівно, що мухи. Хіба на протязі 3 років, 1925-1927, вони не загнали у гроб 11 професорів, і в тому числі мого чоловіка. Голод, холод, знущання, надмірна робота загнали у могилу не одного. Ренський працював ветлікарем у Василькові, а зараз працює в Києві на Петрівці. Українець, величезний націоналіст, ворог радянської влади. Взагалі, Ренський є представник української інтелігенції. Закінчив духовну семінарію, потім ветеринарний інститут. Живучи в Василькові, Ренський був тісно пов'язаний з автокефальною церквою і з людьми, які були потім заарештовані і розстріляні за участь в контрреволюційних організаціях. Ренський журиться, що на словах у нас так ніби все прекрасно, а на ділі скрізь такий сум серед українців. Відібрали у народа його душу, позбавили його цінностей і великих діячів, творців національної культури. А тепер формальним насадженням української мови, формальним просуванням української народної творчості без справжнього історичного змісту намагаються заповнити порожнечу. Селянство, ця головна маса українського народу, ніяк не сприймає того, чим намагаються набити йому голову. Один з селян, розумний, розвинений, мені просто сказав: від усіх оцих розмов аж з душі верне. Отак і проживає нарід наш, без їжі духовної і без їжі звичайної, без хліба, без м'яса, без молока. Але на хорошому ґрунті зростає велика ненависть великого народу. З великою злобою читають наші селяни про голод в Німеччині. А хіба у нас краще, кажуть вони. І дійсно, коли наш селянин бачить ті харчові продукти, які являються дефіцитними в Німеччині, наш селянин мріє лише про добрий житній хліб. І це на хлібній квітучій Україні. 2 лютого 1937 року. Терниченко. Усі оці великі начальники спочатку думають, що можна продати і по чим, а потім вже ідея. Ви думаєте, що вони будуть воювати? Хоменко Іван. З війною у них справа не зовсім гаразд. Ще ніде нічого немає, а уже зрада за зрадою. Та ще які серйозні зради. Та й зраджують поки тільки свої. А от хай почнеться війна, то не поможуть їм ніякі процеси, ніякі розстріли. Нарешті, як би люди не були винні, а розстріл в такій державі, де вже добилися соціалізму, де так радісно і весело живеться, це звучить дисонансом, а в результаті обурює народ. Учора вони були ваші друзі, разом здобували владу і відстоювали революцію, а сьогодні вони одверто, без жалю, постріляли їх. Що вони порозстрілювали, таких як Лівшиць, це добре, бо той в свій час у всеукраїнському ЧК тисячі українців порозстрілював. Але є хороша пословиця: хто меч підняв, від меча погибне. А ця пролита ними кров просто збудила і розворушила навіть такі маси, які спали до цього часу. Матушевський Василь. А коли б ви знали, як цікавляться селяни оцим процесом. Уже вони знають про те, що в програмі говорилося про розпуск колгоспів, про повернення власності, про вільну торгівлю. Скільки селяни не робили влітку у колгоспі, все одно зараз усі голодують. І хліба не мають.
Зараз ще тільки повертає на весну, а на селах уже голод. Хліба ніде не можна дістати. Немає топлива, бо у селян немає соломи. Немає чим тримати та годувати худобу. Ну, нехай лише війна гряне, то ми вже теж будемо знати, що робити. Тепер уже нас не піддурять, як колись на землю та волю. Не піддурять і своїми конституціями. Коли вже свої збунтувались, то нам, як то кажуть, і Бог велів. Будемо тепер бити по чому попало. А ви пам'ятаєте, як вам казали, що з вас за ту землю та волю знімуть шкуру? От тепер і маєте. Взагалі стан такий, що лише одна війна може дати вихід. Цієї війни вони, безумовно, не виграють, бо занадто озлобили вони до себе людей. Це раз. А по-друге, розкол всередині і недовірливе ставлення до своїх же партійних робітників створює мутну водицю, в якій легше буде ловити рибку кожному, хто цим цікавиться. А німці і японці спати не будуть. Студенти в більшості настроєні вороже і лише бояться про це говорити. Це відчувається в репліках, в поглядах, в співчутливому ставленні до засуджених. Крім того, занадто вже набридли вони усім оцими брехливими агітками та славословіям Сталіну. Терниченко. Усім дуже подобається в Конституції один пункт. Це про те, що кожна держава, коли вона лежить не всередині, а з краю, може відійти від Союзу. А чому ж тоді за найменший прояв національного українського почуття так суворо карають? Треба було б все-таки не так уже занадто брехати. Може б, ще трохи повірили? Звідусіль котяться хвилі народного гніву. Вони зараз дуже великі, а тому треба помститися за тих, хто довів Україну і українців до такого лиха. Треба дати нашим вождям кривавого гостинця. Федотов Федір Дмитрович, інженер текстильної промисловості. Намагається працювати так, щоб не треба було дуже перед цими хамами розпинатись. Він їм завжди говорить, щоб його не зачіпали, що він ні за, ні проти, що він тільки займається наукою. Він знає зараз тільки свої лекції, отчитав і пішов. А далі там його не зачіпайте. Пікуль Іван. Всі в селі, і селяни, і вчителі, перебувають в тяжкому стані. Немає хліба, не вистачає харчових продуктів. Вчителі по 2 місяці сидять без хліба. Отак і працюємо, як годують. Оце вже кілька часу зовсім не працюємо. Холодно, топити в школі немає чим. Та не дуже хто і спішить. Усі думають, де б дістати хліба. В районі мені нічого не сказали. Треба добуватись правди в центрі. Приїхав до Києва, зайшов до облспілки освітян. Там звернувся до когось із начальства. Він мене вислухав холодно і зауважив. Зараз дозволена вільна колгоспна продажа хліба. Ніхто вам ніякого хліба довозити не буде. Купуйте на місцях, на ярмарках. Але як ти його будеш купувати, коли колгоспники одержали по 200 грам на трудодень? Коли хто й вивезе який пуд, то треба його з бою взяти, бо вчителів багато. Крім того, купити можна тільки пашні, а потім шукай, де змолоти. Селяни самі голодують, що ти в них купиш? Я йому пояснюю, що купувати немає де. А він на мене подивився і повторив знову про вільний продаж. Потім закінчив. «Понятно вам?» Я відповів «понятно». І все. А сам подумав, посадити б вас усіх гадів, щоб посиділи без хліба. Ви б тієї не співали. Взагалі, становище на селах погане, і настрій такий ворожий, як ніколи. Дядьки кажуть, ну нехай вже вони писали, що голод вийшов від якогось там перекручування. Ну потім погано рік-два. Ми думали, хай трохи обживемось після голоду. Але далі бачимо, що усе гірше і гірше. Скільки не роби, усе якісь чорти позабирають. Колись вони понаїдаються, тільки не хліба нашого. Дійсно, сволочі скрізь сидять. Колись полетять вони так, що й пір'я не позбирають.
за всі наші муки одвід дадуть. Примітка. Йдеться про село Старостинці Погребищенського району Київської області. 11 лютого 1937 року. Матушевська. Радянської влади давно вже не було б, коли б раніше грюкнула війна. Коли в мирному стані і то держава їхня подібна до Тришкінова кафтана, там уріжуть, там полатають, а дивись уже в другому місці дірками світять. Скрізь же і у всьому таке безладдя. По всіх оцих установах, серед усіх оцих відповідальних робітників, а не дай Бог війни, так і той лад погасне. Яке запроданство, яка спекуляція йде навколо зараз в мирному стані, а військовий стан мусить усе це поглибити. Коли раніше незадоволеними могли бути всі, а караючими незадоволення євреї – це одно становище. Але коли і євреї перейшли в більшості до незадоволених, це найгірше для них і непогано для нас. Адже кому тепер можна довіряти, коли такі високі, впливові люди були замішані в чорній зраді? Зараз потроху розпорошується увага, де раніше що не робилось, були винні українці-націоналісти, а тепер троцкісти. Тепер уже навіть невідомо, де шукати зради, кого боятися. Де зрада, зверху чи знизу? Такого накаламутили, що й самі не розберуть. Примітка. Троцкісти за прізвищем Троцького Льва Давидовича. Бронштейн-Лейба. 1879-1940 роки, який у 1918-1925 роках очолював Рейввійськраду, Народні комісаріати військових і морських справ, шляхів сполучення. Проте суперничав зі Сталіним і був ідеологом антисталінської опозиції. У 1927 році виключений з лав ВКПБ і висланий до Алма-Ати. 1929 року депортований з СРСР, проживав у Туреччині, потім у Франції, Норвегії та Мексиці. Убитий агентом НКВС. В Україні троцкістська опозиція не сприймалася через антиукраїнську діяльність її лідера. Проте у 1937-1938 роках поширеними були репресії проти української інтелігенції, партійних і державних діячів із звинуваченням у приналежності до троцкістів. Матушевський Василь. Якось усе тяжче і тяжче стає дихати в задусі дифірамбів Сталіну. Таких специфічно восточних, солодких, що навіть партійцям нудить від цього. Оці порівняння Сталіна з сонцем, з зорями, з повітрям, з орлом. Оцей ореол сіяння і обожествлення добре вже розрядило запал партійних мас. Вони нарешті зрозуміли, до чого прийшли. У нас є один знайомий, червоний партизан, партієць, навіть чекіст у минулому, Караваєв. Так той одверто заявляє: хоч огидливо, а терпіти до пори до часу мусимо, бо головою накласти без діла нікому нема охоти. А Сталіну, коли б він дійсно був розумний, не варто було б допускати оцих слинявих гнилих присюсюкань, бо вже геть обслинили його, так цілувалися. 1 березня 1937 року Сіренко Володимир Захарович був висланий році в 29-30 до Соловок на 3 роки, але вже відбув свою кару, повернувся і улаштувався в Золотоноші на військовому заводі імені Лепсе. Настрої Сіренка Володимира Захаровича дуже підходящі до настроїв Василя Матушевського. Хіба, може, не такі воїнственні? Сіренко: а ви знаєте, що там, на висилці, серед усіх тих людей, далі від усяких оцих столичних НКВД, куди легше дихалось, чим оце зараз тут? Василь Матушевський: а ви праві, коли хочете знати.
що тюрма і концлагері тут, а не там. Грицай. Ну, тепер вам і там не було б так вільно, адже шефа вашого немає. Якого шефа? Грицай, а Ягоди. Сіренко. Да, кажуть, що вони тепер знову пробують витягати вішки. Примітки. Ягода Генріх, Єнох Григорович, Гершенович, народний комісар внутрішніх справ СРСР у липні 1934-го, вересні 1936 років. До арешту в березні 1937 року нарком зв'язку СРСР, розстріляний 1938 року. Матушевський. Боюсь, щоб вони їм не увірвались, а це зараз дуже можливо, бо становище в них далеко не блискуче. Вони намагаються на ходу полотати ті дірки, які попроривались, а це не завжди вдається. Правда, потроху хитрують, але ніхто нікому не вірить, а в такому стані дуже трудно працювати. Сіренко. Скрізь такі репресії, скрізь заарештовують, здіймають з роботи і кого? Партійців розстрілюють. Людей, які все своє життя боролися за революцію і фактично дали в руки одним вершителям усе, що вони зараз мають. І що за це? Це привело до великого хитання, до розмов багатьох, навіть самих розумних робітників. Хіба це влада, кажуть вони, яка свої партійні непорозуміння зі своїми товаришами розв'язує кулею в потилицю? Василь Матушевський. Да. Взагалі їх політика така, що навіть самі щирі почали задумуватись, а особливо, коли зрадниками виявилась верхушка. Хлопці мені розповідали, що серед багатьох партійців панує настрій «держи ухо востро». Не розпинайся дуже, а то, може, влада так непомітно зміниться, а з нами тоді порахуються. Треба цього моменту не упустить, наперед відчути. Так, невелике досягнення на 20-й рік революції, засміявся Грицай. Та коли б це вже так добре усім жилося, то підтверджувати цей факт розстрілами не прийшлося б. Матушевський. Одними розстрілами, арештами, висилками вони не посилюють свою владу, а навпаки, применшують її, підривають свій авторитет. Висилка гартує, перевиховує, вказує дійсні шляхи, виховує волю. Там, хто й не практикований, найде відповідні вказівки. Наприклад, я пішов туди, я не був таким українцем і таким їхнім ворогом, як зараз. Безумовно, я був менше шкідливим до висилки, ніж після. То у нас мама і Борис були страшенними шовіністами. Зато зараз питання «хто більше?» Примітка. Матушевський Борис, 1907-1977 роки. Середульший син Віри і Федора Матушевських. Навчався в українській гімназії та трудовій школі імені Шевченка. Засуджений у справі СВУ до 5 років заслання. Після повернення за допомогою Ізидори Косач виїхав з України і поселився в Хібіногорську, місто Кіровськ Ленінградської області. Після Другої світової війни закінчив у Москві технікум і працював на метеорологічній станції. Помер у Києві від серцевого нападу. Я там надивився на всяких людей. Були такі завзяті, правда, з уголовних, які не хотіли працювати і рубали собі руки. Я, положим, теж завзятий. Страху немає в мене. Що скажуть робити, те робитиму для справи. Скажуть пальці рубати, можу й пальці рубати, або й щось інше. Я в Архангельську жив з прекрасними товаришами Петром Дурдуківським та другим з Дніпропетровська, який сидів також в справі СВУ, але з яким ми раніше не були знайомі. Кожен з тих, що приїздить з висилки, крім звичайної нелюбові чи ненависті до сучасної влади, привозить ще й краплю досвіду,
як не треба робити. Я завжди тієї думки, що не потрібна організація, подібна формою до старих організацій. Потрібне вивчення оточення і притягнення маси уже для активної дії. Вивчення оточення і підбір людей може проходити дуже довго, але активна дія може бути рішучою і короткою. Але що ми цю справу і без нас вирішать? 2 березня 1937 року. Терниченко. Життя стає все гіршим і гіршим. Головне, усе дорожчає. Села бідують неможливо, а навесні чекають справжнього голоду. Зараз, правда, також є райони, які вже голодують. Усі незадоволені владою і її вчинками. Немає такого народу, такої верстви людей, які б сказали, що задоволені політикою влади. Правда, у нас усі кричать, що живеться радісно та весело, але будеш кричати, коли примушують. Адже ніде і ніколи люди не жили під таким примусом, як при радянській владі. Усяке, бо проти, карається законом. Але нарив нариває, гній збирається і мусить прорвати. Все рівно, коли не прорветься той гнів, то піде в організм і отруїть його. Ви б послухали студентів. Мені приходиться бувати в Голосієві, в інституті. Подивлюсь, наслухаюсь та й думаю. Ну кому це вже тоді прихильному бути, коли оці, які фактично, крім радянської влади, нічого і не бачили, відчувають тягар її на собі? Або подивіться на заводи, на робітників. Яка там клекотить ворожнеча. Створили оцю робітничу інтелігенцію, стахановців. І являються скрізь оці стахановці підбрехачами влади і партії. Возять їх на показ, дають машини, квартири. Тільки знову лише для дурнів незрозуміло, що це вигідна здєлка, угода. Ці стахановці своїми нормами видушують останні соки з робітників та селян, слабіших здоров'ям. Цей шалений визиск дає прибутки, і частиною цих прибутків вони преміюють цих стахановців і стукановців. Коли прослідкувати за історичними етапами, то незабаром мусить бути вихід з цього етапу. Правда, багатьох наших людей вони знищили, знівечили. Але зато як зросла свідомість інших мас. Візьмемо українське селянство за часів Петлюри і зараз. Це небо і земля. Чим їх купили тоді більшовиків? Землю обіцяли дати. Що вийшло в результаті? Забрали і ту, що за царя мали. За більшовиками вони більше не підуть. Так само і робітники, і революційна інтелігенція. Примітка. Стахановці за прізвищем Стаханова Олексія, який у 1935 році у 14 разів перевиконав норму вуглевидобутку. Це фактично неодноосібне досягнення широко використовувалось більшовицькою партією для організації стахановського руху з метою підвищення продуктивності праці за рахунок ентузіазму та нещадної експлуатації робітників і селян. Невиконання завищених норм виробітку розцінювалось як шкідництво або саботаж. Петлюра Симон Васильович, 1879-1926 роки. Голова директорії Української Народної Республіки з лютого 1919 року. На чолі армії Української Народної Республіки вів боротьбу проти більшовицьких і денікінських військ. В еміграції керував діяльністю уряду Української Народної Республіки в екзилі, редагував тижневик «Тризуб», убитий в Парижі агентом НКВС. Сталіна, цього упертого самодура, все рівно не сьогодні-завтра уб'ють. А убити його треба обов'язково. Справи складаються якнайкраще, бо убивати його будуть не наші. Його уб'є хтось з Кагановичів. Примітка. Збірний образ від прізвища Кагановича Лазаря Мойсейовича,
1893-1991 роки, одного з найближчих соратників Сталіна. У 1925-1928 роках Каганович був генеральним секретарем ЦК КПБУ. З 1930 року членом Політбюро ЦК ВКПБ, один з організаторів Голодомору в Україні і репресій проти української інтелігенції. Це буде швидко. У нас буде тут своя робота. Як тільки там що трапиться, так тут треба прибрати своїх підбрехачів. Ви думаєте, вони знищили контрреволюцію тим, що 10-2 розстріляли? Чорта лисого. Тільки тепер уже люди хитріші. Ви думаєте, армія така міцна та одностайна, як вони пишуть? Нічого подібного. Ворошилов сам був в опозиції. Ну, може, відчув, що трохи зарано ще. А що буде далі, час покаже. Побачимо, куди повернуться багнети. Примітка. Ворошилов Клим Єфремович, 1881-1969 роки. Маршал Радянського Союзу, 1935 рік. Народний комісар оборони СРСР у 1934-1940 роках. Директор медінституту збожеволів і перерізав собі вени на руках та шию бритвою. Його забрали у Кириловку, а він втік у великі морози з лікарні і одморозив собі ноги. Ноги треба одрізати. Що буде з ним далі, невідомо. Скажіть, хіба можуть бути подібні випадки в державі, де весело і радісно живеться? Ні, мабуть, це говорить про щось інше. За кордоном, наприклад, будуть про наше щастя трохи іншої думки, ніж товариш Сталін і компанія. 3 березня 1937 року. Корнійчук, автор Платона Кречета, вчився увесь час разом з Борисом Матушевським. Примітка. Корнійчук Олександр Євдокимович, 1905-1972 роки. Випускник Київського інституту народної освіти, 1929 рік. Автор п'єс «Загибель ескадри» 1933 рік, Платон Кречет 1934 рік, Правда 1937 рік, Богдан Хмельницький 1938 рік та інші. Матушевський Василь. Я не тільки не бачив банкіра, я навіть Платона Кречета не бачив. І взагалі не розумію, що може таке барахло дати цікавого. Ще коли Борис вчився разом з ним, то говорили, та й другі підтверджували, що Корнійчук страшенна сволоч, що він лиже усіх, куди треба і не треба, продає товаришів і на цьому будує свою кар'єру. Кажуть, не одного він відправив, куди Макар телят не ганяв. Одно мене тільки дивує. Невже вони не розуміють, що здорово відповідатимуть за це перед своїм народом? Невже вони певні, що подібне знущання з нації може продовжуватись? Да, можна сказати, що тепер тільки вони відчули, що не твердо стоять на ногах, що не така вже міцна влада, якою вона здавалася до відкриття троцкістів. Тепер тільки вони зрозуміли, що продавали нарід і країну оптом і в розніцу. І були певні, що одержують нагороду за такі великі заслуги. І раптом виходить, що ті, в кому вони були так певні, самі виявились ворогами усього того, що ці підлабузники відстоювали. Ну, звичайно, на випадок чого вони таких услужливих медведей постараються прибрати, щоб не заважали. Є у нас в інституті такі чоловічки. Так вони зараз дуже носа повісили, а раніше не можна було й підступити. Одному навіть сказали, мені про це розповідали, щоб біг доносив, а він махнув рукою і сказав, чорти його батька знає, хто тепер ворог, а хто друг. Правду казали і сміялися, що це й краще, що вони так попуталися. Кажуть, у них там в ДПУ половина троцкістів. Тепер свій свого не пізнає. Хто збирає матеріали для більшовиків, хто для німців, невідомо, і невідомо, чия більшість, чия буде перемога.
коли раніше серед людей, вороже настроєних проти радянської влади, було недовірливе ставлення до можливості добитися сверження, а тепер ця можливість почала вимальовуватись досить рельєфно. Колись ще в 1929 році в школі працювала вчителька Гриценко Ганна. Вороже ставлення педколективу до радвлади проявлялось досить одверто. Учні по зошитах суспільствознавства писали такі речі: «Єфремов, Дурдуківський, Ніковський, ви святі люди, ми вас дуже любимо». Примітка. Ніковський Андрій Васильович, 1885-1942 роки. Народився в селі Малий Буялик Херсонської губернії. Закінчив Новоросійський Одеський університет. Заступник голови Української Центральної Ради. 1920 рік міністр закордонних справ Української Народної Республіки. Після повернення з еміграції працював у комісії ВУАН для складання словника живої української мови. Вів літературно-критичну діяльність. Заарештований у справі СВУ і засуджений до розстрілу, який замінено 10 роками заслання. Звільнений 1940 року. Помер у блокадному Ленінграді. Гриценко. Так уже остогидло ходити на шарнірах? Думай, кланяйся, захоплюйся, сиди, говори, усе по предписанню свише. Убили в нас людину. Абсолютно поробились манекенами. Одно другого боїться. Озираються по сторонах і тільки знають однієї – хай живе Сталін. Іноді до того набридає, що дихати не можна. Терниченко. Підкопуватись і діяти активно троцкісти не припинять, а 2-3 подібних удари і на місці Орджонікідзе лежатиме Сталін. Не минулись йому даремно смерті мільйонних мас з голоду. Наче торба прорвалась у них, і все він ховає та ховає своїх друзів. Усе менше і менше їх стає навколо Сталіна. Особливо гостро відчувається після смерті Орджонікідзе, що як тільки вмре сам або приберуть Сталіна, так і буде переворот. Ну, хто там лишився? Яких-небудь 3-4 чоловіка? Та й то ще невідомо, чим вони дихають. Примітка. Орджонікідзе Григорій Костянтинович, Серго, 1886-1937 роки. Член Політбюро ЦК ВКПБ. З 1932 року народний комісар важкої промисловості СРСР. Мав серйозні розходження з Сталіним з питань винищення старих більшовиків, безконтрольності НКВС і масового шкідництва. За офіційною версією помер від серцевого нападу. Невдовзі всі його найближчі родичі були репресовані, а особи, які підписали акт про причини смерті, розстріляні. Початок березня 1937 року. Терниченко. Взагалі, зараз проходить предварительна чистка. Як не кажіть, а наближається весна і літо 1937 року, і дуже можливо, що можуть розгорнутися широкі події. Та нічого вони не вдіють ні масовими арештами, ні розстрілами, ні терором. Адже вони самі підтверджують, що Гітлер в Німеччині мало що доб'ється своїм терором і що він викликає ще більший опір. Не шкода було б і до своїх заходів прикласти такого самого твердження. Терор і рішучий наступ викликає опір. Знищують чому? Тому що бояться. Це уже чудово. А бояться чому? Значить, не такі вже сильні і не таке вже справедливе діло творять, щоб не треба було його підкріпляти кулями. А у нас поволі, але неминуче насуваються спочатку нестатки, а потім і голод. Скрізь по районних місцях велика нестача хліба. Трапляється, що робітники і службовці по кілька день сидять без хліба. По деяких місцях це викликає, коли не заворушення в повному смислі слова, то велике незадоволення. Зникає довір'я до влади. А це
Дуже важливий момент. Я, звичайно, не говорю вже про села, там стан дуже поганий. Про це мені розповідали знайомі агрономи. Кажуть, з колгоспів розбігається робоча сила по заводах та фабриках, а в колгоспі хоч кричи. Наступає весна, а робити немає ким. Ви думаєте, за кордоном не знають ціни тому, про що кричать в газетах? Вони тільки починають добиватися в поодиноких випадках того, чого німці добилися в масі. А погляньте на город. Що ми зараз бачимо? Усе поволі зникає. Немає ніде жирів, ні масла, ні смальцю, немає крупів, немає ніде макаронів, лапши, вермішелі. Що це? Скажуть, перебої. Ну, нехай навіть перебої. Але коли за мирного часу, за розквіту уже скрізь такі неполадки, то що буде, коли наступить стан війни? Тоді усі оці дірки ще більше пороззявляють роти. Не турбуйтесь, так будуть продавати свою новоприобретенну родину оптом і в розницю. Сказано, торговий народ, усі оці довгоносі дворяни. А ви уявіть собі, що ніколи ні за царського режиму, ні за Петлюри не пройшов би жидівський погром з більшою люттю, як оце зараз після їхнього 20-літнього панування. Немає з наших українців ні однієї людини, якій би вони не залили сала за шкуру. Ну, нехай, коли б перемінилась влада, не втекли вони б в підпілля, як раніше робили, усіх повикривали б. Є і серед їхнього ДПУ свої люди. Нехай не думають, що за тими мурами сховаються. Я дуже поважаю і Віру Олександрівну Матушевську, і Косач, і Лисенків, але усе це наші українські пани і трошки дилетанти в політиці. Вони уявляють, що розмовами можна щось зробити. Нічого не потрібно ідеалізувати. Тебе стріляють, і ти стріляй. Тебе знищують, і ти повинен шукати усяких засобів, щоб знищувати твоїх ворогів. І не словами, а трохи активніше. А так оце СВУ. Допомогло воно мало що, а пошкодило дуже багато. Ну для чого було фігурувати оцій молоді, як Василь та Борис Матушевські, в такому порівнюючи несерйозному ділі, коли у них є дані на більш серйозне, особливо у Василя. Ну, Борис той більше мрійник, Дурдуківський, Єфремов та компанія дуже боялися, щоб до їх організації не пристало щось анархічне та не зіпсувало їх панські плани. Ну, то були люди, що з ними у всьому згоджувалися, але своє діло знали. Дуже багато зараз розвелося людей, які продають своїх друзів, будують собі на цьому кар'єру. Василь Матушевський. Ну, правда, вони люди хитрі, але ми в даному випадкові не дурніші. Ми дуже довго слідкували за певними типами, проти яких мали підозріння, і коли дійсно пересвідчилися, що вони дійсно мають у кожній розмові особливу мету, почали спостерігати прийоми, а потім у маленькому товаристві постановили уникати таких осіб. Взагалі, треба боятись людей, які завжди пориваються на політичну розмову, або які обов'язково хочуть знати твою думку про деякі питання. Ми часто висловлювали в таких випадках усе протилежне своїм поглядам. Такі люди, крім усіх своїх звичайних методів, шукають завжди можливості більш частих зустрічей. Кропивницька. Вони збираються святкувати Дні пам'яті Шевченка, а в душі вони ж його ненавидять. Ну що якби дійсно встав Тарас Григорович та подивився на все, як благоденствує народ його український? Мабуть, би такі вірші написав, що вислали б його кудись знову на те саме Аральське море. Ой, ці вже мені знатні. Ця Демченко таке з себе строїть, що слухати противно. Примітка. Демченко Марія Софронівна, 1912-1995 роки та Гнатенко Марина Васильівна, 1914-2007 роки.
У 1930-ті роки ланкові колгоспу імені Комінтерна села Старосілля на Черкащині. З їхніх зобов'язань вирощувати не менш ніж по 500 центнерів буряків з кожного гектара розпочалось соціалістичне змагання в галузі сільського господарства. Демченко – депутат Верховної Ради СРСР першого скликання 1937-1946 роки. 1935 року обидві нагороджені орденом Леніна. Взагалі створюють для певних людей спеціальні умови і цим викликають тільки ненависть до них. От Марина Гнатенко вчиться в цукровому інституті разом з дочкою сусідки, так вона себе так тримає, що усі студенти її ненавидять. Більшість з нею не розмовляють. А Демченко так оце недавно таку штуку впорола. На вокзалі без перонного квитка пройшла, а коли їй запропонували взяти, не пізнали, хто вона. Вона відмовилася згорда. Стрілок вирішив її затримати, привів до штабу. «Хто ви?» – питають. «Це не важно», – відповідає вона. «Де живете?» Вона «Між небом і землею». «Ваші документи». Вона довго сперечалася, а потім кинула на стіл свій квиток і сказала гордо: «Пора нарешті знати своє правительство». Ну, я скажу, коли дійсно таке правительство, то його знати навіть не варто. Але ж маловажно все було б, коли б вона, подла, не написала жалобу на Стрілка, ніби він її дуже лаяв і грубо поводився. Чоловіку прийшлося розбирати цю справу. Стрілок трохи не плакав, доводив свою невиновність. Але що зробиш? Демченко сказали. 31 березня 1937 року. Терниченко. А в Житомирі зараз позаводились собаки, виключаючи директора школи та кількох викладачів. А в Голосіїві люди зовсім інші. Вони усе мені радять до них приходити. Серед студентів тут, дарма що молодь, є чимало хороших, серйозних людей. На Україні з усіма отими троцкістами та ворожими елементами розправляються тихо, без суда. Не тільки висилають без суда, а навіть і розстрілюють. А причина дуже проста. Не можна нарешті одверто у такий тривожний час показувати, яка сила у нас на сьогодні ворогів всередині. Це матеріали, які шкідливо впливають на маси. Крім того, сумно признатись, що головні вороги – це старі, випробувані роками на роботі партійці. І коли вже ці проти, то що говорити про звичайних? У нас на Україні усі командні висоти були в руках троцкістів. Чого дивуватись, коли в НКВД є зняті з роботи і заарештовані? Ну, правда, це річ зрозуміла, що на Україні саме підходящий ґрунт, щоб звідсіля починати. Як давно відбулися партійні збори, на яких виступав Сталін, друкувати його промову почали тільки зараз. Взагалі, матеріалів цих партзборів вони не оголошують. Мусять скривати, що всередині такий колосальний розкол. Ви думаєте, промова Сталіна іде так, як він говорив? Це нічого подібного. Вона скорочена для удобоварімості і подається масам під потрібною редакцією. А де промова Єжова? А вона, кажуть, була надзвичайно цікава. Правда, трудно дізнатися її зміст, але коли що захочеш, усе можна. А промова Молотова? Її також нема. Невідомо також подробиць розмови з Бухаріним та Риковим. А вони їх призвали на ці збори і звернулись, щоб ті одверто розповіли про свою провину. Бухарін та Риков, звичайно, усе відкидають. Тоді привозять на очну ставку Радика та Серебрякова. А ці точно у хронологічному порядку доводять одну провину за другою, одну розмову за другою. Ну, тоді вже, звичайно, Бухаріну та Рикові нічого робити, мусили признатися. От їх і викинули з партії. А ви думаєте, що зараз партія вже така чиста? Та нічого подібного. Розповідав мені старий Кузьмін Караваєв, а він же ж навіть чекістом був колись. Нема вільної думки партійної. Усе придушується так, що люди бояться дихати. Диктатура
і обожествлення одної особи в ущерб творчій критичній думці маси партійної. Партійна маса ще більше бидло, ніж маса звичайна. Примітка. Єжов Микола Іванович, 1895-1940 роки. З вересня 1936 року до листопада 1938 року очолював Народний комісаріат внутрішніх справ СРСР. Заарештований у квітні 1939 року і розстріляний. Молотов, Скрябін, В'ячеслав Михайлович, 1890-1986 роки. Голова Ради народних комісарів СРСР у 1930-1941 роках. Бухарін Микола Іванович, 1888-1938. Автор низки видань з проблем комуністичного будівництва. Академік Академії наук СРСР, 1929 рік. 1937 року заарештований і разом з Риковим став головним обвинуваченим на показовому процесі Бухарінсько-Троцкійського блоку. Розстріляний. Риков Олексій Іванович, 1881-1938 роки. Голова Ради народних комісарів СРСР у 1924-1930 роках. Після виступу проти форсованої індустріалізації і суцільної колективізації сільського господарства виведений зі складу Політбюро ЦК ВКПБ і знятий з посади голови РНК СРСР. У 1937 року заарештований у справі антирадянського правотроцкійського блоку і засуджений до вищої міри покарання. Радек, Собільзон, Карл Бернардович, 1885-1939 роки. Навчався в Кракові, Лейпцигу і Берні. Був членом Центрального комітету більшовицької партії і виконавчого комітету Комуністичного інтернаціоналу. З 1923 року прихильник Троцького. 1936 року заарештований і засуджений до 10 років ув'язнення. Вбитий у політізоляторі. Серебряков Леонід Петрович, 1888-1937 роки. У 1931-1936 роках начальник, заступник начальника Центрального управління шосейних доріг і автотранспорту. За участь в опозиційній діяльності виключався з ВКПБ у 1927 та 1936 роках. Один з головних обвинувачуваних у справі паралельного антирадянського троцкійського центру. Розстріляний. А в Києві цими днями з'явились деінде прокламації. Це річ досить прикра. Нема чого розпускати диму там, де думають підпалити хату. В таких випадках вживають більш раптово восплеміняючийся матеріал. Та ще й коли? Коли навколо кричать про притуплення пильності і всі собаки носи свої понасторожували. Взагалі писанина не метод боротьби. Може ще послати предложення в письменній формі об отречении от престола? Панки взагалі ліберальнічають. Ні, ти йому не пиши, а в морду дай, щоб щелепи звернула, а тоді спитай. Може б, ти пішов? Матушевська. Що воно буде і як воно буде, невідомо. Але відомо одно, що колосальну роль у кожній війні тепер буде відігравати тил. А тил у нас, безумовно, дуже і дуже нездоровий. Хай заперечують вони скільки хотять, але хіба оці останні процеси троцкістів не свідчать про колосальне розложення навіть у авангарді партії? Партійна маса і поготів розложена, бо там дуже багато людей, яких у партію погнали більш шкурний вопрос, аніж переконання. Ну, а що говорити про ті мільйонні маси, у яких забрали все, всі засоби існування, а тепер навіть і хліба їм не дають.
Село завжди боїться навіть чутки про війну. А зараз, де не запитайте, з ким не поговоріть, усі в один голос. Хай би швидше та війна. Може б, кінчилося наше бідування? А так винищують увесь народ український. У місті там живуть усякі. От туди й пруть усього пити та їсти. А от нашому братові прямо кажуть, їж той хліб, що заробив в колгоспі. А що це його заробиш, як 200 грам на трудодень? Та й тих не дають. Скотину Сталін дозволив держати, а чим її годувати? Спитав би його. Ви думаєте, за кордоном не знають, що у нас не так уже густо і заможно, як про це пишуть? Писала сестра Косачів, що там відомо добре, як забезпечені маси і як одиниці. Зеров невідомо для чого уплутав Драйхмару, кажучи, що той пропонував йому вступити до організації. Примітка. Зеров Микола Костянтинович, 1890-1937 років. Уродженець міста Зіньків на Полтавщині. Закінчив історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира. 1919 рік професор Київського архітектурного інституту. З осені 1923 року професор Київського інституту народної освіти, Київський університет. Лідер неокласиків, до яких належали також Бургарт, Драйхмара, Рильський, Филипович, Петров, Домонтович. Критик, перекладач, автор досліджень з історії української літератури та оригінальних поетичних творів. Розстріляний. Драйхмара Михайло Опанасович, 1889-1939 роки. Народився в селі Малі Канівці, тепер Чорнобаївського району Черкаської області. Закінчив історико-філологічний факультет Київського університету. У 1918-1923 роках професор Кам'янець-Подільського університету. 1923-1929 роки професор кафедри українознавства Київського медичного інституту. Надалі співробітник науково-дослідного інституту мовознавства при ВУАН. 1926 року видав монографію «Леся Українка» та книгу поезій, заарештований 1933 року. Повторно 1935 року загинув на Колимі. А Драйхмара довго не довіряв цьому, думаючи, що це лише прийом випитати щось у нього, але їм дали очну ставку. Тут Драйхмара звернувся до Зерова. «Куди і коли я вас втягав, Микола Костєвич?» І Зеров просто у очі почав запевняти, що це так було. Скільки не сперечався Драйхмара, усе даремно. Зеров стоїть на своєму. Тоді Драйхмара повернувся, плюнув йому в обличчя, кажучи, що такій людині йому більш нічого не лишається зробити. Ну і що? Цікаво, допомогло це Зерову? Все рівно вислали його чи то на 8 років, чи на 10. Взагалі, поведінка Зерова була надзвичайно цікавою в останні часи. Ненавидячи, гостро критикуючи радянську владу, він так само часто гостро виступав і проти своїх людей, коли справа торкалася шкурного питання. Взагалі він сидів на 2 стільцях, от і опинився між ними. Цього літа кінчається строк висилки Холодному і, здається, Голоскевичу чи Ганцову. Примітка. Холодний Григорій Григорович, 1886-1938 роки. Народився в місті Тамбові. Закінчив фізико-математичний факультет Петербурзького університету. Працював у Москві та на Чернігівщині. З 1926 року очолював Інститут української наукової мови ВУАН. 1929 року заарештований у справі СВУ. Розстріляний. Голоскевич Григорій Костянтинович, 1884-1934. Народився на Поділлі. Закінчив історико-філологічний факультет Санкт-Петербурзького університету.
член Товариства українських поступовців, згодом УПСФ, член Української Центральної Ради, працював керівником комісії історико-філологічного відділу УАН для складання словника української живої мови, правописно-термінологічної комісії, співредактором російсько-українського словника, автор правописного словника, забороненого радянською владою, заарештований у справі СВУ, покінчив життя самогубством у Тобольську. Ганцов Всеволод Михайлович, 1892-1979 роки. Народився в Чернігові. Закінчив Петербурзький університет, автор праць з історії української мови, діалектології, лексикографії. У 1919-1929 роках науковий співробітник в УАН. Після арешту в 1929 році у справі СВУ майже 20 років провів у сталінських таборах і на спецпоселенні. Заслання відбував і дружив з Борисом Матушевським. Як вони далі улаштуються, це невідомо, але приїдуть же вони до Києва. На початку висилки у багатьох був дуже песимістичний настрій, як у тих, що їхали, так і у тих, що лишалися. Думали, так, мабуть, і вікувати прийдеться. А воно, коли поглянути навколо зараз, то приходиш до висновку, що тепер і ґрунт краще, і весна дружніша. Дога улаштувався зараз у Воронежі, в Зернотресті, у відділі бухгалтерії. Займатися педагогічною роботою або писанням – це зараз безглуздя. Краще поки що бути маленьким, малопомітним робітничком, переписувати собі папірці во славу Божию. Примітка. Дога Василь, викладач Київських педагогічних курсів імені Гринченка, співробітник педагогічної комісії в УАН, член науково-педагогічного товариства при ВУАН, заарештований і засуджений у справі СВУ. Хто його знає, що буде ще до осені? Навіть зараз, без натиску зовні, і то усе у нас катастрофічно рушиться. Далі це може розв'язатися просто. Натиск ззовні, і по інерції все полетить ще швидше. Був же момент надзвичайно великої безнадійності, а зараз хмари прояснюються і на заході видно просвітлення. Статтю «Хвилі» у газеті «Комуніст» про Шевченка спеціально приготували, щоб послати у Кіровськ. А там Борис прочитає і передасть далі. Треба, щоб там усі знали, до чого доходить наглость «Хвилі». Так перекручувати історичні дані. Коли і де в історичних матеріалах було відомо, що Куліш був поміщик і що селяни спалили його маєток. Я знаю про це добре, а ще краще знає Єфремов, який спеціально займався цим питанням. Хай же він побачить, яку Америку відкрив Хвиля у своїй статті. Або він пише про Лободовського, а Лободовський – це мій батько. Отже, тут уже я знаю ціну його словам. Коли вже хто майстер переробляти померлих письменників на свій кшталт, так це більшовики. У них і Пушкіну, і Шевченку, за їхніми словами, не вистачало тільки партбілетів. Вони підтасовують і переробляють без жалю слова в оригіналах. Українську народну творчість, хоча вони і намагаються дати людності, але подають її у оформленні містечково-єврейських міщанських смаків, і вона становиться пародією на справжню українську народну творчість. Примітка. Хвиля. Олінтер. Андрій Ананійович. 1898-1938 роки. Член ЦК КПБУ. У 1927-1937 роках завідувач агітаційно-пропагандистським відділом ЦК, заступник наркома освіти УСРР. У 1936-1937 роках начальник управління мистецтв при РНК УСРР. Розстріляний. У Олени Іванівни Терниченко бувають моменти, коли вона надовго зникає зі сцени. Усе бігає, усе десь буває, усе щось робить.
а потім знову з'являється з цілою серією новин і настроїв. Березень 1937 року. Приступова. Немає в світі більш несправедливої, свавільної і непостійної влади, як у нас. Можна робити день і ніч, не покладаючи рук, але не можна бути певним, що не сьогодні-завтра щось зміниться, і те, чого від тебе вимагали півгодини тому з піною коло рота, раптом стає шкідництвом. І ти не тільки полетиш з роботи, а скажи спасибі, коли залишишся цілим, а тим більше, коли ти в минулому був в армії Денікіна. Примітка. Приступова Лідія Луківна, вчителька, дружина Низкова Олександра Ілліча, головного інженера Київського заводу імені Лепсе. Вони дійсно варті лише того, щоб їм шкодити. Цікаво, як зможе воювати держава, де нічого сталого немає? Сьогодні роблять, завтра відкидають. Коли такими темпами заарештовувати, висилати, знищувати таку силу відомих партробітників, то з ким нарешті залишиться влада, коли звичайні маси в корні проти неї? Навіть той хвалений пролетаріат висловлюється: хай вони сказяться зі своїм заможним життям. Для того, щоб виконувати по кілька норм, треба працювати куди більше, як за старого режиму. Крім того, робітників страшенно турбує питання: а правди, як не було раніше, то й зараз немає. Кругом шахраї сидять. Та й невідомо, хто, власне, правильніше говорить. Чи та купка, що зараз правує, так що аж усі 5 пальців знати, чи ті, що добиваються їх скинути. А робиться зараз навколо щось неможливе. З одного боку говоряться високі слова, для чужих, звичайно, про увагу до людини, а з другого боку, зверніть увагу, скільки у нас зараз доведено людей до смерті та самогубства. Наприклад, в одному нашому будинкові спеціалістів було 4 випадки самогубства. А кругом, коли поглянути, он скільки. Але преса і громадськість про це мовчать. Вони рахують лише, скільки самогубств було за цей час у Польщі та Німеччині. Ну, нехай не турбуються. Німці порахують у нас. У Вуамліні дуже багато було заарештовано діячів. Обвинувачувалися вони в тому, що проводили в життя ворожі ідеологічно твердження. Разом з усіма заарештували і Ярошевського. Примітка. Ярошевський Костянтин Петрович, директор курсів партактиву Вуамлін, племінник Приступової. Сидів він майже рік. Спочатку усе було нічого, поводження з ним було саме гуманне, дружину його, сестру дружини Корнійчука, приймали якнайкраще, але Ярошевський вирішив взагалі нічого не говорити. Приступова. Далі почали потроху забороняти побачення. Потім заборонили переписку, а потім і передачі. Дружину його, яка приходила, просто виганяли, а її прохання про роботу, бо вона лишилася без усіляких засобів, і слухати не хотіли. І раптом раз назавжди сказали їй, щоб вона більше не приходила, що його тут немає. На її запитання, де він, нічого не відповіли. Тільки раптом надіслали їй призначення на роботу. Дали їй роботу викладати в школі. Там, в школі, вони попередили адміністрацію, хто вона. І от знущанням над нею немає краю. Коли відбуваються самі звичайні збори, її не допускають. Ігнорують. Дітям про це розповіли. Вона щодня приходить в сльозах додому. Говорить, що коли далі так буде, вона не видерже і наложить на себе руки. Про нього вона нічого не знає. Кого висилають, буває відомо. А тут, безумовно, розстріляли, бо у слідчого в останнє побачення з неї зірвалися такі слова: «Ярошевский не такой простачок, каким он себя показывает. Тем хуже для него». Чоловіка сестри Низкова, члена партії, також були заарештували і вислали в Алмату. Там він улаштувався на хімічному заводі.
Уже збирався виписувати туди родину, коли це раптом припинив писати. Раптом вона одержала декілька листівок відразу, які він по дорозі викидав просто в надії, що хтось підійме і перешле їй. Виявилось, що його заарештували вдруге і повезли до Владивостока. З Владивостока до Москви, з Москви до Астрахані, а потім раптом до Архангельська. Після цього він зник. Ось уже 8 місяців нічого від нього немає. Ну скажіть, де ще можна знайти більше знущання над людиною, як у нас? Звичайно, подібні експерименти так даремно їм не пройдуть. Велике враження зробила подія з Ярошевським на його брата Приступова Євгена Васильовича, який працює головним полковим лікарем. Другий брат Ярошевського, Приступов Віктор Васильович, викладач мови та літератури. Зараз улаштувався в Москві. На Україні він був знятий з роботи, і в нього були великі неприємності. У Приступова взагалі було невнушаюче довір'я общества. Він висловлюється, що найкраще це втекти в Москву, бо там взагалі більше місто і легше бути не таким помітним. Приступова. Коли подивишся так навкруги, то дійсно приходиш до думки, що так далі продовжуватися не може, і те, що раніше здавалося далеким і неможливим, зараз починає все наближатись до здійснення. 23 квітня 1937 року. Матушевські жаліються, що почали пропадати листи Борисові до них, а їхні до Бориса. Це вони вже встановили перепискою. Не знаю, каже Матушевська, кого це може поцікавити, але цей факт мені не подобається. Я вже списалася про це з Борисом і прохала його бути більш обережним. Знаєте, зараз такий час, що чим чорт не шуткує, коли Бог спить. Матушевська розповідає, що в липні місяці має сюди приїхати Борис, а потім він хоче спробувати влаштуватись в Ленінграді. Жінка, яка передала Матушевській відомості про її сина Юрка, це Шемет. Крім того, вона має зв'язок з закордоном через Косач. Досить того, що Матушевська розповідала про арешт і висилку Квітки, чоловік Лесі Українки, то вона говорила, що сестра Косачів, яка за кордоном, про це добре знає. Матушевська: знають там абсолютно все. І на сторінки української історії вписуються криваві рядки розправи більшовиків з українськими відомими діячами. Там знають, хто, куди, на скільки років висланий, як себе почуває. І що це діється? Гасу немає, хліба немає, крупів немає, чулок немає. З одного боку так дуже сутужно, а з другого боку це ж прекрасно. Кращої агітації проти більшовиків, я беру це не в вузькому масштабі, а в мировому, не потрібно. Для чого тоді писати про Німеччину, що там голод, коли у нас на етапі такого розквіту на селах починається справжній голод 1932 року? Є вже смертні випадки, а в місті виростають довжелезні хвости. І за чим? За хлібом, за крупою, за мукою. І що дуже цікаво відмітити, що скрізь, куди не подайся, чи в селі, чи в місті, усі саркастично примовляють: жити стало краще, стало веселіше. І тут уже додають таку нецензурну репліку до Сталіна, що не завжди можна й передати. А дуже мені сподобалась розмова в родині одного київського робітника, до якого я заходила як лікар. Він каже: ну, доки ми будемо терпіти таке знущання? Виробиш ту ставку, якою вони скрізь блискають. От, мовляв, робітник у нас заробляє. Ану, спробуй щось купити. То побачиш, що і півштанини на твої гроші не вийде. А я йому на це спокійно: ну чого, зато зараз веселе і радісне життя. Він подивився на мене і сказав: він сміється, тобто Сталін, а ми плачемо. А засміємося ми тоді, коли заплаче він. Подібні настрої зустрічаються дуже часто як серед робітників, так і серед селян. Наприклад, я оце не так давно почула цікаву частушку. Я збираю завжди такий цікавий матеріал.
Літом наші жнуть та косять, а зимою хліба просять. У німця голод, а на Україні люди мруть. Прийде пора, коли перелється остання капля гніву. Наш народ трудно роздратувати, але в люті він робиться звіром і тоді зуміє відплатити свої кривди. 29 квітня 1937 року. Василь Матушевський. Нема про що читати в цих газетах. Все рівно усе або нагла брехня, або вопіющая глупость. Кудрицька. Дійсно. Іноді пишуть таке в газетах, що треба дивуватися. Наприклад, в такому-то селі дуже готуються до 1 травня. Вибілили аж 300 хат. Що вони цим хотять показати? Матушевська. Мабуть, велику радість хотять показати, але все рівно про ту радість, з якою трудящі зустрічають своє свято, добре знають скрізь і у нас, і за кордоном. Наприклад, усі, з ким мені приходиться зустрічатися, а це переважно сім'ї робітників, залізничників, усі обурюються одним фактом. Як на єврейські свята, так навіть скрізь у крамницях продавали мацу, і було її дуже багато. А до наших свят, очевидно, йдеться про Великдень 1937 року, хліба, самого звичайного хліба не дістанеш. А вже про муку, крупу, гаси говорити не приходиться. А коли поглянути навколо, так робиться аж страшно, що діється. Хоменко. Да, дійсно, становище наближається до 30-х голодних років. По селах починають пухнути з голоду. Кудрицька. Зато в газетах скрізь пишуть про нестачу хліба і голод в Третій імперії. Мається на увазі Третій рейх, тобто нацистська Німеччина. Василь Матушевський. А що робиться в них, в Другій імперії, того не помічають? Завели жандармерію і шпиків, наче у старі дореволюційні часи. І думають, силою держати людність в повіновєнні? Будуть трохи не нагаями ганяти усіх на демонстрацію. Примусять співати, кричати радісно «Менделю, ура!» Сволочі. Підписки відбирають у студентів про явку на демонстрацію. Хоменко, ну і ти підеш? Василь. Нічого подібного. Я не ти. Дійду від Сінної площі і піду додому. Я не буду приймати участь у виступах ідіотів. Хай би дали волю кожному робити, що схоче, от тоді побачили б, яка демонстрація у них була б. Хоменко. Даремно ти так зробиш, Василю. Ти взагалі необережний. Нікому абсолютно від цього ніякої користі не буде. Тільки то, що тебе на замітку візьмуть. А коли десь щось заворушуватись буде, першого постараються ізолювати. Кудрицька. Ви, Івасю, і праві, і неправі. У всякій справі потрібні і такі люди. Потрібна і обережна, кропітка робота. Потрібен і протест. Кожному своє місце. Матушевська. У мене зараз ніякого настрою нема. Перед моїми очима стоять страшні постаті голодаючих, які безумовно загинуть в той час, коли наша пануюча національність, або, як їх ще звуть, нацменшість, панує і випиває останні соки з нашого страждаючого народу. Ненависть до теперішніх панів у народу далеко більша, як була до панів у минулому. Кудрицька. Ну, а ці пани також ненавидять село. Правда, вони не розуміють, може, що у даному випадкові являються свиньми під дубом, але продовжують рити. Хоменко. Воно, звичайно, тяжко дивитись на подібну неправду, але треба пам'ятати, що усяке погіршення становища наближає до розв'язки. Хліба нема – добре, газу нема – прекрасно, крупів нема – ще краще. Василь Матушевський. Ну що може бути цікавого в теперішніх п'єсах, кіно або книжках? Зараз же все мистецтво перебуває в лабетах цензури, жахливішої, ніж за часів
Миколи Палкіна. Примітка. А йдеться про царя Миколу II, якого в народі прозвали Миколою Палкіним. Зараз тільки починай за Сталіна і кінчай Сталіним. До того ж штучно тулять його скрізь, що навіть тим, що тулять по приказу зверху, соромно стає. Треба бути лише геніальним дурнем, щоб приймати усе це за чисту монету. Терниченко. А я оце бачилась зі своїми приятелями з общества політкаторжан. Дедалі, кажуть, то все сумніше і сумніше, якось ми святкуємо 1 травня, освячене робочою кров'ю. Це дійсно, кажуть вони, що тільки нашу відсталу та неповоротку країну можна було таким обманом захопити і тримати в лабетах 20 років. Бо ніяка друга передова країна і її пролетаріат не допустили б до подібного знущання. Пароплав потонув, усі загинули, тоді вони судять і шукають винуватого. І так скрізь і у всьому. А навколо таке шкідництво, що аж свистить. Хіба їм не зрозуміло? Коли зараз в мирній обстановці тонуть пароплави, завалюються шахти, пускаються під откіс поїзди, і вони якось не вміють вчасно на це реагувати, то що буде у військовій обстановці? Полетять тоді шкереберті пароплави, самольоти і поїзди. Матушевська. Ну, узнаєте, на випадок війни вони посилили б свою пильність. Терниченко. Пильність, кажете ви? Та хай тільки десь добре загримає, то ті, що її показували пильність раніше, будуть думати, куди втікати, щоб свою шкуру врятувати. Хіба ми не бачили, як вони робили? А потім німецьких шпіонів тут більше, ніж навіть ми з вами думаємо. І коли можуть продавати великі справи наркоми, то хіба трудно купити менших? А ви думаєте, усі оці, що ходять в коверкотових костюмах, не продаються? Та скільки завгодно. Тільки ціни на них різні. Відповідно чинам. Матушевська. А ви про кого це? Терниченко. Як про кого? Звичайно, про НКВД. Там тепер у них робота. Вони один другого бояться. Все-таки здорово їх розложили всередині. Організм не може бути здоровим, коли в ньому почалося гниття. У Віри Олександрівни часто занадто багато християнської любові до ворогів, якась всепрощаємость і мало гостроти. Це те, проти чого я завжди борюся. В її ненависті не відчувається бажання негайно і реально помститись. Таке саме спостерігається і в Косач Ольги Петрівни. Мабуть, це їхня партія, в якій вони були, поклала на них такий отпечаток. Але вони колосальні і незамінимі люди на культурному фронті. Це передовики, які, не дивлячись на роки, твердо несуть в своїх руках і традиції, і історичні факти минулого, і цінні спостереження в сучасному. Це люди, яких знають багато людей не по словах, а по ділах. Перед ними я схиляюсь і цілую їм тверду і непохитну руку. А в цьому році, кажуть, на святі 1 травня не буде такої пишноти, як раніше. Мені розповідали художники, ті, що готували оформлення, як зараз, так і раніше, що суми, відпущені на оформлення, наполовину менші торішніх, а строгость наполовину збільшується. На вулиці Воровського, примітка, у 1923-1937 роках вулицею Воровського звався Хрещатик. Ходять і беруть підписку, що не будуть перед трибуною відчиняти вікон, і нікого не буде на балконах. Такого становища ще ніколи не було. Мабуть, дуже бояться за свого кривавого Менделя. У Матушевської на Байковій горі в залізничній лікарні приходять хворі з явними ознаками голоду. Обидві жінки вдови, працюють уборщицями на залізниці, одержують по 80 карбованців на місяць.
Одна має дитину 5 років, друга хлопчика в першій групі. Ну що мені їм говорити? Коли я почала казати їй про харчування, вона сумно подивилася на мене. А іншого способу немає зробити, щоб я могла працювати. Як нема, то прийдеться вмерти. А в голосі байдужість довго голодаючої людини. Ви зверніть увагу, навіть наші газети пишуть, що голодають за кордоном робітники, які не мають роботи або працюють неповний тиждень. А що у нас? У нас вмирають з голоду тисячі людей. Я кажу і про село, які працюють навіть понад норму, і які за свої зароблені гроші не можуть купити навіть хліба. Я вже не кажу про одежу і житло. Оця голодаюча жінка живе в Голосієвих ярах, в землянці. Мені здається, що подібну картину можна здіймати на фільм, тільки написати, що це за кордоном. Слухайте, ну скільки буде тривати подібне знущання? Чи надовго вистачить у народа терпіння? Війна. Нам, як повітря, потрібна війна. Вона б сколихнула маси і направила б людський гнів у потрібне русло. Травень 1937 року. Матушевські одержали цими днями відомості з-за кордону від брата Юрка Матушевського. Примітка. Матушевський Юрій, 1905 року народження. 1919 року виїхав з батьком до Греції. Навчався у школі в Афінах та в Українській сільськогосподарській академії в Подібрадах, Чехія. Далі перебрався до Польщі. Працював інженером-гідротехніком у Варшаві. Помер наприкінці 1970-х років у Сполучених Штатах Америки. Матушевський Василь. А хіба можна зараз переписуватись? Як не крутіть, а всі кореспонденти закордонні в НКВД на обліку. Листи усі вони суворо перевіряють, а коли потрібно, фотографують. Так що взагалі з ними діла не треба мати. Одержали ми відомості про Юрка від однієї жінки, родичі якої знаходяться за кордоном. Матушевська. Такі відомості про Юрка одержувала від Косач Ольги Петрівни. Переписувалась Косач зі своєю сестрою умовними шрифтами. Матушевський Василь. Ні, не Косач. Це зовсім інша жінка. У неї родичі і у Франції, і у Чехії. А, власне, за кордоном не відіграє ролі, де знаходиться. Там же можна переїхати з країни в країну. Терниченко з обуренням розповідала про музей українських діячів науки та мистецтва, в якому працювала Рудинська і де Борис Матушевський частково переховував свої мемуари. Там зберігалися речі Нечуя Левицького, Лесі Українки, Терниченка, а найбільші і найцінніші там були речі Лисенка. Ніби останніми часами приміщення цього музею було зайнято для інших потреб, а речі музею поскидані у якісь склади. Коли родичі почали дошукуватись та допитуватись про свої речі, то виявилось, що багато цінних речей пропало. Особливо постраждали речі Лисенків, оскільки в нього було чимало срібла, платини і других дорогоцінних речей. До Терниченка прибігали Остап Лисенко та Маслеников, чоловік старшої сестри Остапа. Примітка. Лисенко Остап Миколайович, 1885-1968 роки. Син Миколи Віталійовича Лисенка. 1934 року закінчив Київський музично-драматичний інститут, педагог і музикознавець. Коли було 90-ліття Лисенка, до них приїхав з Москви з газети журналіст, який їх про все розпитував. Вони й пожалілися йому на безобразне ставлення до пам'яток українського мистецтва. Він порадив їм їхати до Москви і обіцяв допомогти, щоб виявити оці безобразія.
До Москви поїхав Лисенко Остап зі своєю сестрою. Терниченко: взагалі у нас тільки на словах кричать, що дають можливість зростати українській культурі, а на ділі нищать усе, що тільки можна. Українською культурою крутить зараз куди хоче хвиля. Покрав чужі рукописи та видає за свої. Масленников усе своє життя збирав пам'ятки української старовини. Так у нього зібрався дуже коштовний музей, причому багато було речей унікумів. Масленников колись був значним поміщиком на Волині. Дружина його, Катерина Лисенкова, працює при академічній бібліотеці в нотному відділі. Примітка. Лисенко Катерина Миколаївна, 1880-1948 роки. Дочка Миколи Віталійовича Лисенка. Засновник і співробітник нотного відділу Центральної наукової бібліотеки, тепер Національна бібліотека імені Вернадського Національної академії наук України. 1932 чи 1933 року Масленникову запропонували продати свій музей до Харкова. Він продати не погодився, а вирішив віддати так. Лише просив, щоб йому за роботу коло збирання цього музею визначили постійну пенсію. На це погодились. Пенсія була визначена в сумі 300 карбованців. Ці гроші він ніби одержував справно, поки був скрипник. А як скрипник застрелився, там вийшла переміна директорів музею. І йому припинили гроші видавати. І взагалі прогнали його зовсім, кажучи, що не знають його. Примітка. Скрипник Микола Олексійович, 1872-1933 роки. Нарком внутрішніх справ УСРР з 1921 року. Нарком юстиції та генеральний прокурор УСРР у 1922-1927 роках. Нарком освіти УСРР у 1927-1933 роках. У 1933 році звинувачений у націоналізмі. Покінчив життя самогубством. Тепер він страшенно бідує і, головне, жалкує за втраченими речами. Як, каже він, я мав справу з державою, з офіціальними особами, і хто міг думати, що мене так підло обдурять. Ще раз можна підтвердити існуючу думку, що у більшовиків немає нічого певного, нічого авторитетного, що тут можуть ошукати вас, як перші ліпші жуліки. Праві були і Косачі, і Старицькі, які мене аж лаяли за це. Кому, кажуть, ви повірили? Шарлатанам? Терниченко. Він вирішив підняти цю справу у Москві, клопотатись, бо тут, каже, звертався до хвилі, так усе даремно. А дивно, він все-таки українець. Я оце розсердилась на нього. Який він там українець? Ви що, йому штани скидали, що кажете українець? Ви спробуйте, тоді не будете дурниць говорити. От звикли вони людей в обман вводити цими прізвищами. Далі Масленников висловив думку, що коли і Москва не допоможе, то все-таки це так не минеться, бо за кордоном хай тоді узнають, з якими шахраями мають діло. Терниченко розповіла, що у Косачів є пишуча машинка системи Адлер, вивезена з Німеччини. На машинці є 2 шрифти – російський та латинський. 13 червня 1937 року. Матушевський Василь. Поки що у нас тут проходить велика нерозбериха. Невідомо, хто приятель, хто ворог. Нікому і ні в чому не можна довірятись. Не можна повірити, що усі оці, кого вони розстрілюють, були фашистами. Ні. У них, мабуть, була якась своя, інша програма. Чудний метод боротьби у партії зі своїми політичними опонентами. Раз ти не поділяєш поглядів партії,
власне, вже кубки партії, значить стріляй. Це трохи по-грузинськи. Хоча я не так дуже критично дивлюсь на ці грузинські методи. Все-таки Сталін краще, як Троцький. Ну, це, звичайно, коли вибирати з двох бід меншу. Саме головне у внутрішній боротьбі, чи то громадянській війні, це кинути влучні гасла, за якими піде маса. Для свідомої частини гасла не потрібні. Троцкісти зараз такі гасла можуть кинути. Геть колективи, хай живе дрібна власність та вільна торгівля. Це нашим і вашим. Але, звичайно, треба всіляко відкривати людям очі на те, що подібна троцкістська медаль з другого боку має Льову Троцького у короні і повне панування євреїв. Тільки вже не так, як зараз, а твердіше, оскільки вільна торгівля дасть їм в руки капітал. Ось загроза. Взагалі, каша заварюється, і треба мати ложки напоготові, щоб рівноправно сідати до столу, а не стояти коло порога та услаждати других лише своїми співами та гопаками на голодний шлунок. Взагалі, справи ідуть такими темпами, що тут уже, власне, не можна зрозуміти, хто шкідники і хто кого карає. Мені розповідав один партієць, якому я довіряю, що оці розстріли і арешти видних політичних діячів і є головна лінія перевороту. Отак беруть по одному, садовлять, обвинувачують, розстрілюють. Причому логічно усе йде до того, що хтось не додивився. То парторганізація міського масштабу, то районового, то обласного, то республіканського. А тоді лишиться тільки одно. Хто ж, власне, не пильний? Парторганізація всесоюзного масштабу. І її секретар Сталін. Анулювати головну причину недогляду. Риба завжди починає смердіти з голови. А коли у зіпсованої риби відрізати голову, то вона іноді буває ще удобоварімая. Так що ми фактично не знаємо, що ми спостерігаємо. Кару за зраду чи переворот. Масові ж арешти і висилка малозначущих людей – це робиться, щоб визвати ще більше незадоволення, обурення сучасною владою і підготувати до перевороту. Взагалі, зараз треба лише созерцать і аналізувати. Головне, поки що, лишитися поза усякими підозріннями. Та й взагалі, ми мирні люди, но наш бронепоезд стоїть на запасному путі. Червень 1937 року. 1 липня Борис Матушевський вже знову виїздить з Києва до Криму, в Феодосію. В оперовому театрі на Наталці Полтавці Борис уважно стежив за ходом дії, порівнюючи всю п'єсу зі старими книжками та новим виданням п'єси Наталка Полтавка. Матушевський Борис. Моя рецензія буде для тих, хто її зможе сприйняти. Адже у нас на півночі скрізь прекрасно працює радіо. А радіо – це засіб пов'язати кожного, позбавленого можливості приймати активну участь у житті, з його тріумфальним шествієм. По радіо, як і в пресі, усе проходить через певний фільтр. Ми стали перед фактом постановки та відновлення на сцені Наталки Полтавки та Запорожця за Дунаєм. Чули овації та оплески по радіо під час перебування в Москві. І тепер дуже цікаво нашим людям почути здорову критичну думку про цю постановку. Чому взято такий курс на відновлення українських народних скарбів, нам відомо. Це продиктував їм Захід, який почав давати більше, ніж давав радянський уряд. Особливо зараз, коли наші акції зросли за кордоном, і думка про співробітництво Німеччини з Україною стає дедалі реальнішою.
А як ставлять, це ми теж тепер знаємо. Ставлять безобразно. Захоплюватись такими постановками може лише Москва, яка взагалі мало розбирається і звикла до української халтури. Тим більше, коли на цю п'єсу аплодував сам Сталін. Українцеві, тільки справжньому, культурному українцеві, від такої постановки занудить, бо це ж шаржування, повне нерозуміння української творчості, схематизація, особливо усі балетні та масові номери, і навіть трюкачество. Не вистачає лише, щоб Микола в Наталці Полтавці на руках пройшовся по сцені. І так на всі його, до речі, безобразні вчинки публіка аплодує. Матушевський Василь. Це свідчить про низький культурний рівень маси. Ордени, премії та галас навколо цього питання створені спеціально для закордону. Чого, мовляв, тим хохлам ще потрібно. Головну направляючу роль грає стара Матушевська. Борис цілком з нею солідарний. Їх погляди якось доповнюють одно друге. Очевидно, вона відіграє немалу роль у поєднанні заполярників з київськими. Про це свідчить її велика освідомленість про життя як там, так і тут. Матушевський Борис. Треба бути цілком сліпим або нерозумним, щоб не зрозуміти розтяжимість багатьох моментів Конституції. Наприклад, візьмемо право голосу та право бути обраним. Як можна бути обраним? Треба лише, щоб якась організація виставила вашу кандидатуру. А цього ніхто ніколи не зробить, коли у вас в минулому хоча що-небудь є. Отак і будете ходити, як в зачарованому колі. Ніхто вас не буде позбавляти права, а скрізь ви будете натикатися на якусь невидиму перепону. Це потрібно для того, про що скрізь прокричали у пресі, що за ударну роботу на каналах або ще де дають цілковите помилування. А скільки потім з цим цілковитим помилуванням ходять, не маючи змоги улаштуватися, або заявитись, або одержати паспорта, або, наприклад, взяти оцей розділ «Свобода слова, друку, демонстрацій». Ану, спробуйте виступити, сказати щось не за вказаним шаблоном. Та й побачите, що то за куца свобода. А писати – пишуть, кричати – кричать. І збоку можна дійсно не знати, що подумати, поки не дізнаються істини. Закували всіх в кайдани, ще й примушують «Ура!» кричати. А то ще багато є таких, що своїх кайданів не бачать, а гадають, що вони вільні. Взагалі, вони майстри водити людей обманними стежками. Хіба мало мучили вони нас морально під час процесу? Хіба не заводили такими ж обманними допитами на такі заплутані стежки, що людина дійсно переставала розуміти, де кінчається покупка і де починається зрада? Мрії усіх наших в Києві. Відривати Київ від українців, Київ від історії – це значить відкривати небезпечну кровоточащу рану, яку не загоїш ні декретами, ні конституціями, а Україна та українці ще так будуть потрібні для майбутньої війни. Матушевська. Про те, що війна буде цього року, торочать навіть скрізь по селах. 1812 року було затемнення сонця, 1914-го також було, 1936 року знову було. Це, звичайно, забобони, але люди темні з цього роблять висновки. І це їх мобілізує. Матушевський Борис. З тими, що на Соловках, я особисто листуюся. Були листи, в яких писали про занепад духу у Холодного,
Але останній лист уже говорить про те, що товаришам вдалося його врятувати від песимізму. Це у нього явище хворобливе. Усі вони працюють, скільки це можливо, над собою. Вивчають мови, пишуть роботи, усякими засобами підтримують зв'язок з зовнішнім миром і намагаються реагувати на все. Висилка для багатьох кінчається лише в 1939 році, але вони надіються одержати звільнення раніше. Гадають, що на 20-річчя жовтневої революції буде амністія. Розуміють, що на Україну та до Києва не пустять, але вільне життя на півночі уже задовольняє. Дурні ті, що бояться пускати їх до столиці. Гадають, що в столиці та на Україні вони можуть відновити свою діяльність. Але хіба за межами України такої діяльності не зможе відновити той, хто схоче? Перед більшовиками стояло і стоїть завдання знищити або пересадити на інший малосприятливий ґрунт усі українські культурні сили. Але українці живучі і розкидані по всім світі благословляють свою батьківщину. За неї страждали діди, батьки, страждають діти і страждатимуть онуки. Багато є українців, Зерову подібних, які все-таки наївно гадають, що усі ці арешти, висилки мають під собою базою якусь провину того чи іншого чоловіка проти рад влади. І от вони починають обережно ступати, обережно розмовляти, не дивитись, не зв'язуватись, мовляв, як не їла душа часнику, то і смердіти не буде. Але це тільки вони так гадають. А в НКВС, чи то раніше в ДПУ, уже низка по низці шиється на нього справа. І раніше чи пізніше час його прийде, бо він українець. Так прийшов час Зерова. Було в нього багато вчинків, за які ми не виправдували його, але все-таки треба визнати, що талановитішого і культурнішого літературознавця не було і не буде. Знищити Зерова – це злочин перед культурою. Мені розповідали товариші деякі, хто зараз на місці Зерова, Филиповича, читає в університеті мову та літературу. Примітка. Филипович Павло Петрович, 1891-1937 роки. Уродженець села Кайтанівка Звенигородського повіту на Київщині. Разом з Драйхмарою залишений при Київському університеті як професорський стипендіат. З 1920 року професор Київського університету, Київський інститут народної освіти. Поет, перекладач, літературний критик, належав до неокласиків. Розстріляний. Це учні моїх часів дуже посередственні, з сільських, які, безумовно, ніколи нічого не дадуть блискучого і талановитого. Уявляю, як тупо вони готуються до лекцій за стандартним підручником і розповідають студентам «отсюда і досюда». А тут вже немає небезпеки збочень. Тут і розум далі підручника шагає, куди ж його збочити. Лай усіх, кого наказано, і знову так само хвали. Такі творці ходять. Якось у великих муках народить один твір. І надалі безплодне, не дивлячись на самі сприятливі умови. Винниченок серед них нема і не буде. Це нічого, що про Винниченка мовчать. Коли б він перестав творить, кричали б. Останніми часами він знову щось написав з орієнтацією на нас. Примітка. Винниченко Володимир Кирилович, 1880-1951 роки. Уродженець села Великий Кут на Єлисаветградщині, тепер Кіровоградська область. Український письменник і політичний діяч. 1917 рік
заступник голови Центральної Ради. З листопада 1918 року до лютого 1919 року очолював директорію. Емігрував. 1920 року повернувся в Україну. Був членом ЦК КПБУ та ВУЦВК, призначений заступником голови Раднаркому та наркомом закордонних справ УСРР. Невдовзі вийшов з Компартії і уряду. Знову емігрував. Жив у Франції. Автор тритомної мемуарно-публіцистичної праці «Відродження нації. Історія Української революції» 1917, грудень 1919 року. Численних прозових і драматичних творів. 1 серпня 1937 року. Матушевський Борис. Нічого нового і дивного немає в усіх цих подіях. Це все історично відомо, доведено. Треба звернутися до Великої Французької революції, і ми там дуже легко знайдемо аналогічні факти. Згадайте Робесп'єра, Марата і других. Згадайте обставини і ситуації, зовнішні і внутрішні. Згадайте, як немилосердно знищували людей трохи відмінної політичної орієнтації. Усе це, тільки гостріше і з більшим натиском, повторюється у нас. Але годі нам міркувати. Історія за нас прекрасно показує кінець. Так, кінець мусить бути, бо немає єдності і довір'я. Крім того, зараз одвертаються навіть ті, хто раніше ставився співчутливо. У армії, кажуть, то там, то тут спалахує незадоволення. Початок війни може бути і безумовно буде кінцем більшовиків і радянської влади. 4 серпня 1937 року. Терниченко. Як вдалося відкрити Єжову усю цю організацію? Це не нашого НКВД справа. Це все з-за кордону. За кордоном працює так само багато наших радянських шпигунів. Мабуть, не менше, ніж у нас. Тільки багато з тих шпигунів уже сильніше завербовані закордонною контррозвідкою. Більшість з них відома нашим емігрантам, бо вони все-таки через своїх родичів мають змогу справитись про благонадійність нових людей, що з'являються за кордоном. Їх остерігаються. Крім того, уся оця серія робітників підлягає безпосередньо всесоюзному НКВД. І поки там сидів Ягода, ніякі сигнали не доходили. А як поставили на чолі оцього цепного пса Єжова, так одразу одержали з-за кордону матеріали. Хто з великих людей, де бував за кордоном, з ким бачився, про що говорив. На місці матеріали перевірили і виявилося, що це правда. Готувався серйозний переворот. І все фактично вже так було підготовлено, що ще трохи посидів би Ягода, так би ми почули в один чудовий день по радіо звістку про арешт Сталіна, Ворошилова, Молотова. Ну а решта, радніше пішла б за тими, аніж за цими. Зараз, звичайно, вони навіть на самоті бояться собі признатися в своїх симпатіях. Такого терору, який у нас зараз, не бачив ще світ. Усякий фашистський терор Німеччини блідніє перед нашим терором. Якою насмішкою звучать слова «сьогодні весело живеться, а завтра буде веселіш». Ну, правда, цей терор до добра також не доведе. Не можна ж в стані подібної розрухи та недовір'я щось будувати. І особливо в такому оточенні, в якому ми зараз перебуваємо. А що зараз робиться скрізь? Мільйон заарештованих. І серед них більше невинних, чим винних. Це викликає колосальне обурення навіть у тих, хто ніколи й не думав іти проти радянської влади. Одно тільки погано, що дехто з ким б'ється, а у нас, українців, чуби тріщать. Добре, що хоча трохи наших кровопивців
поколошматили. Двох уже немає, один тільки лишився. Прибрали Постишева і ту підлу собаку Балицького. А лишився ще кагарлицький трактирщик Любченко. Примітка. Балицький Всеволод Аполонович, 1892-1937 роки. Народився у місті Верхньодніпровську Дніпропетровської області. Навчався у Московському університеті. Член ВКПБ з 1915 року. У вересні 1923 року, липні 1931 року голова ДПУ УСРР, повноважний представник ОДПУ по УСРР. З липня 1931 року заступник голови ОДПУ, а в листопаді 1932 року, лютому 1933 року особливо уповноважений ОДПУ на Україні. В лютому 1933 року призначений головою ДПУ УСРР, а в липні 1934 року народним комісаром внутрішніх справ УСРР. У 1925-1937 роках член ЦК КПБУ. В липні 1937 року заарештований і розстріляний. Любченко Панас Петрович, 1897-1937 роки. Народився в Кагарлику на Київщині. Навчався на медичному факультеті Київського університету. Був членом Української партії соціалістів-революціонерів. Входив до складу Української Центральної Ради. 1919 року став членом Української комуністичної партії боротьбистів. У березні 1920 року увійшов до КПБУ. У 1925-1927 роках очолював Київський міський та окружний виконавчі комітети. У 1927-1937 роках був членом ЦК КПБУ, а з 1934 року голова уряду Радянської України. Після звинувачень в антирадянській діяльності 29 серпня 1937 року застрелив дружину і покінчив життя самогубством. Оці троє мали на меті знищити своїх українців, як живих свідків їхнього минулого, а потім взагалі улаштувати своє земне благополуччя, а там їм хоч трава не рости. Тоже мені ідейні діячі. От мені цей Любченко нічого поганого не зробив, але я його ненавиджу за його прокляту дволічну вдачу. Серпень 1937 рік. Колтун Абрам Ілліч, бухгалтер. Троцький – розумна голова. І, безумовно, ні Сталін, ні Молотов, ні другі з ним зрівнятись не можуть. Якого надзвичайного розуму, якого розмаху, якої упертості і преданості своїй справі треба, щоб в таких умовах, в яких він перебуває, не загубитись, а знову стати на чолі мас і повести їх на боротьбу проти самодура Сталіна. Троцький – велика людина, чудесний оратор, душа Червоної армії, яка і досі, по суті, прихильна до нього. Людина, ім'я якої на протязі цілої революції завжди стояло поруч з ім'ям Леніна. І, безумовно, має право після смерті Леніна посісти перше місце. Очевидно, Сталін і його прихильники занадто перегнули палку, коли такі люди, як Гамарник, П'ятаков, Каменєв, Зінов'єв, Якір, пішли проти нього. Примітка. Гамарник Ян Борисович, 1894-1937 роки. Партійний і військовий діяч, армійський комісар першого рангу, 1935 рік. З 1930 року заступник наркома оборони СРСР і голови Революційної військової ради СРСР.
покінчив життя самогубством. П'ятаков Георгій Леонідович, 1890-1937 роки. Один із організаторів КПБУ. Обіймав відповідальні посади в галузі кам'яновугільної і військової промисловості, Держплані і Держбанку СРСР. У 1920-х роках активний діяч троцкістської опозиції. Розстріляний. У квітні 1922 року Каменєв 1883-1936 роки і Зінов'єв 1883-1936 роки запропонували призначити Сталіна генеральним секретарем ЦК РКПБ і надалі спільно вели боротьбу проти Троцького. У 1936 році обидва були обвинувачені в організації опозиційного Троцкістсько-Зінов'євського об'єднаного центру і розстріляні. Якір Йона Еммануїлович, 1896-1937 роки. Командарм першого рангу, 1935 рік. Командувач військами Українського, пізніше Київського, військових округів у 1925-1937 роках. Розстріляний. Усі ті провини, якими партія і уряд намагаються заплямувати їхні імена, це вигадка. Безглузда вигадка. І ніхто ніколи в неї не повірить. І не вірить зараз. Якого фашистського ладу міг добиватися Гамарник, батько якого був собі бідний єврей з Білилівки? Або Якір? Маєтки мав в минулому чи що? Або П'ятаков, який колись сам покинув добровільно свої життєві вигоди з тим, щоб горіти і страждати за революцію, а потім загинути як ворог народу. Того народу, за який він усе віддав. Загинути від руки тирана й самодура. Ніхто не вірить. Але всі мовчать, бо бояться, бо такого терору ми ще ніколи не чули і не бачили. Влада Сталіна держиться багнетом. І нехай тільки цей багнет схибнеться, так ви побачите, як уся ця партія розлетиться, мов пухир з мила. Кожному ясно, що тут було тільки партійне розходження, може навіть і невелике, але Сталін показав себе, що зі своїми партійними ворогами він бореться кулями. Ну, це, власне кажучи, і є справжній фашистський спосіб боротьби. Ну, правда, все це не нове. В історії повторювалось не раз. Найяскравіший приклад – це Французька революція. Не шкодить пригадати Робесп'єра чи Марата. Сталін, який не терпить ніяких протиріч. Ніде й ніколи не було такого затиску самокритики, як зараз у нас. Навіть критикувати можна тільки людей до певної градації. А далі – зась. Далі усе непогрішимо. Далі культ і поклонення неподдающоїся критики. А все-таки далі довго так не може продовжуватись. Невже такі найрозумніші голови в світовому масштабі, як Карл Радек, Бухарін і другі, уже вони б не пішли проти партії Сталіна, коли б бачили справедливість на його боці? А то на словах і в газетах і весело, радісно, і все зростає добробут. А на ділі повний крах скрізь і у всьому. При такому колосальному господарстві, як у нас, їдять хліб тільки третя частина населення. Хліб, ви розумієте? Той продукт, який навіть царська Росія вивозила за кордон. А про топливо, газ, взуття, одяг і другі речі краще мовчати. Ми стоїмо перед крахом економічним. І це нас приведе до кінця. Терниченко. Щоб замазати, закрити своє справжнє шкідницьке обличчя, Любченко топив, викривав, знищував
направо та наліво. Таких українців, як його, на випадок перевороту могли просто прибрати з цього світу. А прибрати його хотіли, і навіть дуже. За ним руку тягнув Балицький, пригрітий обіцянками Ягоди та невдоволенням політики партії. Скрізь вони садили своїх людей і намагалися підірвати авторитет Сталіна. Що це все вони робили, це добре. Але ще краще для нас, що викрили і знищили їх. Бо для нас це все, безумовно, діло мало підходяще. І нам було б з такими «українцями» в лапках, безумовно, гірше, як з кацапами. Тепер вони усі партійці перекусались та пересварились між собою. Стріляють один другого, як собак, і ведуть усе це до кінця так твердо, що аж душа радується. «Стріляйте, стріляйте», – кажуть селяни. «Це вам наші сльози та наша кров». А цей момент попи використовують. Це, кажуть, Бог наслав на них таке засліплення, що вони один другого самі вбивають. А ця агітація має великий вплив на селянство. Я особисто не прихильник релігії, але коли вона використовується з такою метою, тоді і я її визнаю. Бойко Ніна. Примітка. Бойко Ніна Петрівна, 1912 року народження. Медичний працівник. Дочка автокефального священника. Заарештована 1941 року. Вони зараз пощади нікому не дають і стріляють направо і наліво, щоб надалі страху не губили. Щоб це урядові українському почало стукати в голову, відділитися від Росії. Вони надіялися, що хтось інший дасть їм більші привілеї, ніж Росія. Це, безумовно, правильна думка, бо німці зацікавлені дати можливість Україні якомога більше відрізнятись від Росії. А вони особисто не бояться зросту української культури. Знаємо ми, галичани, пам'ятаємо ще синьожупанників. Звичайно, Любченко не дбав у даному разі про український народ, бо усі вони черстві, егоїстичні і владолюбиві, і приносити в жертву свої інтереси ніколи не будуть, навіть для свого народу. Але що він, Панас, завжди після кожної своєї поїздки в Москву з обуренням оповідав про Сталіна і других його соратників. Осточортіло мені вже слухати усі оці дифірамби, які мусиш повторювати за другими. Вирвалось у нього навіть раз. Роля його дійсно була незавидна. Взагалі тим, хто там ближче стоїть, мабуть, ще більше набридло слухати молебні Сталіну, аніж нам смертним. Усякі закони Сталіна треба визнати геніальними, розумними. А коли на ділі виходить далеко не так, тоді провину треба брати на себе. От вони і вирішили краще визволитися від цієї тиранії, під яку усі не щулися, як і попали. З цього всього ми можемо вивести одну приємність, що коли вже такі, як Любченко і Балицький, мріяли про відділення, то про інших говорити не приходиться. Немає на Україні такої людини, для якої це не було б мрією. Ну, звичайно, не кацапів, які сюди наїхали на наші дешеві хліба. Ми ж не діти. Ми прекрасно розуміємо, що ніколи Україна та її населення не голодували б, коли б Росія не грабувала нас так жорстоко. А усі оці колгоспи, вони фактично для того і створені, щоб легше було грабувати, щоб хліб від селян не залежав, а навпаки, щоб селяни залежали цілком від держави. Враховано добре. І так рішуче повернули вони цю справу, що лишили за плечима мільйони трупів. Але що Сталіну трупи дійсно трудящих людей? Він звик по них ходити, як наче по асфальту. Зараз він і наркомів підбирає собі по норову. Оцьому Єжову нічого не варто ще мільйони розстріляти. Його, кажуть, так усі ненавидять. Навіть робітники НКВД,
називають його сволочу і пророкують, що він довго не втримається. Усі оці стахановці, про яких так багато кричать, дійсно дають чи можуть давати підвищену таку норму. Я, коли покинула педтехнікум, то поступила робітницею на зуттєву фабрику. Так я бачила, як робляться і делегатки, і стахановки. Хто постійно, систематично працює, у того на теперішні стахановські норми сили не вистачить. Бути стахановцем, кажуть робітники, це значить через рік-два стати інвалідом. Вони праві. Це система устаріла. Вона давно практикується за кордоном, де десяток-два робітників поставлені виключні умови, примушують інших вибиватися із сил. Настрій у всіх жахливий. Куди не піди, до кого не звернись. Усі такі обурені оцими подіями, і всі водно говорять, що коли тільки і далі до України будуть приміняти таку саму політику, як досі, коли не звернуть уваги на забезпечення селянства, то повстання на Україні неминуче. Так як вони проповідують, що кожна війна в капіталістичній країні викличе внутрішнє заворушення, то щоб вони знали, що і самі від того внутрішнього заворушення не забезпечені, бо у нас далеко більше незадоволених, аніж задоволених. Під Києвом є село Дзвонкова. Це дачна місцевість, де відпочивала завжди уся українська аристократія. Єфремови, Дурдуківські, Лисенки, Черняхівські. Взагалі це село пов'язане з процесом СВУ. Селяни там – великі контрреволюціонери та прихильники бандитизму. Дзвонкова стоїть у лісах. Один з селян передавав настрої в селі. Наші усі спочатку жаліли за Постишевим, бо він чимало по селах добра робив. А головне, від нього одного можна було добитись справедливості. Усі інші живодьори були великі і сильно кривдили нас. З тих пір, як пройшла по селах червона мітла, яка усе позамітала та позабирала, то селяни затаїли велике зло в грудях і все рівно всі тільки й думали про час, коли за все це відплатять. Робиш у тому колгоспі, а прийде пора получати, нічого тобі немає. А правління п'янствує та шкуру з тебе дере за податки. Ото коли вже хотіли б мати селян за собою, хай би хоча трохи придивилися, що робиться по селах. Хай би хоч трохи забезпечили людей, то вже, може, й помирились би селяни, бо війни і німців вони також не хотять. А коли буде по-старому, скрізь обман, то згадайте моє слово, що довго панувати не будуть. 28 вересня 1937 року. Починаючи з моменту остаточного приходу на Україну радянської влади і до сьогоднішнього дня, українська контрреволюційна інтелігенція ні на хвилину не залишає думки про переворот, точніше про війну як початок перевороту. Без війни перевороту не може бути, стверджують майже всі одноголосно. І хоч як лякають нас війною, для нас вона не повинна бути небажаною. Жертви і руйнування, як результати будь-якої війни, можуть бути підготовкою всередині, зведені до мінімуму, аби лише озброїли народ, аби відволікли трохи свою увагу від внутрішнього життя. А там знайдуться і організатори, і охочі нарешті скинути ярмо, яке от уже упродовж 20 років не дає змоги вільно повернути голову. Це думка загальна. І впевнено можна сказати, що будь-який український контрреволюціонер з тими чи іншими змінами подібні думки має. І Матушевський Василь, і Косач, і Терниченко, і Кудрицька, і Пікуль, і Сметана, і Бойко Ніна – всі і завжди говорили тільки про війну.
і думали, чи скоро вона почнеться, і безумовно готувалися до неї, як лиш можна було і де лиш можна було. Усі вони, хай би до якої партії чи організації не належали, керувалися кимось іздалеку. Може, і не всім видима рука скеровувала вперто й старанно всі ці різномасні, але програмно на даному етапі подібні настрої та прояви в одне річище. І тому всі вони, відповідно до моменту, то активізувалися, то йшли глибоко у підпілля. Моменти активізації, як закон, припасовувалися до тих чи інших моментів зовнішньої політики, чи моментів економічних труднощів країни, навмисне створюваних шкідниками. Кожний найменший прорив, найменше утруднення, усе це схоплювалося, спеціально готувалося в колах української інтелігенції, а потім уже підносилось невтаємниченим масам. Наприклад, труднощі з хлібом навесні пояснювалися: все одно буде голод, ніякі врожаї не поможуть. З України все вивозять на випадок, якщо доведеться її віддавати під час війни. Чим більше буде зруйновано господарство України і чим більше соків вдасться видоїти, тим краще. Зауважте собі, щойно нависають чутки про війну, так починає все зникати. Україну по-варварськи експлуатують. Терниченко, Матушевський, Хоменко, Лисенко. Матушевська, крім усього, ще висловлювала думку, що подібні чутки приховувати не треба, а треба обережно поширювати, особливо серед селян. Треба, щоб усі політичні моменти були їм зрозумілі не в такій формі, як їм підносять, а як вони є насправді, тобто із зворотного боку медалі. Очевидно, висловлена нею думка приймалася багатьма, тому що чутки поширювалися дуже добросовісно. Наступною благодатною темою для контрреволюціонерів були колгоспи. Де лише проходила шкідницька рука і колгосп не міг достатньою мірою задовольнити селян, Пікулі, Матушевський, Терниченко наче тут і вродились. Усі чутки збиралися, перебільшувалися і з коментарями старанно поширювались. Причому не раз і не два. І Терниченко, і Матушевська, і Кошиць, і Шевчук підкреслювали, що нехай і за кордоном чують і знають, як у нас ідуть справи. Що таке колгоспи? Це панщина, якої ще світ не бачив. Селяни нічого не мають, їх нищать, заганяють як худобу у ці колгоспи, щоб потім якомога легше цей хліб забрати, вивезти і залишити все населення голим, голодним, босим і, головне, паралізованим. Чого вартий селянин, коли в нього забрали його засоби виробництва? Це хитрий хід. Якби хліб був у селян, то питання, чи попав би він весь до рук цих нелюдів, а так усе йде дочиста під червону мітлу, як кажуть по селах. А селянам навіть за працю нічого не платять. Якщо не рахувати 100-200 грамів зерна, чи, краще сказати, сміття, відкинутого при прийнятті хліба державою. Недарма, кажуть селяни, коли йдуть червоні валки з хлібом для здавання під червоними прапорами, наче небіжчика вивозять із села. І не одні витирають гірку сльозу. А цей обурливий голод у 1932 році, ці сотні тисяч трупів, на яких Сталін і його поплічники побудували ці колгоспи. Увесь світ здригнувся від такого варварства. Вся закордонна преса кричала про це. І лише в нас мовчки спостерігали за тим, що відбувалося. Цього народ не забуде. Тобто він не повинен забути і свого часу зуміє відплатити за всі свої муки і страждання. Зверніть увагу, за чиї, як не за народні гроші, всі ці квартири, машини, шикарні костюми, крепдешини, курорти. Треба показати нашому народові, хто став тепер його паном. І повідгодовував на нашому хлібі 5-6-пудові туші.
Гої, хами, мужики, хохли. Інших слів у них для наших селян немає. Голод по селах вони пояснюють лінощами селян, тим, що вони, мовляв, не хочуть працювати. Крім того, Косачі, Матушевські, Холодні, Ткаченко, Черняхівські, Лисенко проводять завжди старанну паралель, особливо перед селянами, з якими намагаються мати тісний зв'язок. Згадайте, хіба при панові ви сиділи коли-небудь без хліба? Чи не вистачало грошей за вашу працю? А що ви маєте зараз? Ви забрали у поміщиків землю, а ці спекулянти забрали у вас і вашу. Це вам покарання за те, що ви не знали, за ким треба йти, і не слухали нас. Інша серія розмов для міської інтелігенції. Тут порушуються питання щодо знищення української старовинної культури, про спотворення, спрощення українського мистецтва, затирання суто українських творів, як композиторів, як художників, так і письменників. І взагалі повільне, але надійне витіснення навіть української мови, єдиного, що залишилось від усіх національних відмінностей. Коцюбинська, Шевчук, брат дружини Кошиця, лектор, Матушевський, Василій Борис, Матушевська Віра, Косач Ольга і Косач Дора, Борисов, чоловік Дори Косач, Ткаченко, Сметана, Приступова, Полницький, Москаленко, вчителі. Всі як один кричать про варварство більшовиків стосовно української старовинної культури. Примітка. Коцюбинська Наталя Антонівна, 1896-1939 роки. Український мистецтвознавець. А з 1923 року науковий співробітник Кабінету українського мистецтва ВУАН. Репресована. Предметом розмов тривалий час було руйнування пам'яток історичних. Ірининська каплиця, Михайлівський монастир, Аскольдова могила та інше. Усе робиться для того, щоб із земної поверхні стерти навіть сліди колишньої культури української, щоб до молодого покоління не дійшло нічого, що може спонукати їх добиватися якогось іншого становища для України. Цими пам'ятками цікавилися представники інших культур. За кордоном, де давно вже відомо про варварство більшовиків, обурюються. Але більшовики помиляються. Знесуть пам'ятники, але пам'ять про ці вчинки перейде у віки, в історію, і над ними висітиме прокляття. Український народ зуміє помститися за все. Якось у Матушевських зібралося молодше товариство. Матушевський Василь, Калиновський Михайло, Хоменко Іван, Кривенюк Михайло. Це люди приблизно від 27 до 29 років. Обурливе явище спостерігається з українськими п'єсами. Треба думати, Сталін та інші у Москві розуміються на українському мистецтві як свиня в помаранчах. Їм досить того, щоб були широкі шаровари, плахта і гопак. Це вже все. А яке знущання з української народної пісні? Якщо послухати постійні виступи по радіо, то можна подумати, що українська культура, український народ здатні були створити тільки «Розпрягайте, хлопці, коні» чи «Ой, хмелю мій хмелю». І це тоді, коли за кордоном, особливо у Чехії, Угорщині, Польщі і навіть Німеччині, існують українські клуби, і можна слухати по радіо чудові українські передачі. Наше радіо слухати неможливо. Там, крім убогих за музикою масових пісень, нічого не почуєш. А розмов про зростання української культури в 1000 разів більше, ніж діла. Безумовно, це розраховано на закордонне інформування. Ось, мовляв, як у нас вирішується питання національної політики.
Ну, загалом коні і гопак – нешкідливі речі. А далі – ані-ні. А які обурливі вишивки й орнамент, яким старанно прикрашають на парадах вулиці. Це ж просто знущання з українського мистецтва. Там є всякі стилі і барви, що подібна творчість приписується йому. Намагаються якомога більше вульгаризувати, спотворити, спростити українське мистецтво. Тому що взяли його до рук гендлярі і спекулянти. Кричевський, Красицький, Матушевський Василь Єжакевич, художник, який готував Матушевського до архітектурного інституту. Примітка. Красицький Фотій Степанович, 1873-1944 роки. Внучатий небіж Тараса Шевченка. Родом із села Зелена Діброва Черкаської області. Український живописець і графік. Автор портретів Старицького, Лесі Українки, Івана Франка, Тараса Шевченка та інших полотен. У 1924-1937 роках викладав у Київському художньому інституті. Єжакевич Іван Сидорович, 1864-1962 роки. Народився в селі Вишнопіль на Черкащині. Навчався в Академії мистецтв у Петербурзі. Автор історичних полотен, ілюстрацій до творів українських письменників, розписував церкви. Ну яка може бути українська література, коли всіх українців за національністю, письменників, розстрілюють або висилають, а українську літературу створюють письменники-євреї, наприклад, Іван Кулик, Ле, Фефер та інші. Звісно, можна собі уявити якість, коли ці письменники навіть мови добре не знають. Примітка. Кулик Іван Юліанович, Ізраїль Юдилевич. Народився 1897 року у місті Шполі на Черкащині. У 1914-1917 роках проживав у Сполучених Штатах Америки. Повернувшись до Києва, вів активну політичну діяльність. Працював в уряді УСРР, консулом СРСР у Канаді. Автор літературних творів та перекладів американських поетів. Голова спілки радянських письменників України. Обирався членом ЦК ВКПБ і ЦВК УСРР. Був директором партвидаву ЦК КПБУ. Заарештований і розстріляний 1937 року. Не можна, не здригнувшись, читати твори Талалаєвського. Це суцільна безграмотність. Примітка. Талалаєвський Матвій Аронович, 1908-1978 роки. Народився в селі Мохначка на Житомирщині. Навчався в Київському інституті професійної освіти. Працював у київських театрах завідувачем літературною частиною та редакціях газет. Літературні твори писав українською та єврейською мовами. А хіба не вмер, безумовно, талант Тичини від ніжного доторку радянської цензури? Примітка. Тичина Павло Григорович, 1891-1967 роки. Народився в селі Піски на Чернігівщині. Навчався в Київському комерційному інституті. Видав збірки поезії «Соняшні кларнети» 1918 рік, «Вітер з України» 1924 рік, «Чуття єдиної родини» 1938 та інші. У 1933 році в газеті «Правда», органі ЦК ВКПБ, було опубліковано без перекладу вірш Павла Тичини «Партія веде». Дайте дитині прочитати «Скорбну матір» і «Партія веде» і скажіть, що це писав той самий поет. Вам не повірять. За цей час серед усіх цих узурпаторів був тільки один проблиск – Скрипник. Він хоч і комуніст був, але світла, гарна особистість.
У випадку перевороту українська література повинна буде увесь цей мотлох спалити, а попіл розвіяти. Кудрицька, Бойко, Пікуль, Прокопович, Доманицька, Матушевська, Косач Ольга, Крупська, Журбицька, Полницький, Телиця, Карета, Калинович, Приступова. Примітка. Телиця – викладач фізики Київського педагогічного технікуму, приятель Михайла Пікуля. Українці починають уникати української мови і навіть віддають своїх дітей до російської школи. На питання «чому?» відповіли: фактично ніякої України для більшовиків не існує. Це поки що тільки принада і ширма, за якою ховається наше сумне теперішнє. Ми звемося «квітуча Україна», але завжди треба додавати «невід'ємна частка Радянського Союзу». Так, звісно, відняти важко, хоча потрібно. У Москві, Ленінграді та інших містах Росії просто сміються, коли чують щонебудь про українську мову і культуру. Дуже навіть часто фігурує слово «малоросійська мова». Можна почути і про те, що ця мова вигадана з польської. В установах скрізь фігурує мова російська, бо начальство українською не розуміє і не бажає розуміти. Селян, які потрапляють до армії, перенавчають по-російськи. На людей, що розмовляють українською мовою, зизом дивляться, звуть їх петлюрівцями і націоналістами, дають приписи спецчастині поцікавитися такими типами. Одна українка-вчителька на питання, чому вона віддала дочку до російської школи, відповіла: «Взагалі, Україна і українська мова – це зараз дуже проблематично. Ви ж бачите, як починаються гоніння на українців. А я не хочу калічити дитину. Досить уже, що на нас усі тикають пальцями». Пікуль, Бойко Ніна, Терниченко, Дробот, Лисенко Остап, Матушевська, Шевчукова, Негробова, Приступова, Кудрицька, Доманицька, Ляшенко, Омельченко, артист облестради, Матушевський, Грицай, Стоцька, Барташевська, Матковський, Кропивницька, Гриценко, Полницький. Примітка. Шевчукова, Шевчук Надія Антонівна, вчителька середньої школи номер 52 міста Києва. Ляшенко Уляна Іванівна, 1867 року народження, пенсіонерка, проживала на вулиці Великій Васильківській, 89. Матушевська і Терниченко, наприклад, недвозначно говорили, що серед дітей наших треба вести велику роботу. Перед дітьми потрібно відкривати сторінки нашої історії, нашої літератури, але, звичайно, не такої, яку їм підносять. Дітей треба виховувати в націоналістичному дусі. Матушевські, коли були малі і вчились у школі Дурдуківського, організували Запорозьку Січ. Членами цієї організації були Матушевський, Ткаченко, Стешенко та й інші. «Це прекрасно виховує», – висловилась Матушевська. Примітка. Йдеться про Ірину та Ярослава Стешенків, батько яких, Стешенко Іван Матвійович, 1873-1918 роки, підтримував тісні стосунки з родинами Косачів, Лисенків, Матушевських, Старицьких. Підготовку до війни провадила вся без винятку українська інтелігенція. Війни очікували, про війну говорили, підкреслювали, що це вихід із становища. Хоча і німці, і поляки теж зазіхають на наші багатства, але нам вибирати не доводиться. Нам треба йти з тим, хто несе нам визволення від більшовиків і євреїв. У даному разі німці – це найкраще, що може бути.
програма Гітлера дуже підходить для українців. Безпосередньо втягати до організації ніколи не слід. Треба тільки знати людей, підбирати, інформувати, виховувати молодь і зберігати різні історичні документи, які потім нам знадобляться. Пояснювати по змозі селянству незрозумілі для них моменти. Терниченко, Матушевська, Бойко, Кошиць. У разі війни місце кожної людини буде ясне. Найголовніше – бути поза будь-якими підозрами і втриматись у Києві. Тепер, коли полетіли такі шишки, коли надламано єдність партії, коли наочно показано слова та дійсність Сталінської Конституції, тепер ця справа розв'яжеться набагато легше, ніж раніше. Василь Матушевський, Хоменко, Кикоть. У боротьбі найголовніше – гасло, за яким мають піти маси. Якщо раніше темну масу взяли гаслом «Земля і воля», то тепер з іще більшим успіхом маса піде за гаслом «Україна для українців». 10 жовтня 1937 року. Навколо по місту ходять чутки про арешти Донця, Паторжинського та Петрусенко. Примітка. Донець Михайло Іванович, 1883-1941 роки. Народний артист УРСР, 1930 рік. Провідний соліст Київського театру опери і балету. Заарештований напередодні німецької окупації Києва за звинуваченням у контрреволюційно-націоналістичній діяльності. Розстріляний. Паторжинський Іван Сергійович, 1896-1960 роки. Народний артист СРСР, 1944 рік. У 1935-1952 роках працював у Київському театрі опери і балету. Петрусенко Оксана Андріївна, 1900-1940 рік. Народна артистка УРСР, 1939 рік. У 1934-1940 роках працювала в Київському театрі опери і балету. Одні кажуть, що вони заарештовані, другі, що бачили їх і що це брехня, але все-таки навколо цих імен іде пожвавлена розмова, і треба віддати справедливість, викликає обурення та співчуття. Артистка Кропивницька. От дурні оці люди. Вони й не розуміють, що зайвими розмовами вони допомагають НКВД розплутувати клубок. Самі однією рукою топлять, а другою потім сльози втирають. А НКВД прислухається до розмов, а потім робить свої висновки. Так що, можливо, коли після арешту Хвилі та самогубства Любченка почали до них приточувати ім'я Петрусенко, Донця, Паторжинського, от їх і забрали. Ніна Бойко. Це просто жах. Мені прийшлось бути в одному українському товаристві, так там просто паніка. Справа катастрофічно швидко йде до кінця. Не знаєш зараз, на яку ногу ступити. Не можна й подихом, не те що словом, виявити, що ти співчуваєш тим, кого забирають. А виявляти велику прихильність до радянської влади ще небезпечніше, бо не сьогодні-завтра за це прийдеться відповідати перед контррозвідкою другого. Багато прихильників більшовиків та Сталіна починають потроху готувати собі дірку для того, щоб вчасно вискочити. Усі розгублені, скрізь тривога. Всі говорять, що подібні заходи боротьби не віддаляють війну, а навпаки наближують її. Люди потроху починають готувати харчові запаси, бо взагалі влада така, що нічого твердого, нічого певного немає. Сьогодні вони будуть хапати, розстрілювати, вимагати від вас доказів прихильності, заведуть вас під дурного хату, а потім, коли ще прикрутить, покинуть увесь народ на поталу та знущання. Першим, кажуть, попаде орденоносцям та стахановцям,
на селах радять усім придержатись від великого старання. Вони, оці стахановці, прекрасно почувають, що не треба їм чекати, щоб їх хтось покарав. Їх покарають свої – робітники та селяни, бо до них велика ненависть за те, що вони збільшують штучно норми виробітку і зменшують суму заробітку. Це все лише одиниці, у яких заробіток великий, а в масі підвищення виробничих норм створює такі умови, що заурядний, звичайний робітник в звичайній обстановці, щоб не сказати в поганій, бо таке частіше буває, ледве виробить норму, а то й не доробить. Про перевищення думати не приходиться. Далі Бойко розповідала про одного знайомого художника, який нібито прийшов в товариство, сів і сказав: «Устал смотреть, устал понимать, устал думать. Боюсь людей, боюсь всего, собственной тени боюсь. Сижу дома, варю манную кашу. И это называется в Союзе творчество. Всі задихаються, бо немає чим дихати». Федотова там, в Допрі, збирає силу новин і з панікою розносить їх. Казали, що заарештовують троцкістів, каже вона. А коли поглянеш в Допрі на ці страшні змучені тіні, та все бачиш росіян або українців. Мабуть, ніде, ні в одній державі немає таких арештів, як оце в нас в Союзі. Я оце стояла там коло купки українців. Вони між собою розмовляли, я прислухалась. Оце, кажуть, золота конституція. Оце так національна сталінська політика. Будемо пам'ятати до нових віників. 19 листопада 1937 року. Совінська Галина. Примітка. Совінська Галина – дочка Совінського Антона Дмитровича, арештованого 1937 року. Працювала на машинобудівному заводі у місті Сміла. Арешти в Смілі жахливі. Безумовно, не можуть нарешті усі бути шкідниками або ворогами. У нас просто зараз зводять особисті рахунки. У нас, мабуть, в самому НКВД сидять вороги, тому що хапають по 50-60 чоловік на ніч. Причому, коли вже немає чого говорити, обвинувачують тоді в агітації проти радвлади. А тут невідомо від кого ширяться по місту чутки. Оце так радісно та весело стало жити, що аж допри не вміщають. Говорить так не можна. Заарештують. Жалітися немає кому. Київські підтримують наших. І коли про що скажеш їм, вони відсилають справу без розбору назад. А наші тоді ще більше допікають, щоб не жалілись. Про арештованих дізнатись абсолютно нічого не можна. Але дякуючи тому, що чоловік мій працював в НКВД до останнього часу, зараз працює на заводі, має там знайомих. Йому удається передати батькові передачу, а то навіть пробратись в камеру та поговорити з ним. Він розпитував його, в чому його обвинувачують. Батько говорить, лише в одній агітації. Та й то самі ті, що допитують, стискають плечима. Взагалі, молодші говорять, що старші зараз вислужуються і на кількості висланих та заарештованих будують свою кар'єру. Тільки так далеко не поїдуть. Серед населення величезне обурення та страх. Навіть ті, хто за собою аж ніяк нічого не почуває, говорять: дай Боже, як-небудь цю ніч пережити. Але добре, коли б ці, кого забирають, були ворогами та шкідниками, а партійні та комсомольські організації відповідали своєму призначенню. А то у нас виходить якось так, що вишукують та роздувають кількість шкідників для того, щоб закрити та замазати свої гріхи. Абсолютно не проводиться робота з агітаторами. Зриваються систематично навчання в комсомольській партшколі. А тепер, коли прийшов вже час самим агітаторам йти працювати,
Вони потискають плечима і один перед другим одверто говорять, що не розуміють і не знають, що їм робити. Причому роботу агітатори можуть розпочати лише з 7 години вечора. А у нас зараз у людей такий настрій, що аби тільки стемніло, зараз усі двері на запори і відчиняють їх лише НКВД. Кожен дрижить, коли вулицею проїздить машина. На вулицях пусто, ні вечірок, ні лекцій ніде й не чути. А на запитання у декого з видних людей, чому це так, відповідають: не такий зараз час. Ще ні одного року так безобразно не проходили у нас свята, як в цьому році. Радіо в цей день зіпсувалось і мовчало цілий день. Примітка. 7 листопада в Радянському Союзі святкували чергову річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. На 1937 рік припадав ювілей – 20-річчя більшовицького перевороту. Гроші скрізь затримали, видали лише 6-го ввечері, коли вже купити нічого не можна. На площі, де відбулася пародія параду, навіть не прибрали, як це робили раніше. Вечорів на заводі не було. Взагалі, до того часу, поки я не приїхала до Києва, я думала, що ми взагалі доживаємо останні дні. Настрій у всіх жуткий. Хочеться думати і вірити, що це тимчасове явище. На заводах у нас такі безобразія з розцінками. Наприклад, робітник працює ударно, повне навантаження, а в результаті плата 80-90 карбованців. Про те, що робиться у нас в комсомольській організації, говорити не приходиться. Наші бояться лише Москви. Коли почують, що хтось з Москви їде, так зараз відповідну зустріч і готують. Куди водить, кого на цей час прибрати з очей, що показати, і так замилять очі, що диву даєшся. А коли заводські профорганізації вирішили послати делегацію в Москву, щоб надалі ліквідувати неполадки, ці 3 чоловіка зникли в дорозі. І до цього часу невідомо, де ділися. До Москви не доїхали і додому не приїхали. Де не шукали їх родичі, все даремно. Як у воду впали. Правда, тижнів через 2 після їхнього зникнення деякі неполадки усунули, ставки трохи підняли, а люди не повернулись. Кажуть, ті, хто їхав з ними в вагоні, ніби зайшов один з НКВД на якійсь станції і запросив до себе одного, про щось з ним поговорив, а той запросив за собою решту, а далі всі 3 зникли. Тепер ми також задумали їхати в Москву і звернутися спочатку до Косарєва, а коли ні, то і до Сталіна, і розповісти, що творять його іменем на районах України. Примітка. Косарєв Олександр Васильович, 1903-1939 роки. Перший секретар Центрального комітету Всесоюзної Ленінської комуністичної спілки молоді, ВЛКСМ. Депутат Верховної Ради СРСР першого скликання. Заарештований у грудні 1938 року, розстріляний. Треба нарешті, щоб Москва звернула увагу на ненормальний стан на Україні, на пригнічений моральний стан, на страх перед свавільною розправою, бо так проводити політику партії, так проводити в життя Конституцію може лише ворог, для того, щоб використати потім загальне обурення. Скрізь по жилкоопах серед хатніх господарок проробляють положення про вибори до Верховної Ради Союзу. Примітка. Вибори до Верховної Ради СРСР першого скликання відбулися 12 грудня 1937 року. На превеликий жаль, лектори, що читають лекції, не завжди відповідають своєму призначенню. Лектор Костенко знайшов на Кавказі Казахську і Таджицьку республіки. Причому додав, що там взагалі багато ще всяких республік. Завдяки своїй непідготовленості він не вмів завжди твердо і вчасно
відсікти з певною метою порушені питання. А група зібралася малограмотна, і серед усіх, може, двоє-троє більш-менш розумілися на питаннях політики. І ось одна із слухачок, Файнберг Віра Олександрівна, мати її німкеня, правда, обрусіла, але майже не говорить по-російськи. Після першої лекції побачила, що лектор слабкий. Наступного разу підготувала відповідні питання. Вона перебила лектора, коли він говорив про правильність генеральної лінії партії, про більшовиків, питанням про анархістів. Що це, мовляв, за партія і чого вона домагалася? Лектор почав своє пояснення від Адама. Заплутався, причому вона наполегливо добивалася, аби він підтвердив, що анархісти фактично домагалися того ж, що й більшовики. І неправильно вважати поза законом партію, в якої, може, тільки шляхи були не такі, а в кінцевому підсумку комунізм. Взагалі-то стало зрозуміло, що всі ці троцкісти й бухарінці, дозвольте, дуже ввічливо перебиває його Файнберг, адже таких партій не було. Це їх вже зараз зробили. А анархісти і подібні перепалки тривали досить довго. Причому Файнберг ніби зовсім безневинно мимохідь кинула: ну, взагалі, кожна партія має свої погляди, і нехай би кожна людина вирішила, що їй підходить. На наступній лекції Файнберг ставить питання, що це таке воєнний комунізм. Лектор пояснює: воєнний комунізм – це такий етап, він потрібен, він, власне кажучи, служив тому, щоб забирати хліб і постачати фронту, все реквізувати. Файнберг знов з милою посмішкою: дозвольте, він що, все забирав, тільки хліб у людей? Чи сам сіяв? Лектор здивовано: хто сіяв? Воєнний комунізм? Серед слухачів сміх. Лектор збентежений: ні, не сіяв. Файнберг з милою посмішкою: а він тільки забирав? Коли лектор розмірковував на тему, як обирали раніше до Державної думи, згадав прізвище Гучкова, пресу, Шульгіна. Файнберг вставляє репліку: ну, це ви трохи того, це все-таки зовсім не так було. На наступній лекції вона знову з питаннями: а що це, власне кажучи, за вільні вибори, якщо я не можу голосувати за кого хочу, а повинна лише за того, кого мені вкажуть? Довго пояснював їй лектор, а в кінці вона все-таки каже, що це їй мало зрозуміло, що фактично вона цього кандидата і не знає. Бойко, Ніна. Я була хвора, у мене був бюлетень, але я вирішила хоч рачки, а на парад піду. Адже під таким жахіттям ще ніколи не жили українці, як нині. Взагалі, видовище параду було найвищою мірою жалюгідне. Мовчазні, злякані йдуть у колонах люди. Без пісень, без музики. Я ж пам'ятаю, які паради були раніше. Як на похороні. Тому що кожний думає, а що ж буде з ним завтра? Як засуджені на ешафоті стоять на трибуні Косіор і Петровський. Обидва голови похилили, бо не весело на душі. Кожен думає, коли ж моя черга. А всі так співчувають їм, ледь не кажуть: ось це так сталінська національна політика. Так скубуть Україну, так скубуть, що тільки пір'я летить навколо. До чого тепер доходить страх виявити свою українську національність? Просто до смішного. Лікар Кудрицька, родичка лікаря Кудрицького по процесу СВУ, розповідає, що в них у сім'ї спалили майже всі українські книжки, заборонили дітям розмовляти українською мовою, а багато хто із знайомих хочуть перевести дітей до російської школи, щоб хоч якось життя зберегти. Примітка. Кудрицький Микола, професор Київського медичного інституту, науковий співробітник ВУАН, колишній член УСДРП, засуджений у справі СВУ. Тут немає
правих чи винуватих. Коли ти українець, тебе зуміють зробити винним. А якщо не тебе, то твого брата, батька, а може діда і прадіда. А місце Любченка як прокляте. Вільне. Кажуть, ніхто не хоче туди йти. Кажуть, коли він стрілявся, то сказав, що кров моя і мого народу буде на вас і ваших дітях. Вони справді думають таким чином зігнути в баранячий ріг Україну. Брешете. Ви 300 років гнули і не зігнули. Протест і зараз наростає. До Ради національностей України побоялися Затонського виставити, бо це все-таки наша людина по духу і за національністю. Примітка. Затонський Володимир Петрович, 1888-1938 роки. Народився в Подільській губернії, тепер Хмельницька область. Член РСДРП більшовиків з 1905 року. Один з організаторів КПБУ. Навчався у Київському університеті. У 1922-1925 роках і 1933-1937 роках нарком освіти УСРР. У 1925-1937 роках член Політбюро ЦК КПБУ, академік ВУАН, заарештований 3 листопада 1937 року, розстріляний. Взагалі, ці вибори відбуваються під таким страхом і трепетом, під яким ніколи і ніде не відбувалися. Взагалі, українців зараз як таких немає. Нічого не вдієш. Треба заплющити очі, завмерти, глибоко замуруватись і почекати, поки переповниться чаша гніву народного, і поки Україна не заспіває своїх пісень, не скаже своїх рідних слів. Листопад 1937 року. Приступова Елеонора Луківна. Що це взагалі робиться? Просто руки опускаються. І не знаєш, що робити, на кого покладатись, і взагалі невідомо, якому богові кланятись. Сьогодні він, Затонський, виступає сам, трощить і криє направо і наліво. А завтра хапають і його. Це жах і терор, якого не бачив світ, навіть за царського режиму. Приходиться говорити, роз'ясняти про сталінську конституцію, так просто язик не повертається говорити про нашу демократію. Це вже дійсно сталінська демократія, так як і у всьому його руки знати. Морив голодом народ – він. Арештовує, розстрілює, нищить – знову він. А тепер вже добрався до людей видних, діячів з великими заслугами революційними в минулому. Бо, може, дехто з них зрозумів, до чого ми йдемо. Їх знімають, заарештовують, висилають, а на їхнє місце садовлять таких, що будуть взагалі мовчати. Що б там уже не робилось. Це все в революції люди молоді, люди, які не знають гріхів минулого, не знають, якою ціною опинився Сталін на своєму диктаторському престолі. А усі, яких розстріляли, познімали, заарештували, усі оці П'ятакови, Зінов'єви, Троцький, Балицький, Постишев, Яковлев, Затонський і другі, прекрасно знають удільний вес Сталіна в минулому, знають його популярність в лапках, знають ставлення Леніна, цієї глибокої мудрої людини, до Сталіна та його специфічних рис. Перед цими людьми навіть йому стало якось незручно підніматись на диктаторський престол. А тепер почекайте, коли він потроху визволиться від своїх соратників і друзів, і ми, напевно, почуємо справжню сталінську конституцію. Ми, Божою милістю, необмежений та непогрішимий диктатор Союзу, наказуємо. Вчителі зараз, як загнані собаки, бояться духу, бояться тіні, слова, учнів, начальства. Взагалі такого жахливого життя ніколи ще не було.
Волинська Єфросинія Данилівна. Примітка. Волинська Єфросинія Данилівна і Гриценко Ганна Данилівна – сестри, вчителі однієї з київських шкіл. Усі ми, наче оті пси поробились, почепили нам ланцюга на шию, прип'яли і гавкай, коли велять. А це ще придумали, сволочі, якусь самокритику. Розповідай усе про себе одверто, бо, кажуть, гірше буде. А у нас на зборах одна щось і розповіла, дурна. Так через 2 дні й духу її не стало. Забрали іродові душі. І дітей не пожаліли. Виходить, однак, кажи – погано, а не кажи – також погано. Гриценко Ганна Данилівна. Тепер же ж як? Начальство твоє щось там провинилось, вилітає. Вилітаєш і ти за ним. Чому, кажуть, мовчали? А коли б почав говорити раніше, аніж твоє начальство викрили, також полетів би. Ну, і що його робити? Отак сидиш і чекаєш, що стукне тебе по голові. Це добру чистку перед виборами роблять. Оце тобі вільні і рівні всі. Та на чорт-то воно, оте таємне голосування, коли для нього стільки треба людей перемучити. Там, кажуть, коло допрів виють і коси на собі рвуть. Оце сумно. Скільки там народу, стільки роботи зараз, що не вистачає годин в сутках, коли б то усе сумлінно робити. Мені оце ще нагрузочку дали. Веду в своєму жилкоопі заняття по Конституції та перевиборах. Гавкаєш, як ото Фроська каже, наче тобі заведений патефон. А осточортіло, що й сказати не можна. Та коли б ще у всьому тому, що там пишеться, не було такого знущання та брехні. А то ж приходиться у Сірка очей позичати. Як починаю говорити про волю, про рівність, про демократію, про право голосу, сама почуваю, що брешу, що ні одному моєму слову не вірять. Якось аж неловко з цією Конституцією получається. Тут тобі таке порозписував, порозказував Сталін, що всі аж роти пороззявляли від задоволення. А тут тобі таке закрутив, таке загнув, що лише чуби почухали, побачили, що вскочили в нове лихо. 29 січня 1938 року. Бойко Ніна. Ні, немає у мене зневіри. У мене є лише огида до того, що оточує мене. І нетерпіння, чи довго ще буде. І сумно робиться, що нас отак ламають по одному. Хоча, може, усе має під собою історичну підставу. Ніночко, казали мені, чим більше злості, чим більше терору і репресій, значить гірше їхні справи. Он їхні Сталіни та Леніни по скільки разів виселалися, а свого не покинули. І наші не покинуть. Кажете, що життя віддати, коли воно мені, мовляв, не потрібне. А коли дуже потрібне, то й тоді треба віддати. Тільки не просто, не дешево. Наприклад, раніше, в період голодовки і приборкання села, я, вчителюючи, проводила, правда, невеличку, але певну роботу. Я розложила в школі 2 класи цілком, прививаючи їм самі шовіністичні та націоналістичні ідеї. Я проводила певну агітаційну роботу серед молоді. З бомбою, правда, поки що не ходила. Колективізація, голодовка викликали у населення гостре незадоволення. Треба було готувати ґрунт, бо назрівало велике повстання, яке мало охопити не один район. Крутий поворот в політиці, лист Сталіна і запевнення, що це помилка, декого охолодили. Йти ж на провал і губити останні сили немає потреби. Правда, був момент, коли я думала, що дехто брехав мені, але потім пересвідчилася, що тоді дійсно не пропало все, а тільки відклалося. Арешти, терор,
висилки, віднімання дітей у батьків, знищення усього, що походить з українського, викликає знову колосальне, хоча й дуже старанно приховане незадоволення. 3 лютого 1938 року Козаков Анатолій, директор видавництва «Молодий більшовик». Хто б міг подумати, щоб такі люди пішли на такі справи? Це зрада. Підлішої і жахливішої не бачив світ. Але все-таки це просто незрозуміло. Просто не хочеться вірити. Якось тяжко миритися з думкою, що люди, яких ти звик шанувати, могли піти на таку справу. Дедалі викриваються все жахливіші і жахливіші злочини, і мимоволі зупиняєшся перед думкою, хто ж дійсно з нами, хто вірний, кому довіряти. А може, взагалі все у нас тільки примара, і наша міць – це фікція? Я вже просто боюсь, щоб ще чогось жахливішого не розкрили. Соромно перед іншими, що у нас таке твориться в самому керівництві. Ви знаєте, усі прості смертні, які так навіть не були друзями, але не були й ворогами, зараз відхитнулись. Люди в кращому випадкові потискують плечима і кажуть: незрозуміло, чому так багато ворогів? Значить, не так вже добре все. І я розумію настрої цієї маси. Це хороший ґрунт для ворогів, щоб збудоражити народ. 8 лютого 1938 року Бойко Ніна одержали листа від Олександра Санюксена. Лист, очевидно, викинутий на волю Божу, але попав по своєму призначенню. Він пише, в яких жахливих умовах його вислали. «Їду, босий, голий і голодний. Ви всі полякалися і відмовились від мене, хоча я в свій час і ставав у пригоді вашій родині. Не винен ні в чому. Свою невиновність доведу. Робиться все це спеціально». І скільки таких Санюксенів їдуть зараз до Сибіру з думкою, хто і завіщо над ними так жорстоко помстився. Але як вони не розуміють, що тут взагалі задача прибрати усіх здравомислящих, а залишити бидло, яке мовчки буде виконувати усе, що їм накажуть геніальні в лапках вожді. Я нервуюсь, що моя поліклініка та домашня обстановка забирають у мене максимум часу, що я не можу приймати у себе моє товариство, що немає зараз того зручного студентського гуртожитку, де ми завжди збиралися. От мене, наприклад, кличе сестра до Ленінграда. У неї там приміщення і умови, але я не можу виїхати з Києва, з України. Я там зачахну і пропаду. О, взагалі наша Куренівка мала хороших людей. Примітка: Куренівка – район міста Києва. Вони тут були якось далеко від пильного ока. Ну, правда, пильне око зараз вже занадто переборщило. Вони багатьох зараз позабирали і повисилали, а до суті діла так і не докопались. Недаремно Леплевський полетів. Туди йому чорту й дорога. Примітка: Леплевський Ізраїль Мойсейович, начальник секретно-оперативного управління ДПУ УСРР у грудні 1929 року, серпні 1931 року. У 1931-1936 роках працював начальником особливого відділу ОДПУ СРСР, заступником голови ДПУ УСРР, народним комісаром внутрішніх справ Білоруської СРР. У червні 1937 року призначений наркомом внутрішніх справ УРСР. Звільнений з посади 25 січня 1938 року. У квітні 1938 року заарештований і за рішенням військової колегії Верховного суду СРСР розстріляний. Раніше
Вони придивлялись, принюхувались, створювали цілі процеси, а коли хто і не дуже винен, то вкрутять. А тепер валі кульом, потом розберем. І висилають за дурниці, а їм за це дякують. Вагнер, артистка. Взагалі, так перегнути палку, як перегнули у нас на Україні, трудно. Для них перестало існувати все. Досить якого-небудь наклепу і летіло все. І заслуги, і робота твоя, і преданість. Нервозність дійшла до того, що не було у місті людини, яка б уночі з тривогою не чекала дзвоника. Наприклад, у нашому приміщенні живуть усе далеко-далеко не враги советской власти. Но звонок заставлял трепетать каждое сердце. Что же это? Как можно жить в таких условиях? Как можно работать и творить, если над каждым набоклав меч? 4 березня 1938 року. Журбицька Ярина Костівна, викладач математики. У всіх оцих процесах дуже багато штучності та інсценовки. Кожний злочин можна сформулювати і виставити у якому хочеш вигляді. А тут занадто білими нитками усе шито. Не люди виставляються, а якісь потвори. А по суті, можуть же бути у людей свої ідеї. І чому виправдовувати лише себе? Крім того, усе тут робиться ще так, щоб викликати обурення проти німців, японців, щоб розпалити у людей зненависть і підготувати до чергової бойні. Характерно, що зараз, коли в зовнішній політиці Англія змінила своє місце, на сцену з'являється і англійська розвідка. А шкода, що ніхто не може зараз їм одверто сказати: ви обурюєтесь на Німеччину та Англію. А хіба у вас, у тих країнах, немає шпіонів? І хіба взагалі уся наша держава не тримається лише на шпіонажі? А за кордоном? Хіба ви не намагаєтесь втручатись у внутрішнє життя? І хіба не кидаєте грошей і других засобів, щоб знищити існуючий лад? Вони обвинувачують Ягоду і других в тому, що організовували вбивства своїх ідейних ворогів. І це жах. Ягода – виродок. Ягода – ізверг. А тоді, коли Ягода сидів на чолі ОДПУ і знищував, висилав, замучував, розстрілював мільйони людей, тоді він був героєм. А Єжов, який вже швидко захльобнеться від крові, теж герой? Ні, це нарешті аж набридло слухати. Нового в цьому процесі не буде, а будуть жувати старе, від Троцького до німців, і від німців до Троцького. Якось вони не відчувають міри, не розуміють, що ще один процес міг вплинути на маси. Ну, може, позитивно, а зараз людям набридло все це. Раз, а по-друге, що за кожним процесом знову сотні тисяч арештів винних і невинних громадян. До того всі залякані, що не те що говорити бояться, а бояться дихати. Почуваєш, що навколо є очі і уші, які залазять тобі в душу, а чи не зрадник ти бува часом? В такій атмосфері працювати і жити нормально неможливо. 6 березня 1938 року. Бойко Ніна. Про виникнення цього процесу я знала вже давно і тільки слідкувала, коли саме це буде. У мене в Москві є такий знайомий, який знає досить багато і мене потроху інформує. Він якраз приїздив і розповідав мені, що треба чекати чергового процесу, і хто саме має в цьому процесі фігурувати, і в чому їх будуть обвинувачувати. Лінія більшовиків занадто вже ясна. Вони собі поставили завдання знищити абсолютно усіх, хто має на плечах голову, здатну якось самостійно мислити, не підпадаючи під трафарет. Провину ж для таких людей можна знайти.
відкопавши всі події їхнього життя чуть не від пелюшок, причому підходячи до цього тенденційно. Ну хіба можна порівняти розум і філософські здібності таких, як Радек або Бухарін, з такими, як Сталін? Сталін же і мислить, і говорить, і робить занадто примітивно. Це тільки східні поети, як от Стальський або якийсь там Швілі, вихваляють його чуть не обожествляючи. Але ж кожен тільки посміхнеться на такі рядки. Примітка. Стальський Сулейман, 1869-1937 роки. Народний поет Дагестану, 1934 рік. Оспівував Сталіна і більшовицьку партію. Раніше ці співці вихваляли так само князів. Від цього всього нудить. Обвинувачують Раковського, Рикова, Ягоду в тому, що вони продалися якійсь там розвідці, щоб знищити дальше знущання з людської гідності. Примітка. Раковський Християн Георгійович, 1873-1941 роки. З 1919 року до середини 1923 року голова уряду і нарком зовнішніх справ УСРР. Надалі був призначений радянським послом у Англії та Франції. Звинувачений у троцкістській діяльності, 1928 року виключений з лав ВКПБ і засланий. 1938 року засуджений до 20 років ув'язнення. Розстріляний. Ну а як же дивитись мовчки і далі, як сталінська та єжовська руки розгулюють по країні, знищуючи усяку культуру, усяку людську гідність, примушуючи і говорити, і думати, і дихати, як велить Сталін? Ну яка здоровомисляща людина не обуриться з такого знущання, з такої конституції, яка подібна до іграшкового паперового клоуна? Смикни за невидиму мотузочку і матимеш цілком інший вираз обличчя. Не тільки нічого говорити про право на працю, на відпочинок, на труд в країні, де ніхто не має навіть права умерти власною смертю. Надзвичайно оригінальні оці обвинувачення з оцими вбивствами. Нема чого говорити. Так можна позбирати усіх видатних покійників останнього часу і пришити троцкістам. Логічно, коли б уже так дуже люди хотіли убивати вождів і так довго до цього готувалися, і так близько коло влади ходили, то, звичайно, не потрібно було б чекати захворювання на грип і не знищувати таких, як Пєшков, Тухачевський і Якір. 1000 разів мали змогу організувати вбивство Ворошилова. Примітка. Пєшков – російський письменник Олексій Максимович Горький, 1868-1936 роки. Помер за нез'ясованих обставин. Тухачевський Михайло Миколайович, 1893-1937 роки. Маршал Радянського Союзу, 1935 рік. З 1936 року перший заступник міністра оборони СРСР. У 1937 році командувач військами Приволзького військового округу. Розстріляний. З такими питками витонченими, як у НКВД, і з такими звиклими до усяких фокусів і підтасовок слухачів, як усі ми, можна состряпать який завгодно процес. У нас, коли б людина вимагала б собі смертної кари, то і то нічому було б дивуватися. У нас усе так. Сказав Сталін «біле». Усі кричать «біле». А ти хоч і явно бачиш чорне, то на тебе так зашикують, що замовкнеш. Процеси всі ці, казали мені, це для них зараз необхідна річ. Це вроді гарчишника. І болить, і пече, але увагу відтирає. Погляньте навколо, які безобразія творяться. Сталінська політика провалюється безповоротно. Стоїмо перед крахом.
загальним, і моральним, і матеріальним. Бурлить і клекоче незадоволення. Людський гнів і при нагоді може все змести на своєму шляху. Так от, треба цей клекочучий гнів, це незадоволення не тільки звести до нуля, а навіть використати. Утворюються процеси із жахливими злочинами в лапках. І поки все-таки їм удалося на шию підсудних спихнути і голод на Україні, і колективізацію, перегиби, і спекуляцію, і отруєння, всі 7 смертних гріхів. От, мовляв, люди добрі, хто у ваших нещастях винен? Якби не вони, давно було б у нас усього повно. А чи було б? Та це не так важно. Важливо, що знайшли ворога. А тепер зводьте свої особисті рахунки і за кар'єру, і за неподілений шматок, і за квартирні непорозуміння, і за електричне опалення, і за ревнощі, і за жінок. За все мусять зводити рахунки у цій каламутній воді. Вороги ваші, товариш Вишинський, знищували мільйони людей, скота, грошей протягом 20 років. Адже це були ваші очі. І чого ж варта ваша пильність в такому разі? Примітка. Вишинський Андрій Януарійович, 1883-1954 роки. Генеральний прокурор СРСР. З 1935 року державний обвинувач на судових процесах 1936-1938 років. Вас обурює, що Кристинський і Троцький обіцяли Україну німцям. Примітка. Кристинський Микола Миколайович, 1883-1938 роки. Заступник, перший заступник Народного комісара закордонних справ СРСР, 1930-1937 роки. Звинувачений у зв'язках із Троцьким та німецькою розвідкою. Розстріляний. Нас попереджають, що німці будуть грабувати. А вони не грабують цю саму нещасну Україну кожен день і кожен час. Хіба свідомо не знищують українську культуру? Заарештовують письменників, композиторів, учених. Підкорятися комусь тяжко, це факт. Але іноді не шкодить і пана перемінити. Візьміть любу людину. Хай би вона тільки не боялася сказати, що думає, то мали б настрій не краще мого, коли не гірше. Головне, до нас, українців, вони узяли такий підхід, що винищать, як шуліка курчат. Під такі рубрики, як боротьбисти, націоналісти, фашисти, повстанці, розкуркулені й вислані, самі ж, до речі, визнають, що несправедливо, можна хапати любого українця, бо немає у нас ні однієї людини, яка хоч в одному з цих гріхів не була грішна. Оцей самий знайомий з Москви попередив, що має ще бути один процес – військовий. Хіба, може, знову пройде закрито? Викрили, що отруєні колосальні військові запаси консервів і так далі. Звичайно, німці не такі дурні, щоб спати, і при такій пильності в лапках зможуть їх голими руками схопити. Все рівно, ряди більшовицькі розстроєні. Налагодити так швидко все не зможуть. І цього літа, може, восени, буде війна, яку вони, безумовно, програють. Незадоволених більше, аніж задоволених. Вся наша радянська міць збудована на сипучому піску. У отруєнні військових запасів обвинувачується Єгоров, а зникнення Леваневського і його екіпажу пришивають Туполєву. От ловко німці об'їхали наших дурнів. Ще трохи, то, мабуть, і сам би Сталін став німецьким шпіоном. Оце розум і хитрість. А наш самодержець цілує усіх та ордени роздає, а під носом нічого не бачить. Примітка. Єгоров Олександр Ілліч,
1939 роки. Маршал Радянського Союзу, 1935 рік. У 1937-1938 роках заступник наркома оборони СРСР, звинувачений у шпигунстві та підготовці терористичних актів, розстріляний. Леваневський Сигізмунд Олександрович, 1902-1937 роки, радянський льотчик. У 1935 році на літаку АНТ-25, сконструйованому під керівництвом Туполєва 1888-1972 роки, перервав запланований політ за маршрутом Москва, Північний полюс, Сан-Франциско. У серпні 1937 року на літаку іншої марки розпочав новий переліт до США і зник безвісти. 8 березня 1938 року Колтун Абрам Ілліч, бухгалтер промспілки, з обуренням відкидає, що Тухачевський, Якір, Гамарник – зрадники. Коли вони не погоджуються з політикою Сталіна, то це не значить, що зраджують батьківщину. В осліпленні не розуміють більшовики, що творять. Цей процес і ці обвинувачення – це просто абсурд. Правда, сталінська політика взагалі завжди гнути і гнути, аж поки не почне тріщати. А тоді, як уже небезпека стає занадто очевидною, тоді повертається, звалює на когось провину і зрече якусь премудрость, яку всі, наче той Талмуд, повинні чуть не на пам'ять вчити. Так він гне із цими процесами. Але тут може і тріснути палка. Абсолютно ж ніхто ніколи не повірить у всі ті обвинувачення, які виставляє Вишинський обвинуваченим. Ясно ж навіть для дітей, що в партії утворилась опозиція. Опозиція сильна і одностайна. Причому до цієї опозиції відійшло усе, що було в революції кращого. Тут голови, філософи, політики, з якими рахується Захід. А від Сталіна і від його політики відскакують усі. Робиться ясно і очевидно, що проти нас ополчиться увесь світ. Плюс внутрішня армія незадоволених. Адже мало того, що у нас зараз ніде нічого немає в крамницях, що ціни замість зниження піднялися фактично, що жити трудно, але сваволя, оці жахливі масові арешти, висилки, та вони ж відштовхують навіть преданих людей. Ну, давайте розберемо так. От візьміть селянство. Воно проти Сталіна. Ну, я, звичайно, не рахую сотні орденоносців. Візьміть інтелігенцію. Вона також в більшості проти. Вона тероризована. Розберіть з національного боку. Українці – проти. Білоруси – проти. Євреї – безумовно в більшості троцкісти. Це говорю я, єврей. Троцький обіцяв вільну торгівлю. Троцький обіцяв вільно дихати. І рідко знайдеться той, хто задоволений зараз своїм становищем. А особливо, коли існування людини зараз в руках произвола. Тепер ні в кого немає віри в твердість сталінських слів. Він і його соратники останніми часами уперто твердили, що наша партія міцна, як ніколи. І це тоді, коли в партії утворювався жахливий розкол, коли назрівали події, коли ще момент і міг статися переворот із Сталіна, як солов'я, що тільки сам себе чує, забрали б голими руками. Ну як же можна тепер вірити словам, що ми сильні, що у нас все є, все добре? Отак можемо стати перед фактом раптового нападу і знищення. Ніколи і ніхто не жив ще в такій тривозі, як наші народи. Занадто короткозорі у нас лишаються вожді. У Сталіна і його друзів багато ворогів. Більше, ніж він думає. Скільки б він їх не стріляв, не перестріляє.
Як він тільки не розуміє, що усі оці процеси вивертають усе і дискредитують, і надривають міць партії і радянського уряду, як у нас в Радянському Союзі, так і серед капіталістичних країн, без яких ми існувати все-таки не можемо. 3 квітня 1938 року. Совінська Ніна Олександрівна. Продержавши чоловіка її майже 3,5 місяці спочатку у Смілі, а потім у Черкасах, його нарешті випустили. Зрозуміли, що не можна побудувати провину чоловікові лише на наклепах ворогів. Безумовно, вони так само мали змогу і вислати його, і навіть розстріляти, адже тут сваволя у них, коли б не Москва. Це я прекрасно зробила, що я поїхала до Москви і жалілася на наші органи НКВС. Їм, кажуть, з Москви добре хвоста натягнули. Так вони і вирішили краще не зловживати. Ті падліци, які писали і подавали доноси на мого чоловіка, вони не заспокояться. Вони ж будуть знову копатися, щоб таки зробити його винуватим. Зараз такий час, що зробити це дуже навіть легко. Його випустили, але я абсолютно не певна, що його знову не захоплять, коли вони тільки знайдуть це можливим. Саме прикре в цій історії це те, що наклепники залишаються непокараними, а правда торжествує дуже рідко. Зараз така згущена атмосфера, так важко дихати і працювати, такі всі перелякані, такі непевні у своєму завтрашньому дні, що аж жахливо робиться. Пройшов день, переспав ніч, і слава Богу. А що з тобою буде завтра, невідомо. Біда може прийти з того боку, з якого її не чекаєш, розповідав чоловік, ніби багато людей сидить ні в чому невинних, що вони після перших допитів навіть очі здивовано відкривають від змісту обвинувачення. Взагалі, слова і діла. Коли читаєш старі історичні матеріали, то можна дійсно бачити зараз те, що діялося колись. Мене тільки одно обурює. Для чого писати і кричати про арешти в Австрії, Германії, про знущання в Іспанії, коли тут ми усе це маємо, може, в ще більших розмірах? Совінський. Утримати Україну більшовикам не вдасться. Він, Совінський, покинув роботу і, маючи такий фах, як агронома-землеміра, сидів вдома і займався пасікою. Ну що мені ця служба дасть, крім неприємності? Краще я собі вдома посиджу, продам фруктів з саду, меду і буду мати те саме. А там роби, а з тебе здеруть усякі налоги та позику, і фактично виходить, що ти даремно працював. Взагалі, більшої експлуатації або просто рабства, яке у нас, трудно пошукати. Те, що Совінського заарештували, не здивувало навіть його близьких друзів. Ну не можна вже так занадто одверто. А коли Совінського випустили, це здивувало і Гончарова. Ну, це йому повезло, що в Черкасах та Смілі, а коли б він попав у Київ, то тут би його забрали. Бойко Ніна. Товариство під натиском невидимої сили розсіюється. Отак по одному, але, на мою думку, досить планомірно НКВД вириває одного за другим свідомих українців, лишаючи перевертнів, яким все рівно за ким іти. Зараз у місті у мене мало лишилося друзів. Усі мої товариші працюють на районі. І я не дочекаюся часу своєї відпустки, коли я зможу їх навістити. А у них, у всіх, зараз такий стан, що вони не дуже хотять з'являтися тут, у Києві. Нервує і дратує лише вичікування та бездіяльність. Хоча б уже швидше та війна, тоді б знайшлось, що робити. Я надіюся, що це для більшовиків
остання весна. Ну, принаймні у нас на Вкраїні вони не втримаються. Ви не дивіться, що тут у місті ходять патріоти у мольових пальто. Це намул. Ви прислухайтесь до села, до районів. Там клекоче. Ненависть селян до міста з його іноземним населенням, а особливо ненависть до євреїв, зараз досягла просто кульмінаційної точки. Цими днями забрали з поліклініки лікаря Безверхого. А у нас в поліклініці чимало було українців, бо з центральних поліклінік їх усіх повипирали на окраїни. Так ми собі один до другого тулилися. Ото Кудрицька, Безверхий, ще там один лікар-українець. Раніше бували принципіальні розмови, чи підходящий момент зараз активізуватися і щось робити, чи чекати більш влучного моменту. Чимало боягузів висловлювалось нічого не робити зараз, берегти сили, бо переловлять. А на ділі вийшло, що і тих переловили, що нічого не робили, і тих, що робили. От і висновок. Краще було б робити щось та постраждати, аніж постраждати і не лишити ніякого результату. Одержали від Кошиця листа, де він оповіщає про місце свого перебування і просить допомоги. Йому мають вислати посилку. Матківський Іван Іванович, шкільний учитель. У них усе так робиться. То процес який-небудь, арешти, розстріл. А коли дуже розхвилюються люди, тоді вони яке-небудь торжество улаштовують. То переліт, то полюс, то ще що-небудь. І так воно поступово, закономірно одно за другим і йде, що просто дивуєшся. Невже вони там зверху не помічають цієї штучності? А взагалі усе набридло. До того тяжко працювати і жити зараз, як ніколи. Так продовжуватись не може. 31 липня 1938 року усі арешти і заслання українських націоналістів далеко не очистили суспільство від людей, здатних на активні вчинки. Щоправда, після неодноразових розгромів їм довелося змінити тактику дій, піти глибше у підпілля, зникаючи в одному місці і з'являючись там, де їхнє минуле вже не має для оточення ніякого значення. Усі ці з вигляду безневинні, а іноді й малозначущі за займаним становищем люди, просочувались на всіх фронтах радянського будівництва, займаючи певне становище у наукових колах, на культурному фронті, у кооперації, серед працівників сільського господарства і таке інше. Взяти, наприклад, таку націоналістичну організацію, як СВУ. Минуло досить багато років з того періоду, коли її було розгромлено і активно працюючи верхівку арештовано, але тут, на місці, залишилося глибоке життєздатне коріння, яке за цей період на очах розросталось, активізувалось і з непослабною настирливістю проводило антирадянську контрреволюційну роботу, підтримуючи тісний зв'язок із засланцями. Перше, чим почали займатися ті, хто залишився на волі, це організація матеріальної допомоги, як висланим, так і їх рідним, які лишилися на місцях. Ми маємо зараз зберегти їхню життєздатність, говорила Матушевська Віра Олександрівна, мати двох висланих у справі СВУ синів. Українці терплячі, але уперті. Своє останнє слово вони ще скажуть. Хоча Матушевська, заарештована у 1937 році, вона об'єднувала і об'єднує багатьох людей, які залишились на волі до останнього часу. Родина Матушевських у минулому посідала досить помітне становище. Матушевський Федір, чоловік Матушевської, член партії українських соціалістів-федералістів, літератор, редактор газети «Рада», був другом
і приятелем таких відомих українських діячів, як Єфремов, Грушевський Михайло, Чекаленко, Дурдуківський Володимир та інші. Примітка. Українська партія соціалістів-федералістів УПСФ виникла у червні 1917 року на базі Товариства українських поступовців та Української радикально-демократичної партії і брала активну участь у створенні Української Народної Республіки. З падінням Української Народної Республіки ЦК УПСФ перебрався до Львова, потім до Праги. Газета «Рада» виходила в Києві в 1906-1914 роках. Її офіційним видавцем був Борис Грінченко. Фактично ж видавав і фінансував Чекаленко при підтримці Семеренка та Жебуньова. На пропозицію Грушевського до редакції «Ради» був запрошений Петлюра. Будинок, у якому знаходилась редакція газети «Рада» в Києві, зберігся. Він розташований на розі нинішніх вулиць Ярославів Вал і Миколи Лисенка. Чекаленко Євген Харлампійович, 1861-1929 роки. Народився на Херсонщині. Навчався на Природничому факультеті Харківського університету. Член Української Центральної Ради. 1919 року емігрував. Проживав у Австрії та Чехословаччині. Очолював термінологічну комісію при Українській господарській академії в Подібрадах. За Петлюри Матушевський Федір виїжджає послом до Греції і забирає із собою старшого сина Юрія, який після смерті батька так і залишається за кордоном у Варшаві. Матушевська Віра, також член партії українських соціалістів-федералістів, ще до революції працювала земським лікарем у селі Боярка, а тому до останніх днів мала якнайтісніший зв'язок із селянами сіл, що оточують Київ. Вона чудово знала і часто поширювала між своїми знайомими найрізноманітніші новини з надійних джерел. В якому селі і де сховано зброю, що залишилось після ліквідації повстанських банд, наприклад, село Княжичі Київської області, де і як відбувається колективізація, де побили представника влади, який приїхав з району, які військові споруди зводяться навколо Києва, як реагує населення на ті чи інші заходи влади. Вона завжди добровільно їздила лікувати селян, починаючи від Жулян, найближчої дачної станції, і закінчуючи Шепетівкою, проводячи там певну агітацію і збираючи дані, які її цікавили. Упродовж кількох років з перервами від 1930-1935 року Матушевська ніде не працювала офіційно, але це не перешкоджало їй посилати синам на заслання чудові передачі, гроші, жити з родиною тут, їздити клопотатися то до Москви, то до Харкова, або на побачення до Ярославля та Архангельська. У цей період часу Український Червоний Хрест широко розгорнув свою діяльність допомоги сім'ям висланців. Головний розподіл засобів йшов тоді з Харкова, але в Києві були люди, уповноважені на місці видавати гроші або зв'язуватися з харківськими. При академії в Інституті наукової мови працювала Коваленко Таїса, яка особисто передавала багатьом гроші й передачі. А якщо питання стояло про суми більш солідні, то зв'язувалася з Харковом. У 1930 році Коваленко Таїса була арештована, але потім чомусь випущена. До останнього року жила і працювала в Києві. Таїса Коваленко належала до групи молоді, яка близько стояла у 1922 році до Української націоналістичної організації «Козача Рада»,
Близькими друзями і помічниками у справі розподілу коштів сім'ям засланців були Мандзюк Іван і Тарасенко Михайло. Обидва до останнього часу працювали. Тарасенко Михайло в історичному музеї на вулиці Кірова, а Мандзюк Іван у Лаврському містечку. Обидва вони явно вели антирадянську націоналістичну агітацію, за що були у 1930 році заарештовані, але потім випущені. Крім Червоного Хреста, широко допомагала засланцям Академія наук. Звідти йшла допомога і матеріальна, і моральна. За порадою, підтримкою, грошима зверталась Матушевська неодноразово до Кравчука, математика, Левицького, Тимченка, Корчака-Чепурківського. Примітка. Кравчук Михайло Пилипович, 1892-1942 роки. Випускник Київського університету. Член Львівського наукового товариства імені Шевченка, 1926 рік. Математичних товариств Франції та Італії, 1927 рік. Дійсний член ВУАН з 1929 року. Вчений секретар президії ВУАН. Вчитель конструкторів реактивної техніки академіків Люльки, Корольова, Челомея. Один із розробників електронно-обчислювальних машин. Репресований, загинув на Колимі. Левицький Микола Григорович, 1883-1939 роки. Народився в селі Хрінівка на Вінниччині. Навчався на юридичному факультеті Київського університету. Член Української Центральної Ради. Учасник переговорів у Брест-Литовську. В добу гетьманату працював у МЗС. За директорії у складі дипломатичної місії Української Народної Республіки у Франції та Швейцарії. В еміграції проживав у Німеччині, де 1924 року закінчив вищу політичну школу в Берліні. Наприкінці 1925 року повернувся із-за кордону, працював відповідальним секретарем секції освіти Держплану УСРР. 1931 року заарештований і засуджений у справі Українського національного центру. Pісля поневірянь у таборах розстріляний. Тимченко Євген Костянтинович, 1866-1948 роки. Народився в Полтаві. Навчався на історико-філологічному факультеті Київського університету. Член Української Центральної Ради. У 1919-му, на початку 1930-х років, професор Київського інституту народної освіти, голова комісії зі складання історичного словника української мови ВУАН і комісії для дослідження історії української мови, науковий співробітник ВУАН. 1929 рік обраний членом-кореспондентом Академії наук СРСР. Заарештований 1938 року. Засуджений до 5 років ув'язнення. Корчак-Чепурківський Овксентій Васильович, 1857-1947 роки. Український гігієніст і епідеміолог. Академік ВУАН з 1921 року. Керівник санітарного департаменту в уряді Української держави. Міністр народного здоров'я Української Народної Республіки. У 1928-1934 роках академік-секретар відділення Академії наук. До 1938 року очолював відділ демографії і санітарної статистики Академії наук УРСР. Підтримували тісний зв'язок із родиною Грушевських, Лисенків, художником Івасюком, який прибув із-за кордону у 1925 році, художником Красицьким, викладачем архітектурного інституту, художником Кричевським, народним артистом Саксаганським, поетом Максимом Рильським, художником оперного Київського театру
Курочкою Армашевським. Примітка. Івасюк Микола Іванович, 1865-1937 роки. Український живописець. Народився у місті Заставна на Буковині. Навчався в Австрії та Німеччині. З 1926 року проживав у Києві. Репресований. У 1922-1941 роках у Київському художньому інституті працювали Василь Григорович 1872-1952 та Федір Григорович 1879-1947 роки Кричевський. Молодшому Матушевському сприяв, імовірно, Василь Кричевський, син якого Василь теж навчався в інституті. Саксаганський Тубілевич Панас Карпович 1859-1940 роки. Український актор і режисер, театральний діяч, засновник Народного театру у Києві 1918 рік. Народний артист СРСР 1936 рік. Рильський Максим Тадейович 1895-1964 роки. Народився в місті Києві. Навчався в Київському університеті. У 1920-х роках належав до групи неокласиків. Поет, перекладач. Заарештовувався на початку 1930-х років. Курочка Армашевський Іван Григорович 1896-1971. Народився в місті Чернігові. Випускник 1928 року Київського художнього інституту. До 1941 року працював художником Київського театру опери і балету. З 1948 року проживав у Канаді. А між 1930 і 1935 роками зв'язок із засланням було налагоджено дуже добре. Отримувалися послання офіційні і неофіційні. І Соловки, і Ведмежа Гора, і Архангельськ чудово знали все, що коїться в Україні. Звісно, під відповідною редакцією. Вони мають знати, як знущаються зараз з українського народу. 1933 рік. Говорила Косач Ольга Петрівна, сестра української письменниці Лесі Українки. Вони мають знати, що боротьба тільки починається, а хто буде переможцем – невідомо. Поступово, відбувши термін арешту чи заслання, стала повертатися в Україну частина арештованих українських націоналістичних діячів. Було докладено всіх зусиль, задіяно всі зв'язки, щоб ці люди залишалися у Києві чи принаймні в Україні. Багатьом це вдалося, і вони до сьогоднішнього дня проживають у Києві. Молодь намагалася повернутися до інститутів. Повертаються Шило, Дога, Прохорова, Старицька-Черняхівська, Лисенко Остап Миколайович, Кривенюк Михайло, Косачі. Примітка. Шило Костянтин, завідувач редакторського відділу Київської філії Держвидаву, науковий співробітник ВУАН, колишній член УСДРП. Повертається група учасників організації СУМ: Матушевський Борис, Матушевський Василь, Юркевич Володимир, Кикоть Данило, Буртан Олена, Бобир Юрій. Василя Матушевського довго не хочуть заявити в Києві. Кілька місяців він живе незаявлений. Але потім візит матері до ворога народу Любченка Панаса вирішує все. Василь Матушевський отримує паспорт і оселяється в Києві. З допомогою художників Красицького, Кричевського та Ярового Матушевський Василь пролазить до архітектурного інституту. Навколо Василя Матушевського, іноді в його домі, починає знову об'єднуватися група молоді з колишніх засланців і з тих, хто залишався в Києві. Щоправда, не всі із засланих залишились у Києві, більшість
розлетілася далеко за межі України, вважаючи це більш безпечним для свого існування. Але зв'язку з Василем Матушевським вони ніколи не розривали. Приїжджаючи до Києва, а це вони проробляли принаймні раз чи двічі на рік, вони всі збиралися, проводили час разом, приєднуючись до київських товаришів. Хоменка Івана, студента Київського інституту каучуконосів, Калиновського Михайла, студента, Кривенюка Михайла, інженера, Крижанівського Михайла, лектора авіаінституту та інших. Юркевич Володимир, маючи в Москві родичів, влаштовується там. Знаєте, найбезпечніше місце для українців, говорить Матушевський Борис, це Росія. Причому центр. Незначна людина там губиться. Та й український націоналізм як такий відпадає. Буртан Олена виїздить до Воронежа. Кикоть Данило влаштовується на роботу у приміській смузі, станція Буча, і постійно їздить до Києва. Матушевський Борис отримав у Білій церкві з допомогою другої сестри Косач Дори Петрівни Косач паспорт і поїхав працювати до Хібіногорська, Кіровська. Це не заважає Борисові Матушевському приїжджати до Києва, а його товаришеві Данилу Кикотю їхати до нього в гості до Кіровська. Крім Києва, Борис Матушевський відвідує Ленінград, Москву, Крим, Феодосію, де в нього живуть двоє дядьків. Серед своїх однолітків Борис Матушевський користується великим авторитетом. Про життя в Кіровську він каже: «Людей своїх, в лапках, там багато. Ми вільніше і тісніше об'єднуємося в Кіровську, ніж ви у Києві». Українську націоналістичну літературу, ноти, пісні, вирізки з українських газет часто надсилала Матушевська до Кіровська своєму синові. Крім організаторської роботи серед засланих, через Бориса Матушевського відбувався зв'язок із Соловками та іншими місцями суворішої ізоляції. Наприклад, Матушевська через Кіровськ пересилає у Соловки українську історію, видання ВУАМ-Л Ін. Там, у Соловках, каже вона, Голоскевич пише працю з історії. Так треба ж йому знати, які саме спотворення доведеться розвінчати. Примудрялася також Матушевська пересилати сином листи і відповіді тих, кому листування з Києвом було заборонено. Наприклад, Холодному Григорію Григоровичу. Взагалі, це група людей з яскраво вираженими фашистськими настроями, антирадянські розмови, анекдоти, вислови – це, як правило, в їхньому товаристві. Прагнення крові, помста, єврейські погроми, терористичні акти – ось теми постійних розмов. «Дурні», – говорить Василь Матушевський, – «вбили Кірова, тільки руки забруднили і виказали себе. Треба було починати зі Сталіна. Усі вони очікують війни, приходу німців і відриву України від Росії. Наближення воєнної небезпеки активізує цю групу. Вони вже зараз думають, де і в якому вигляді їм зручніше буде прилаштуватися під час війни, щоб бути корисними своїм». Крім зв'язку із засланням, мала Матушевська зв'язок із закордоном. Про людське око вона зовсім не листувалася зі своїм сином, який живе у Варшаві. Але це не перешкоджало їй завжди знати, де і як живе її син. Вона передавала туди подарунки для сина та його дружини, отримувала звідти усні відповіді. Одержувала Матушевська відомості про сина і багато інших відомостей про життя емігрантів за посередництва сестри Косач Ольги Петрівни, яка постійно живе у Празі. Примітка. Мається на увазі Оксана Петрівна Косач-Шимановська. Матушевська дуже любила подорожувати. Наприклад, у 1936 році вона відвідала Крим. Причому
пішки проходила татарськими селами, цікавилася настроями, ставленням до радянської влади. Ну, звісно, й сама про певні речі говорила. По дорозі з Криму вона відвідала Дніпропетровськ, де зустрілася із давнім приятелем своїм професором Еварницьким, який нібито зараз голодує з ласки радянської влади. Вона з обуренням розповідає, як загидили той музей, що його Еварницький з такою любов'ю все життя збирав. Примітка. Яворницький, Еварницький, Дмитро Іванович, 1855-1940 роки. Народився в селі Сонцівка, нині село Борисівка Харківської області. Навчався на історико-філологічному факультеті Харківського університету, а з 1904 року проживав у Катеринославі. До 1933 року очолював історичний музей. Дослідник історії Запорозької Січі, автор численних праць з історії України, Росії та Середньої Азії. Але і зараз буває багато екскурсій, які, не домігшись толку від працівників музею, йдуть потім до Еварницького, і там він їм усе по-своєму пояснює, каже Матушевська. Після процесу СВУ, коли всі друзі Матушевської сіли на лаву підсудних, вона невдовзі налагоджує зв'язок з рештою, і квартира Матушевської стає у повному розумінні слова клубом. Туди щовечора сходиться багато людей. Там провадилася найвідвертіша агітація і вербування людей. Навіть невтаємниченим у секрети підпільної роботи давалися завдання. Робота серед молоді, робота у школі, робота по селах серед селян. Селяни – народ темний, говорилося там. Їм завжди потрібно кожне питання відповідним чином висвітлити. Порушення дисципліни та найменші антирадянські вибрики дітей у школі були вже відомі і на них реагували. По-моєму, дитячі шкільні антирадянські організації «Золотий зуб», група дітей, які збирали гроші, щоб утекти до Польщі, фашистські листівки, пущені по школах, не пройшли без керівництва людей із цієї підпільної організації. Доказом, що це саме так, може слугувати те, що прояви ці мали місце саме там, де навчалися діти цих людей. Або вони мали там якийсь зв'язок через педагогів. Наприклад, 21-ша школа – діти Кричевського, син Романович Ткаченко, син Терниченко, племінниця Негробової. Бували у Матушевської люди різноманітних професій. Негробова Катерина Борисівна, яку влаштувала на роботу викладача німецької мови дружина Кошиця, нині вислана, член Полтавської просвіти, лікар Кудрицька Емілія Іванівна, мандрівні бандуристи, вчитель математики Голобородько, що повернувся із заслання, Михайло Васильович Кривенюк, Косач Ольга Петрівна, Волошинови, Наталя Ткаченко, науковий працівник Дорошенко Ольга Іванівна і майже завжди хто-небудь із селян. У Матушевської зберігалась і зберігається ціла книга історичних матеріалів часів Центральної Ради і директорії, листування Матушевського з Єфремовим, Чекаленком, Дурдуківським, фотознімки багатьох політичних діячів того періоду, особистий лист Петлюри до Матушевського, статті, відозви і тому подібне. Під час обшуків у 1929 році СВУ їй вдалося зберегти всі ці документи як матеріал для видання історії України у період більшовицького нашестя. Матушевська беззаперечно давала своїм знайомим завдання збирати і записувати цікаві моменти, що характеризують гноблення українського народу більшовиками. Сама вона старанно збирала і записувала усі різновиди народної творчості антирадянського або контрреволюційного змісту. Ви знаєте, як за кордоном хапаються за подібні матеріали, казала вона.
У 1937 році при обшуці ці архіви теж не було виявлено, хоча свого часу про них багато разів повідомлялося. Арештованій Матушевській дають побачення із сестрою чоловіка, яка і зараз живе у їхній квартирі. І перше, що Матушевська їй доручає, це за всяку ціну зберегти архів. Примітка. Йдеться про Денисенко Олександру Павлівну, сестру Матушевського. Вона постійно проживала разом з Вірою Олександрівною та її синами Борисом і Василем. Після арештів залишилася сама і, незважаючи на похилий вік, в роки Другої світової війни підтримувала зв'язки з Організацією українських націоналістів. До серпня 1945 року її квартира в Києві на нинішній вулиці Ярославів Вал з відома Олександри Павлівни використовувалась підпільниками ОУН на східноукраїнських землях. Із заслання вона і нині листується з Денисенко і настійливо просить її зберігати документи. Арештований Василь Матушевський теж листується з Денисенко. І ось після арештів і заслання на сьогоднішній день ми все ж таки зустрічаємо багатьох людей, які близько стояли до вищеописаної групи, а зараз, старанно замаскувавшись, живуть і працюють, якщо не в Києві, то десь в інших місцях, і являють собою єдине ціле. Борис Матушевський, 31 рік, живе в Хібіногорську, працює на метеорологічній станції. Дружина вчиться в Ленінграді у хімічному технікумі. З Україною мав щонайтісніший зв'язок. Юркевич Володимир, 30 років, виїхав до Москви до родичів, де й влаштувався на роботу або вступив до навчального закладу. Кикоть Данило, 31 рік, виїхав і влаштувався у приміській смузі, станція Буча. До Києва приїздить часто. Їздив у 1936 році до Кіровська, до Матушевського Бориса. В одному із сіл в районі станції Боярка проживає брат Кикотя. Там бували Матушевські і розповідали, що маленька дочка брата Кикотя знає колосальну кількість антирадянських частівок і пісень, які Матушевські записували. Хоменко Іван, 27 років. Живе у Києві. У розмовах з Матушевською завжди вороже висловлювався проти радянської влади, проти нашої літератури, письменників, театрів. Таке життя тривати не може. Калиновський Михайло, 28 років, працює у Києві. Кривенюк Василь, 32 роки, інженер. Висловлювався проти стахановського руху. Казав, що це просто новий метод експлуатації. Антисеміт, контрреволюціонер, син Косач Ольги Петрівни. Крижанівський Михайло, 30-34 роки, авіаінженер. Працювати за своєю спеціальністю не хоче. Краще читатиму лекції, це спокійніше. Щодо нашої військової могутності, Крижанівський висловився, що на словах ми всіх перемагаємо, а на ділі розлетимося від першого удару. Усі ці люди тісно між собою пов'язані, часто разом проводили час і, безумовно, настроями і діями своїми зовсім не відрізняються від заарештованого і засланого Василя Матушевського. Косач Ольга Петрівна, 60 років, сестра письменниці Лесі Українки. Провадить листування зі своєю другою сестрою за кордоном. Інформує Матушевську про багато моментів еміграційного життя. До радянської влади ставиться надзвичайно вороже. Порятунок для України, каже вона, це відірватись від Росії. Ніхто не зможе так жорстоко і немилосердно знищувати український народ, як це роблять більшовики. Вони знищують українську культуру, історію, діячів і, врешті, народ. Косач не хоче передати до музею листування своєї сестри Лесі Українки.
Вона перевернулася б у домовині від такого брудного хамського доторку до її душі. Вони її ще комуністкою зроблять, тоді як вона була такою запеклою націоналісткою. Листування і документи збережемо для інших часів. Косач має свою власну друкарську машинку, а її приятелі з академії постачають її роботою. Кривенюк Михайло Васильович, чоловік Косач, 65 років. Свого часу, працюючи при академії, розповсюджував серед своїх людей емігрантську пресу, наприклад, газету «Дзвін». Член СВУ, був арештований, висланий, повернувся із заслання і зараз очікує моменту, коли відплатять більшовикам за все зло, яке вони творять для українського народу. Він стверджує, що якщо 300 років не могли вбити в українцях національного почуття і пориву до визволення, то і тепер прийде момент, коли встане народ. Кривенюк і Косач живуть у Києві і приватним чином працюють. Негробова Катерина Борисівна, 40 років, викладач німецької мови. В минулому член Товариства Просвіта у Полтаві. Арештована і вислана Надія Антонівна Шевчук влаштувала її на роботу у 7-му школу. Негробова – лютий ворог радянської влади. Сама, каже, по краплі кров з них точила б за ті мільйони трупів, якими вони вкрили Україну у 1933 році. Після арешту Шевчукової Негробова поширювала чутки про побиття і тортури, які нібито застосовуються у камерах НКВД. Крім того, користуючись своїм становищем педагога, Негробова вела антирадянські розмови зі школярами, про що сама особисто повідомляла Матушевській. Живучи з Матушевською в одній квартирі, переховувала деякі речі Матушевської. Живе у Києві, Ворошилова, 36, квартира 4. Працює у школі номер 7. Прохорова Марія Іванівна, 55-58 років. Дочка Карпенка Карого. Була вислана у справі СВУ, повернулася і живе у Києві. Викладач французької мови, націоналістка. Говорила, що більшовики забирають в українців навіть ті свободи, якими вони користувалися раніше. Дурдуківський Володимир, 65-70 років. Відомий член СВУ, що випустив з першої української гімназії цілі кадри махрових націоналістів. Уся група вищеописаного молодшого покоління – учні та вихованці Дурдуківського. Усі його учні час від часу відвідують його, і він надихає їх на нові бої. «Ми переживаємо тяжкі часи», – каже він, але серед цієї непроглядної пітьми, вбивств і розпусти видно й проблиски. Я вже немічний, але ви молоді, і батьківщина вас кличе. Я молитимусь за вас. Кудрицька Емілія Іванівна, 48-45 років, лікар. Працює в Києві на швидкій допомозі. Дочка священника. З одного боку має зв'язок із групою друзів Матушевської, з другого – з есеркою Бачинською Зінаїдою. У 1932-33 році була зв'язана з бібліотекаркою Академії наук і передавала книжки із вкладеними туди відозвами, про що по секрету повідомила Денисенко. Кудрицька була найактивнішою відвідувачкою Матушевської і завжди найбільш різким критиком усього, що виходить від більшовиків. Що чувати про війну – це її постійне запитання. Війна – визволення від більшовиків. Головне, за її словами, це тил. А більшовики якраз мають дуже слабкий тил. Усі, починаючи з дітей і закінчуючи старими людьми, проти радянської влади. Без війни у нас скрізь коїться щось неймовірне, а у разі війни спіткнемося на першому ж кроці. Це я вам як лікар кажу. Я все-таки
Дещо знаю. Фашисти скрізь перемагають, казала вона. Я думаю, що переможуть вони і в нас. Ми найсправжнісінька колонія, яку безбожно грабують. Мандрівні бандуристи. Чоловікові років 30-35, дружині 35-40. Вона колишній педагог села Боярки. Він простий селянський парубок, який уміє грати на бандурі. Дружина підбирала відповідний репертуар і складала вступне слово, а чоловік був виконавцем. Співав і грав усі найбільш науково-політичні заборонені речі. Ходили по селах і агітували. Жили милостинею. Часто з'являлись у клубі Матушевської, розповідаючи про свої мандрівки і радячись про подальші. Коли місцева влада звернула на них увагу, а довкола відбувалися арешти і заслання, вирішили виїхати на Кавказ до Туапсе. Звідти вони не раз писали Матушевській, як їм успішно ведеться, як відгукуються кавказці на рідні їм мотиви. Кавказ Шевченка викликає фурор. Вони так само ненавидять своїх гнобителів, як і ми. Голобородько, викладач математики, член СВУ. Був висланий, повернувся. Паспорта йому не дали. Він живе у Києві та Боярці без прописки. У Києві серед своїх людей отримує урок математики, закуток і стіл. Так і переходить від одних людей до інших. Був у Матушевських, був у Терниченко, був у Косачів. Якщо у Києві нема в нього роботи, тоді виїжджає до когось у Боярку. Чекає перевороту або війни, щоб нарешті вийти з підпілля. Коваленко Таїса, 32 роки. Працювала при академії. Була членом організації, що допомагала родинам висланих людей. Запекла націоналістка. Війни й перевороту очікує щовесни. Тарасенко Михайло, 32 роки. Двоюрідний брат розстріляної за участь в організації «Козача Рада» у 1922 році Тарасенко Марії. Арештований у 1930 році, але відпущений. Працював на виставці українського мистецтва у 1936 році. Про націоналістичні настрої людей, що обслуговували виставку, була навіть замітка у газеті. До радянської влади ставиться вороже. Не може пробачити смерті сестри. Художник Івасюк Іван, 57 років, що намалював картину «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва». Галичанин. Одружений з Німкенею. З Петлюрою, директорією, відступив за кордон. Приїхав із-за кордону 1925 року на запрошення академії, яка нібито купувала в нього оригінал картини. Дружина Івасюка, незважаючи на те, що жила так довго в Україні, не визнавала ніякої мови, окрім німецької. Примітка. Йдеться про художника, автора картини «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва» 1912 року. Миколу Івасюка, який народився на Буковині. У Івасюка були дві доньки – Олена Івасюк, 35 років, і Олександра Івасюк, 30 років. Чоловік Олександри Івасюк, галичанин Кудлай, був арештований і висланий, але потім повернувся. Івасюк Олена працювала в академії над укладанням німецько-українського словника. Курочка Армашевський з дружиною працює в оперному Київському театрі. Зустрічалися з Матушевською і підтримували її. Художник Яровий має серед молоді учнів, готує їх до інститутів. Під час роботи розповідає антирадянські та антисемітські анекдоти, лає радянську владу, обурюється порядками і взагалі всіляко озброює своїх учнів проти влади. Василь Матушевський розповідав, як Яровий одного разу у присутності учениці єврейки знущався з євреїв. Тоді учениця, ледь не розплакавшись, пішла, а інші стали говорити,
як би не вийшло прикрості. Бували моменти, коли Яровий навмисне збирав улюблених учнів і влаштовував пиятику. Розмови на таких пиятиках бували дуже гострі. 2 серпня 1938 року. У місті Києві на Куренівці проживає Ніна Петрівна Бойко. Працює вона у поліклініці реєстратором. І як людина малозначуща, не привертає до себе особливої уваги оточення. Ніні Петрівні Бойко 25 років. В анкетах і для сторонніх значиться круглою сиротою, яку виховав і який дав притулок дядько, двірник поліклініки. Насправді ж, батько Бойко досить значний петлюрівський чиновник, а пізніше автокефальний священник із компанії єпископа Жевченка, засланого до Караганди. Примітка. Жевченко Юрій Георгій Володимирович, 1884 року народження, єпископ, закінчив Єлисаветградську духовну семінарію та філософський факультет Новоросійського Одеського університету. 1919 року евакуювався з армією Української Народної Республіки до Кам'янця-Подільського. Повернувшись до Києва, переховувався під прізвищем Шевченко. Делегат першого 1921 та другого 1927 Всеукраїнських православних соборів Української автокефальної православної церкви. 1929 року переведений до Одеси, де був заарештований і в наступному році засуджений до 8 років ув'язнення. Загинув у Карагандинському таборі. Він жив в Україні, доки взагалі можна було жити і вести свою політику. Нині Бойко Петро під чужим прізвищем виїхав до Владивостока. А може вже і за кордоном, говорить Ніна. Крім Ніни Бойко, у Києві живе ще молодша сестра її, Клавдія Бойко, викладач української мови в середній школі. Старша сестра Бойко, Тамара Ворончук, живе з чоловіком у Ленінграді. Чоловік її військовий, працює у військовій академії. Бойко – родина винятково шовіністичних і яскраво виражених фашистських настроїв. Ніна Бойко з найперших класів школи потрапляє під вплив таких педагогів, як відомий есер Колодуб Володимир, націоналіст Ковальський і запекла шовіністка Надія Антонівна Шевчукова. 14-та школа на Куренівці була розсадником націоналістичних ідей, які прищеплювалися дітям в усіх різновидах. Досить уже хоча б того, що учні 6-7 класів були чудово поінформовані про роботу партії есерів, цікавилися пресою і навіть приносили до класу заборонену есерівську літературу. Перед закінченням школи Ніною Бойко Колодуб Володимир зайнявся серйозною підготовкою Ніни як майбутнього політичного працівника. «Він мені сказав, – каже Ніна, – що я найбільше підходжу для того, щоб познайомитись хоча б трохи із програмою есерівської партії і в подальшому провадити роботу серед молоді». Ковальський, а особливо Шевчукова, закінчують обробку Ніни Бойко у націоналістичному дусі. Оточуюче середовище товаришів сприяє вихованню з Бойко вже під час випуску зі школи запеклої націоналістки, яка ніколи не використовує в розмові російську мову, антисемітку і контрреволюціонерку. Її товариші по школі – доньки художника Красицького, Калишевський, і зараз продовжують підтримувати з нею дружні стосунки. У 1930 році Ніна Бойко вступає до педагогічного технікуму. У неї не все гаразд із анкетою, але в технікумі сиділи свої люди, і все пройшло добре. Щоправда, згодом Пікуль Михайло Васильович, завідувач педчастини технікуму, говорив із нею з цього приводу. Але Бойко знала про Пікуля теж більше, ніж слід було, і вони обидва зметикували, що їм вигідніше мовчати.
Крім впливу своїх колишніх шкільних педагогів, Бойко занурюється в інший світ. Колишній член УКП Пікуль, завідувач педчастини, син Куркуля, родом із Кагарлика, член ВКПБ, Карета, директор технікуму, Мірошниченко Данило Якович, секретар педради. Усі друзі і приятелі – націоналісти. Вони одразу відчули і зрозуміли настрої Ніни Бойко і наблизили її до себе для того, щоб через Бойко впливати на студентів. У технікумі Бойко показує своє обличчя досить відверто. Простеживши за однією студенткою, Шульгою, яка начебто працювала секретним співробітником у ГПУ, вона таємно перечитує подавані нею матеріали і про все попереджає Мірошниченко Пікуля Карету. У пізніших розмовах Бойко висловилася, що в той же період вона була зв'язана за кордоном із членом уряду Петлюри Левицьким, і що цей Левицький пересилав їй з-за кордону листи, які вона мала передати до Харкова, що й робила. У 1933 році Ніна Бойко через Віктора Безпоязка, брата подруги її Безпоязко, зв'язується з терористичною організацією Підгайного, розкритою у 1933 році і ліквідованою. Вона вербувала людей, зв'язувала їх з організацією, чудово знаючи програму цієї організації. Вона так щиро шкодує тепер, що члени цієї організації загинули, не завдавши відчутної шкоди радянській владі. «Все одно помирати», – каже вона, – «хоч би вбили кого-небудь». Із сім'єю Безпоязка, висланою до Сибіру, та його родичем, артистом театру Червоної армії Краснюком Борисом, який проживає в Києві, вона не розриває стосунків. Навпаки, у кожний приїзд до Києва сестри Безпоязка, Ольги Безпоязко, вона інформує її про київські справи, а натомість збирає матеріали про заслання. Безпоязко Ольга каже, що у засланні зараз таке чудове українське товариство, причому зовсім не песимістично налаштоване. Там ведеться така широка робота, каже Ольга, що ви тут мені більше здаєтеся на засланні, ніж ми там. У 1933 році Бойко Ніну посилають на практику на село. Там вона зовсім відверто веде антирадянську контрреволюційну агітацію проти колгоспів, проти націоналістичної, очевидно, національної, примітка упорядника, політики, закликає селян, особливо молодь, об'єднатися і бути готовими на випадок війни, створити у середовищі ряд партизанських виступів. Якщо простежити у цей час нитки, що пов'язують Ніну Бойко з Києвом, то виходить така картина. З Колодубом Володимиром Ніна продовжує зустрічатися, і він багато в чому дає їй поради. У Шевчукової і Кошиця Бойко зустрічається і ближче знайомиться з Коцюбинською Наталею, членом партії соціалістів-революціонерів. Завдяки своїй шкільній подрузі Калишевський входить у дім до відомого члена партії соціалістів-революціонерів Химерика. Студентка Петришина Оксана, яка вийшла заміж за Любченка, двоюрідного брата Любченка Панаса, знайомить Ніну Бойко ближче з чоловіком. Чутки про роботу Бойко Ніни на селі доходять до дирекції педтехнікуму. Карета, Мірошниченко і Пікуль виносять їй легке попередження, тому що мовчати зовсім уже було неможливо. Бойко демонстративно кидає технікум і йде працювати на фабрику. Там вона теж промацує ґрунт, пробує агітувати серед робітників, не знаходить відгуку і кидає завод. Пізніше, після поїздки до сестри у Ленінград, Бойко Ніна завдяки зв'язкам влаштовується у поліклініці на Куренівці реєстратором. Ще у період свого перебування в технікумі дружина Любченка, лікаря, Петришина і Бойко Ніна
посвячують нас у таємницю перебування в Україні у Києві сина Петлюри, який нібито народився від близької йому жінки, замученої більшовиками УЧК. Жінку цю перекинули з-за кордону для певної роботи. Хлопчика теж звуть Симон, і прихистив його у себе один галичанин з дружиною. Галичанин цей помер, а дружина його продовжує виховувати хлопчика. Живе вона на Тургенівській вулиці і торгує на базарі. Бойко водила нас туди. Жінка ця, очевидно, звикла до відвідувачів, тому що не виявила ніякого здивування і охоче прийняла після рекомендації Бойко. Про цього сина Петлюри чудово знав і Любченко, чоловік Петришиної, тому що жив із нею у тому ж дворі. Чи зі слів брата Любченка, а може з якихось інших джерел, Бойко Ніна відкривала багато новин щодо контрреволюційної діяльності Любченка Панаса. Брат назвав мені, передає вона слова чоловіка подруги, приїхав я з Москви, як чорт сердитий. Добре їм там сидіти і мені норми призначати, а тут у мене люди як мухи мруть, колонізатори. Контрреволюційна діяльність Любченка Панаса була відома багатьом українським націоналістам. Крім того, Коцюбинська Наталя також висловилася якось на параді: «Хочу, щоб Панас мене побачив. От було б йому соромно за деякі справи». На питання, що за спільні справи у неї і в такої людини, як Панас Любченко, вона відповіла: «Справи у нас одні, шляхи, може, тільки різні». Поряд із цими вище згаданими людьми, завдяки сестрі своїй Клавдії Бойко, яка закінчувала Київський педагогічний інститут, Ніна Бойко сходиться близько з групою студентів – Пшеничний, Орловська Клавдія, Рубан. На особливу увагу заслуговує у цій групі Рубан. Рубан – студент-комсомолець, але, по суті, націоналіст типу Ніни Бойко. Автор контрреволюційних віршів періоду 1933-34 років. Оспівує стражденну, зруйновану Україну, пограбоване село і вмираючих від голоду людей. У віршах заклик до відкритого протесту. Рубан давав Ніні Бойко свої твори, а вона, з відома автора, розповсюджувала їх серед своїх знайомих. У 1934 році оригінал віршів було доставлено до обласного відділу НКВД для прочитання. Крім педагогічних і студентських кіл, активна Ніна Бойко потрапляє у Голосієве в один із сільськогосподарських інститутів. Щоправда, її знайомі там тепер вже арештовані і заслані. Але зв'язок існує, тому що Бойко і нині отримує відомості про них. Це Звада і Лещенко. Ніна Бойко сама розповідала, що Лещенко розповсюджував у якісь, вона, звісно, знала їхній зміст, листівки націоналістичного змісту, що закликали до повстання. Виказала цього Лещенка нібито його власна дружина з почуття ревнощів. «Я цю дружину дуже добре знаю», – каже Ніна Бойко. «Вона працює педагогом у 6-й середній школі. Але вже будьте певні, усі попереджені, що вона за тип». Працюючи вже у Коренівській поліклініці, Ніна Бойко і там заводить відповідне коло людей. Наприклад, лікар Кудрицька, лікар Безверхий, місяців 3-4 тому арештований, лікпом Юрчук, лікпом помічник, асистент лікаря, галичанин, який приїхав з-за кордону. Усі ці люди яскраво виражені антисеміти і шовіністи. Наприклад, про Юрчука Бойко розповідала таке. Юрчука, як лікпома, комсомольця, послали супроводжувати ешелони засланців. Після певного часу відсутності Юрчук повернувся і моментально поділився з Ніною Бойко своїми враженнями. За його словами, факт, що у Бупрах усіх мучили, катували, били,
умови, в яких висилають людей, нелюдські. Їжа така, що не кожний собака їстиме. При наближенні у Києві до вагонів із засланцями рідних і близьких на них спускають собак. Смертність у дорозі така, що передати важко. Взагалі, додав Юрчук, після цієї подорожі мені боляче й кривдно, що ці люди носять назву більшовиків, що ми за кордоном так прагнули до цього світлого ідеалу людини, який тут, на моїх очах, перетворився на жахливого кривавого ката. Треба відкрити очі тим, хто засліплений. Через деякий час після цього повідомлення Юрчука заарештували. Після арешту Юрчука Ніна Бойко зв'язалася з його матір'ю і нареченою. Рік тому у Києві було арештовано і вислано командира Червоної армії Сан'юксена Олександра. Сан'юксен – чоловік тітки Безпояска, члена терористичної організації. Ще зі слів самого Віктора Безпояска і пізніше Ніни Бойко, цей військовий не тільки знав про цю організацію, а й навіть у дечому допомагав їм. Засланий у 1937 році, Сан'юксен весь час знаходив шляхи до всілякого нелегального листування зі своїми родичами Краснюком, артистом театру КВО, та Лепіховим, науковим працівником. Першого листа було просто кинуто на вулицю і доставлено добросердими людьми. Тепер Краснюки одержали листа із заслання. Листа цього кинуто до поштової скриньки лише в Києві, а із Сибіру кимось привезено. У листі, зі слів Ніни Бойко, досить відверто описано жахіття заслання. Але що найголовніше, так це повідомлення, що навіть там, у Сибіру, після всіх мук і страждань, перед обличчям смерті, Сан'юксен говорить про свою невинуватість. Якщо я й винен, то лише в тому, що був чесним більшовиком і патріотом. Але, вочевидь, цій купці авантюристів, уряд, такі люди не до шмиги. У цьому я переконався тут, розмовляючи з багатьма. Працюючи у поліклініці, Ніна Бойко провадить певну агітаційну роботу серед хворих, особливо серед селян, що відвідують їхню лікарню. Був зі мною дуже цікавий випадок, каже Ніна Бойко. Почала я з однією людиною, робітником, натяками, а він глянув на мене і прямо. Ти хоч і зелена ще, а метикуєш. Будьте ви готові, а ми вже готові. На питання, чи сама вона це робить, чи хтось дає їй директиви, вона ухильно відповіла, що немає зараз у Києві тих людей, які давали їй директиви. Взагалі, настрій у Ніни Бойко, коли можна так висловитись, як найвойовничіший. Мені у житті нема чого втрачати, каже вона. Якщо я зійду зі сцени, то який-небудь собака піде з життя раніше за мене. Ніна Бойко каже, що всі ці троцкісти і бухарянці зробили велику помилку, вбиваючи Кірова. Головне зло, звичайно, у Сталіні. Вони всі так близько до нього стояли, а в останній момент начебто злякалися. А між іншим, вбивство Сталіна одразу внесло б дезорганізацію і підірвало б єдність партії. Це могло б мати вирішальний вплив на перебіг подій. У зв'язках Ніни Бойко на сьогоднішній день існують великі пробіли завдяки одиночним, ізольованим від цілої організації арештам. Але ще рік тому з матеріалів, що подавалися, можна було взятися за кінець нитки і дійти до клубка. Решта людей присмиріли про людське око, затаїлися у своїх кутках, глибше пішли у підпілля, але все-таки не полишаючи думки стрибнути на свого ворога там, де пильність його ослабне. Вони підходять до нас із ненавистю і гостротою і намагаються використати навіть найнезначніші факти нашої слабкості.
Такою гостротою ми маємо реагувати на всі, навіть з вигляду малозначущі прояви ворога. Клавдія Бойко – викладач української мови Пущеводицької середньої школи. Примітка. Мається на увазі передмістя міста Києва, Пуща-Водиця. Працювала до останнього року в Новограді-Волинському. Шовіністка. Знайома і зв'язана майже з усіма друзями Ніни Бойко. Але не така активна. Зараз Клавдія Бойко збирається перекваліфікуватися на викладання російської мови і літератури. При такому сприті, каже вона, з яким зменшуються скрізь години викладання української мови у нас, в Україні, можна залишитись зовсім без роботи. Все йде до того, щоб звести викладання української мови до мінімуму, а потім, під шумок, анулювати зовсім, як вигадку Скрипника або Затонського. А потім взагалі всі викладачі української мови на обліку у НКВД. Художник Красицький, онук Тараса Шевченка, запеклий шовініст, член СВУ, матеріально і морально підтримував як Матушевську, так і сім'ї інших засланців. Мірошниченко Данило Якович, 37 років, викладач педагогічного технікуму. З Ніною Бойко мав якнайтісніший зв'язок. Знав чудово її справи і настрої і цілковито прикривав. Приятель Пікуля Михайла, 35 років, висланого у 1937 році. Не лише серед педагогів, а й серед студентів дозволяв собі вести антирадянські та контрреволюційні розмови. «Заживемо, – каже, – коли виженемо цю наволоч за межі України, а то вже щось занадто командують нами». Карета, 36-37 років, колишній директор педагогічного технікуму, членка ПБУ. Знаючи настрої Бойко, наближав її до адміністрації для запровадження у життя своїх планів серед студентів. Робота велася, очевидно, непогано, тому що перші випуски мали велику кількість шкідників, контрреволюціонерів і таке інше. Серед них багато арештованих. Якось у компанії Карета відверто висловлював свої націоналістичні погляди. На жартівливе зауваження про його партійність він тихо відповів: «Хоча я й партійний, але я чесна людина і своєї України не продам». Безпоязко Ольга, 24 роки, вислана після розстрілу брата до Середнього Сибіру на вільне поселення. Кілька разів приїжджала до Києва. Усі її колишні товариші, педагоги технікуму, а особливо Ніна Бойко, приділяли їй багато уваги. Намагалися навіть зробити все для того, щоб вона змогла залишитись у Києві. Безпоязко сказала Ніні: «Тут молодь якась порожня. Там, на засланні, у нас є чудові кадри працівників, якщо їх не перестріляють у разі оголошення війни». Краснюк Борис, родич Безпоязка, працює у театрі КВО, листується з висланим Санюксеном, дуже обережний, але в компанії близькій і тісній, особливо після чарочки, яку він любить, проривається його справжнє нутро. «Нема життя, нема творчості», – каже він. «Усі ми робимо на замовлення, під страхом. На всьому у нас лежить трафарет». Правильно підмітив Фейхтвангер у своїй Москві. Ніна Бойко у них своя людина, навіть жила деякий час. Примітка. Книгу Леона Фейхтвангера «Москва 1937» опубліковано в Амстердамі німецькою мовою і одразу перевидано масовим тиражем у Радянському Союзі. Автор прикрашає радянську дійсність і з захопленням відгукується про Сталіна, виправдовує репресії в СРСР, а критика носить побіжний характер. Петришина, 24-25 років,
розлучилася зі своїм чоловіком Любченком і виїхала до Москви. Петришина разом з Бойко знайомили нас із сином Петлюри. «Вже давно пропала б я, – каже вона Ніні, – якби жила в Києві, а у Москві почуваюся чудово. Любченко, здається, Микола, 35 років. Зі слів Ніни Бойко, яка його зустрічала у Києві недавно, влаштувався, працює і живе. Двоюрідний брат Любченка Панаса. Пшеничний, 26 років. Працює у районі. Педагог. Хоч і не дуже приємна людина, каже Ніна Бойко, але за одне пробачаю. Українець він щирий. Орловська Клавдія, 24 роки. Педагог. Працює на районі у Новоград-Волинському. Бойко їздила до неї взимку, а місяць тому Орловська приїздила до Києва. Орловська розповідала, що у них у селі з'явилися 2 шпигуни. Працювали вони, поки не відчули, що розкриті, але не встигли вчасно зникнути. Другого дня Орловська виїхала до Києва. Підозри НКВД щодо зв'язку зі шпигунами, каже вона сама, упали чомусь на мене, і агенти супроводжували мене до самого Києва. Про Орловську Ніна Бойко каже: «Це людина, яка за свої переконання готова у вогонь і в воду». Рубан, 27 років. Комсомолець. Автор контрреволюційних і антирадянських віршів. Викладач історії. Виїхав з Києва на район. Волошинови проживають у Києві. Кудрицька. Лікар Куренівської поліклініки. Українка, націоналістка. Вирішила навіть удома не вживати української мови. Адже зараз на українців таке гоніння, що відмовся від усього рідного, аби не згубити себе і дітей. Якби ще гинути за щось, а то так, лише за те, що Україна усім поперек горлянки стала. Усе ж з німцями краще було б. Обдирають нас і більшовики добре, все забирають, а нічого не дають. Німці, може, товари свої кинули б сюди. Тітка Ніни Бойко, прізвище не знаю, на ім'я Віра. Членка ПБУ. Працює редактором якоїсь районної газети. Своїми розмовами, поведінкою, критикою викликає подив. Як може бути редактором газети і членом партії така людина? В її газеті було щось надруковано про Косіора в той час, коли його вже не було. Підскочили ще якісь політичні заколоти. Хоч би пронесло це нещастя, каже вона. Усі сьогодні живуть під таким страхом, наче у середньовіччі. 16 серпня 1938 року. Соколюк Лука Петрович, 36-37 років. Живе у Києві і працює педагогом у 57-й середній школі. Соколюк – син заможного селянина з села Фасової. Досить відверто висловлюється проти радянської влади, особливо проти Сталіна та Єжова. Про Єжова каже: «Все одно знайдеться хтось, хто переріже горлянку цій змії. Це просто дикий російський шовініст». Соколюк радив українцям підтримувати одне одного у тяжкі хвилини, висловлювався за єврейські погроми, схвалював терористичні акти. «Добре, тільки мало», – цинічно заявив він після вбивства Кірова. Зміни в українському уряді пояснює зміною загальної національної політики. Ви відчуваєте, як вони нас у баранячий ріг гнуть? Злякалися, щоб наш уряд не встав разом із народом проти Москви. Ось і міняють їх із блискавичною швидкістю, не встигаєш і прізвищ запам'ятати. Фактично відбирають у нас останні ознаки національної свободи. Але ми знаємо істину. Чим більший натиск, тим більший протест. Москаленко Михайло Павлович, 50 років. Працює у 54-й середній школі. Щодо всіх неполадок і неподобств, як у школі, так і в довколишньому житті, іронічно зауважував:
Чим гірше, тим краще. Що швидше котимось, то скоріше впадемо. Крупський Микола Іванович, років 50, викладає у 47-й середній школі українську мову і літературу. Крупський – брат українського професора-гінеколога Крупського Олександра, висланого до Воронежа. Проти радянської влади він настроєний вороже. Хіба їм потрібні знаючі працівники, каже він. Ми приходимо до того моменту, що не лише викладати українську мову, але й навіть писати українські твори будуть торгівці-оселедцями, євреї. Дружина Крупського Людмила Іванівна Крупська, 45 років. Теж викладає українську мову і літературу у спеціальній залізничній школі. Крупська працювала при академії, інститут книгознавства, потім у Голосіївому, у сільгоспінституті. І там їй запропонували піти. Нині вона залишилась тільки у спецшколі. Зараз не треба висуватися, каже вона. Вище залетиш, страшніше буде падати. А що усім нам, українцям, так чи інакше, падіння треба пережити. Взагалі, Крупські належать до числа людей, які ніколи не відмовляються у колі своїх людей полаяти радянську владу. Особливо обурюється Крупський арештами і засланням відомих українських діячів. Ми йдемо шляхом єдиної неділимої Росії, каже Крупський. Причому методи боротьби з українцями навіть Миколи Палкіна меркнуть перед методами Сталіна і компанії. Хіба можна говорити про зростання і розквіт української творчості, коли фактично згортають усе справжнє українське, замінюючи його сурогатами? Квітуча Україна слугує лише тому, щоб постачати Москву хлібом, цукром, рудою, вугіллям та іншими багатствами, не отримуючи взамін нічого. На очах переробляють історію України і оспівують гетьмана Богдана Хмельницького, що продав Україну Москві, назавжди проклятого українським народом, навіть у вустах великого Шевченка. Навіщо кричати про Німеччину, яка зайняла Австрію і наводить свої порядки? Хіба не такі самі порядки на очах усього світу з усмішкою наводить зараз Москва у нас в Україні? Примітка. Німеччина, яка зайняла Австрію. Мається на увазі аншлюз Австрії Німеччиною 1938 року. Козак Григорій Оверкович, 37 років. У 1930 році був заарештований і засланий на 3 роки до Архангельська. Козак раніше працював педагогом, але останнім часом перейшов працювати по бухгалтерії. Козак – син Куркуля, націоналіст, антисеміт, погромник. Бити, різати, знищувати – це постійні терміни його лексикону. Примітка. Козак Григорій Оверкович, чоловік Грущенко. Проживши кілька років в Архангельську, Козак і Грущенко повертаються знову в Україну, влаштовуються у Дніпропетровську, куди поступово перетягують із села розкуркулену сім'ю. Приїжджаючи на батьківщину до села Сніжної Вінницької області Погребищенського району, Козак, як і раніше, веде серед селян антирадянські контрреволюційні розмови. Він закликає їх організуватися для опору радвладі, обіцяє швидке визволення від більшовиків за допомогою німців. На вечірці співав «Ще не вмерла Україна». Серед своїх близьких знайомих Козак не приховує свою непримиренну зненависть до більшовиків і нахабно заявляє, що прийде година розплати за всі страждання й муки, які він та інші зносять. У місті Одесі, у театрі імені Революції, працювала до останнього року, а може працює і зараз, Тимошенко Клеопатра. Примітка. Тимошенко Клеопатра Василівна, дружина Мордалевича, потім Юхименка. Працювала в Одесі та в театрі імені Ленінського комсомолу в Харкові.
вихованка єпископа Української автокефальної православної церкви Жевченка. У минулому Тимошенко Клеопатра – член організації «Повстанком», дружина бандита Мордалевича. Примітка. Мордалевич Головацький Юліан Арсенович, один із ватажків антибільшовицької повстанської боротьби в Україні і засновників повстанського комітету. Оперував на Житомирщині, призначений Петлюрою командувачем Північного фронту. Проте в червні 1921 року перейшов до більшовиків за амністією. Офіційно повінчана із ним у церкві села Андріївки. Вихованка українського автокефального єпископа Жевченка, головного полкового священника за Петлюри. Жевченко Георгій – член організації «Повстанком», пізніше Козацької ради, пізніше СВУ. Працював в Одесі. У 1930 році був арештований, висланий до Караганди. Крім вихованки Тимошенко, має дочку Жевченко Тамару, артистку театру «Березіль», дружину українського письменника Яновського. Примітка. Яновський Юрій Іванович, 1902-1954 роки. Письменник, автор новел, романів, драматичних творів. У 1925-1926 роках художній редактор Одеської кінофабрики. З 1927 року проживав у Харкові. 1939 року переїхав до Києва. Працюючи у Харкові, Тимошенко виходить заміж за режисера театру, спочатку харківського, потім одеського Єфименка Івана, заслужений артист. Єфименка за націоналізм знімають з роботи в Одесі, і він, здається, зараз у Києві. Рік чи два тому Тимошенко сходиться з колишнім драматургом Микитенком. Примітка. Микитенко Іван Кіндратович, 1897-1937 роки. Народився в місті Рівному на Єлисаветградщині. У 1922-1927 роках навчався в Одеському та Харківському медичних інститутах. Прозаїк, драматург, один з керівників організації радянських письменників, головний редактор журналу «Радянська література», член ВКПБ. 1937 року виключений із партії та спілки радянських письменників України. Покінчив життя самогубством. Вона захоплено відгукується про Микитенка. Це своя людина. І часто те, про що ми говорили тихо, він не боїться сказати голосно. Він багато знає з мого минулого і сказав, що це приваблює його до мене ще більше. Про нацполітику партії каже, важко більше прибрати Україну до рук, ніж це зробили більшовики. Адже ми фактично колонія, більше ніж будь-коли. Кілька українських шкіл, театрів, письменників – це для відводу очей від дійсного стану речей. Та що вони пишуть і що дають – ось питання. Невже більшовики думають, що українці так легко забудуть мільйони голодних трупів, якими так щедро засіяли наші кладовища Сталін та його поплічники? Ти знаєш, усі проти радвлади. Такі з вигляду більшовики, такі відомі діячі, а копнеш глибше. Всі наші. Всі раді були б позбутися такого щасливого, радісного життя. Про простих людей я навіть не кажу. Там нарешті зрозуміли, за яким привидом ішли. Примітка. Натяк на слова із маніфесту Комуністичної партії Маркса і Енгельса. Привид бродить по Європі. Привид комунізму. Маніфест вважався класичним твором марксизму і служив ідеологічною основою більшовизму.
У Києві проживає дочка померлої української письменниці Наталії Романович-Ткаченко. Наталія Ткаченко, 37 років. Ткаченко належала до кола української аристократії, як от Старицькі, Стешенки, Матушевські, Косачі. Вони були прийняті в цих домах, хоча такі патріархальні патріотки, як Стешенко чи Косач, називали матір і дочку політичними повіями. Це треба було розуміти, що у Ткаченко в салоні бувало багато людей, як українців, так і іноземців, і там уже під виглядом кохання творили політику, або під виглядом політики влаштовували кохання. Одне слово, політика там існувала завжди, і завжди домінувала німецька орієнтація. Усі українські письменники і критики, що опинилися згодом на лаві підсудних, бували у Ткаченко своїми людьми. Наталія Ткаченко після смерті матері не припиняла своїх зібрань. Про це розповідала мені Терниченко Олена Іванівна, дружина професора Терниченка, вислана у 1937 році. Ткаченко ніде довго на роботі втриматись не може, незважаючи на старання знайомих влаштувати її. Останнім часом їй стали надавати роботу на машинці. Лікар-офтальмолог Пилипенко Галина, велика націоналістка, що оплакує розгром українських націоналістів, адже там у неї було багато вчителів і друзів. Правда, вона їх усіх звинувачує в тому, що вони не зуміли прилаштуватися, хоч би про людське око, до сучасного життя і вірили в те, що можуть працювати і сприяти розквіту української культури. Вони не зрозуміли, що саме цей розквіт нікому не потрібен. Навпаки, навіть вважається шкідливим, каже вона. Ну що ж, вони були великі ідеалісти. Далі вона розвивала теорію, як важко працювати українцям у будь-якій галузі, а особливо лікарем. Там усі, здебільшого, євреї, а в них шкурне питання на першому місці, а всілякі блага людства – це не про них писано. Такі гидкі люди, що ти собі уявити не можеш. Знаєш, серед партійців-євреїв немає жодного відданого ідейно партії, каже вона. Чоловік її теж лікар Журко. Свого часу співав у капелі «Думка», їздив за кордон у 1928 році, а потім повернувся до своєї лікарської діяльності. Пилипенко була близько знайома з доньками художника Івасюка, які приїхали у 1925 чи 1926 році з-за кордону. 22 серпня 1938 року. Художник Красицький, онук Шевченка по лінії його сестри Катерини. Спорідненість цю встановлено і визнано, і сім'я Красицьких завжди урочисто засідає в усіх президіях, присвячених пам'яті Шевченка. Щоправда, це не заважає йому говорити, що всі ці збори і промови з вуст людей, яких Шевченко ненавидів, є прямою образою його пам'яті. Красицький. Адже справжню міць, красу духовну Шевченка націоналіста до самих кісток, вони спотворюють, хочуть знищити, але не в змозі. Слова нашого Тараса у самісіньке око вражають, проклинають усіх, хто зазіхає на нашу свободу. А таких тепер багато наплодилось. Серед українців Красицький користується великим авторитетом. Коли у пресі з'явилися перші повідомлення про процес СВУ, Матушевська і Косач Ольга спеціально їздили до Красицького за порадами, як реагувати і що взагалі говорити з цього приводу. І пізніше ці візити повторювались, і ім'я Красицького фігурувало в салоні Матушевської. Група есерів Коцюбинська, Химерик, Шевчук, Кошець по іншій лінії молодшого покоління давали Красицькому яскраву характеристику. Коцюбинська.
справжні таланти, щирі українці у вас відсунуті назад. Якщо більшовики і згадують про декого з мертвих, то це тільки тому, що незручно якось розчерком пера ліквідувати всю нашу культуру. А от живі перебувають у скрутному становищі. Наприклад, Красицький, що міг би ще дати для нашої культури цей справді український талановитий митець. Красицький користується авторитетом і любов'ю ще більш молодого покоління – Василь Матушевський, з товаришами Ніна Бойко та інші їм подібні. Василь Матушевський згадує про Красицького як викладача архітектурного інституту. Відчувається наш рідний талант, людина, яка глибоко розуміє українську творчість і ненавидить усю цю мазню нового українського стилю. Красицький. Ні в обрисах, ні у барвах цих знаменитих українських орнаментів немає нічого українського. Вони такі далекі від дійсності, як бердичівський жидок від запорозького козака. Бойко Ніна. Ніяк не може бунтарська душа Красицького змиритися з діями більшовиків. Він їх ненавидить, тому що у більшовиках поєдналися найзаклятіші вороги України. Працює він зараз у Шевченківському інституті над якимись мізерними оформленнями і зве себе чорноробом у мистецтві. Пише якусь наукову роботу. Звичайно, він там говорить своєю мовою, далекою від марксо-ленінських теорій. Намагається кожному українцеві, якому довіряє, цю працю прочитати. «Ну хто, тату, тепер надрукує твої праці?» – питає його дочка Галина. «Адже вони ідеологічно не витримані». «Дурниці, Люба», – відповідає Красицький. «Я пишу, розраховуючи не тільки на сьогодні, яке прийшло з війною. Так може з війною й піти». У Красицького 5 душ дітей, 3 дочки і 2 синів. Примітка. Фотій Красицький мав синів Петра і Василя, дочок Фатіну, Ярину і Ганну, Галину. Проживала родина у тодішньому передмісті Києва між Куренівкою і Оболонню, тепер вулиця Брюсова. У його домі бували Леся Українка, Михайло Грушевський, Михайло Старицький, Марія Заньковецька. Старший син Петро Красицький років 30, людина з великими дивацтвами, похмурий, небалакучий. Та він усе ж не зраджує націоналістичних традицій сім'ї. Зовсім інше можна сказати про його сина Богдана Красицького. Він посварився зі своєю родиною, переїхав до Ленінграда, змінив своє українське ім'я, за що ледь не був проклятий старим Красицьким. Одна із дочок його, Тіна Красицька, раптом вийшла заміж за колишнього українського поета Влиська. Примітка. Влисько Олекса Федорович, 1908-1934 роки. Український поет, футурист. Закінчив філологічний факультет Київського інституту народної освіти. Внаслідок тяжкої хвороби втратив слух і мову. В грудні 1934 року звинувачений у білогвардійській терористичній діяльності і розстріляний. Цей поет був чи то глухий, чи сліпий, а може і те інше, і абсолютний нездара. Його творами обурювались усі українці, але, як із зятем Красицького, мирилися. А Влисько для розвитку свого відсутнього таланту отримав закордонне відрядження і тривалий час був у Німеччині. Після вбивства Кірова цей Влисько був розстріляний як член української терористичної групи. Примітка. 1 грудня 1934 року в Ленінграді був убитий член Політбюро ЦК ВКПБ, перший секретар Ленінградського обласного комітету партії Сергій Миронович Кіров. Це послужило підставою для розгортання нової хвилі репресій в СРСР – Кіровський призов. Дружина Влиська,
дочка Красицького, виїхали негайно у Донбас, причому місце її перебування приховується навіть від близьких і знайомих. Друга дочка – заміжня за Мельником, чи то критиком, чи то письменником. Одне слово, Мельник цей обертається в літературних колах і, власне, увів у дім Красицьких свого товариша Влиська. Мельник цей і зараз живе і працює у Києві. Дружина Мельника працює художником на Київській кінофабриці. Третя дочка Красицького, Галина, виїхала до Одеси і працює художником на Одеській кінофабриці. Красицький проповідує своїм донькам, як і іншим молодим слухачам, свої давні націоналістичні погляди. Причому наводить їм завжди приклад яскраво вираженого націоналізму Ніни Бойко. Красицький. Скоро настане час, коли Україна так само очиститься від усякої нечисті, як Німеччина. 23 серпня 1938 року. У місті Борисполі проживає Будай Ганна Сергіївна. Чоловіка її було заарештовано 1932 року у Дніпропетровську, куди він спеціально, боячись арешту, виїхав. Будай Лев Лукич – галичанин. У минулому член партії есерів. Був тісно зв'язаний з Галицькою контрреволюційною групою письменників «Атаманюк і компанія». Будая вислали на 5 років на Ведмежу гору. Дружина його переїхала з Дніпропетровська до Києва, але коли їй відмовили у прописці, вирішила влаштуватися в Борисполі, де й проживає нині. Примітка. Атаманюк Василь Іванович, 1897-1937 роки. Народився в селі Яблунів на Івано-Франківщині. Після Першої світової війни проживав у Катеринославі, а з 1922 року у Києві. Належав до літературної організації галицьких письменників «Західна Україна». Заарештований 1933 року у справі Української військової організації УВО. Засуджений до 5 років виправно-трудових таборів. За новим вироком розстріляний. У Борисполі Будай спочатку влаштувалася друкаркою у земвідділі, а пізніше у райвиконкомі. Будай часто приїздить до Києва і сама розповідала, що всі секретні матеріали району проходять через її руки. Місцева влада поінформована про те, що Будай – дружина засланця, але з усіма вона в гарних стосунках. Вони навіть самі радять їй припинити листування з чоловіком, хоча б про людське око. Будай так і робить. На Бориспіль він не пише, але зате на Київ іде весь час листування на ім'я її знайомої Варвари Миколаївни Х. Будай навесні 1938 року запросили суміщати свою роботу у райвиконкомі з роботою у НКВД. Вона пробувала відмовитись. Ви знаєте, я не могла зносити цю установу. У мене завжди бував такий жахливий настрій. Надивишся ночами на цих страшних змучених арештантів. Згадаєш свого і сама б не знаю, що зробила усім цим відгодованим пикам. Я дуже боялася застосувати на ділі те, про що я дізнавалася. Там провінція, і швидко до них долетіло б усе. Але там я побачила, як створюються справи. Обвинувачення, як на очах у всіх, за доносами 1-2 чоловік, арештували працівників земвідділу і декого розстріляли. Ганна Сергіївна Будай говорила про те, як погано у них в районі йдуть справи, як саджають скрізь на відповідальні місця людей, які цілковито не відповідають своєму призначенню. Взагалі, творяться свавілля і неподобства. А як буде далі, все невідомо. Якось відчуваєш, що про поліпшення можна тільки чути на словах і в газетах, а насправді становище дуже сумне. У місті Смілі проживає агроном Совінський Антін Дмитрович.
пророкує знищення радянської влади в Україні. Якщо помічав як великий практик, агроном, шкідництво, то не тільки не намагався ліквідувати, а навпаки, поглиблював такі моменти. Він казав, що ніде й ніколи не експлуатували так людину, як за радянської влади, що фактично всі живуть під страхом смерті чи заслання, що ніхто не знає навіть сьогодні, що буде з ним завтра. Совінський обурювався нашою суворою цензурою, казав, що в нас пишеться все під тиском, у певних рамках, що це не творчість вільних громадян, а омана. Ви зверніть увагу, що коїться навкруги. Голод, холод, знущання. Це все треба використати, змалювати так, як воно є. У 1937 році Совінського Антона арештувало Смілянське НКВД. Дружина і дочка його кілька разів їздили до Москви, там клопоталися, подавали кілька заяв. Через деякий час після відправлення Совінського до Черкас його випустили. А якийсь смілянський знайомий із працівників НКВД глибокодумно сказав: «Хотів тебе, брате, хтось шпигуном зробити, але не вдалося. Скажи спасибі Москві, а то б наші законопатили». У місті Золотоноші жили двоє братів Сіренків – Володимир та Іван. Обидва у минулому білі офіцери. Сіренко Володимир відступав із Петлюрою за кордон, але потім через деякий час повернувся до Києва. Обидва вели певну антирадянську і контрреволюційну роботу, за що були 1930 року заарештовані й вислані. Відбувши покарання, обидва брати повертаються й оселяються в Золотоноші. Ні заслання, ні арешт не переробили світогляду і настроїв Сіренків. Вони й далі провадили свою роботу серед робітників. Сіренко Володимир виступав проти стахановського руху, хоча сам був ударником. Антисеміт, погромник, він знаходив у оточення підходящий ґрунт, тому що в Золотоноші оселилося багато галичан, чи то емігрантів, чи тих, які залишилися після війни. У травні місяці 1937 року в Золотоноші знову відбулися арешти. Арештовані були Сіренко і багато інших. Але зв'язок арештованих з тими, хто залишився на волі, весь час тривав, завдяки роботі відділу НКВД. Охоронники, а часом і слідчі, за добру винагороду передавали туди й назад записки із вказівками, хто кого виказав, кого треба попередити та інші розпорядження. Влаштовувалися навіть незаконні побачення, певна річ, за пристойну платню. Але через деякий час нібито заарештували начальника НКВД. Замінили кількох працівників і справи пішли по-іншому. Почали випускати навіть таких, хто мав вирок на 25 років. Ці люди, випущені з БУПРу, стали поширювати найбезглуздіші чутки стосовно роботи органів НКВД. Випустили ветеринарного лікаря Крутікова, якому вже були дали 25 років заслання. «За що вам дали 25 років?» – питають у нього. Кажуть, що ви в усьому зізнались? Сам зізнався. Сам узяв на себе провину, яку вони мені приписували. От якби ви спробували усіх тих тортур, які застосовують там, то ви і не те б заговорили. Те, що мене випустили, це випадок. Одне начальство зняли, а нове робить усе навпаки. Левицький Микола, колишній петлюрівський посол в одній із держав, здається, в Австрії. В українських колах користувався великим авторитетом. З-за кордону приїхав за радянської влади. Під час СВУ був заарештований і засуджений. У 1935 році відбув покарання, приїхав на деякий час до Києва, до своєї сестри Фіницької, дружини засудженого терориста Фіницького Олександра Івановича. Івасюк Микола Іванович, художник. Коли при академії йому дали завдання писати портрети
Леніна і Сталіна, він змушений був узяти це завдання. Але при вході до кімнати його дружина вимагала повернути ці портрети до стіни, щоб вона не бачила їх. Гончаров Володимир Євгенович, син Гончарова Євгена Костянтиновича, що проживає по Дмитрівській вулиці номер 19. Емігрував з поляками і петлюрівцями. Пізніше офіцер січових стрільців. Тепер проживає в Чехії. За чутками дуже великий шовініст і більшовико-ненависник. Литвицький, значний чиновник Петлюрівського міністерства, знайомий Гончарова, проживає в Чехії. Матушевський Юрій Федорович, син петлюрівського посла у Греції Матушевського Федора і відомої київської Матушевської. Проживає у Варшаві. Весь час мав зв'язок із родичами через інших, але сам листів не писав з обережності. 5 вересня 1938 року, збираючись у Матушевської, такі люди, як Терниченко Олена Іванівна, Кудрицька Емілія Іванівна, Косачі Дора і Ольга Петрівни, Буртан Єлизавета, Борисов, Кривенюк та інші, чудово були поінформовані про життя і діяльність емігрантських груп за кордоном. Великого значення надавали у колах Матушевської і компанії такій постаті, як Грушевський Михайло. Він, казали вони, і за кордоном відігравав одну з найголовніших ролей. На його приїзд покладали великі надії, як на людину популярну серед широких мас українського населення. Його ув'язнення в лапках у Москві і смерть викликали багато пересудів і розмов про те, що доконали його більшовики, що вони боялися його популярності, що краще було йому залишатися за кордоном і звідти керувати. Якось Терниченко і Матушевська багато розповідали, яка спеціальна робота ведеться в емігрантських колах, готуючи всіх до можливих виступів. Український націоналізм, шовінізм не лише не викорінюється, як у нас тут, а навпаки, все створюється для того, щоб він процвітав. Кудрицька, Терниченко, Косач вказували, що в нас в Україні певний час було заборонено українську народну пісню. Щоб почути чудові українські концерти можна було, хоч як це дивно, з Німеччини, Австрії, Чехії, Польщі. А на Україну було накладено суворе вето. За їхніми словами, чутки і розмови серед українського населення, замітки у пресі за кордоном змусили більшовиків якось ненатурально відразу змінити своє ставлення до української народної творчості, але під шумок накласти свою лапу на інші свободи. Трансляція українських у спеціальному шовіністичному дусі підібраних концертів відбувалася з багатьох радіостанцій Німеччини, Австрії, Чехії, Польщі, і слухали їх в Україні іноді навіть організовано. Наприклад, Матушевська розповідала, що є в Києві інженер Шемет. Один із синів Шемета перебуває за кордоном. Крім того, хтось із родини Шеметів їздив за кордон у наукове відрядження. Так от, оцей Шемет – великий радіоаматор, і в нього чудовий, потужний приймач своєї конструкції, а може тільки більш удосконалений. У нього досить часто збиралося вибране українське товариство і слухало ці передачі. Зі слів Матушевського Бориса, українці, що живуть в Америці, чудово поінформовані про все, що відбувається в Радянському Союзі. Вони нібито навіть знають, кого заслали, кого арештували і де, в яких умовах проживають. Крім того, Матушевський говорив, що українська література, мистецтво, історичні матеріали, вигнані зі своєї батьківщини, квітнуть і розвиваються саме там. Навіть Українська національна капела під керівництвом Кошиця знаходиться теж там. Примітка. Кошиць Олександр Антонович, 1875
1944 роки. Хоровий диригент, композитор, один із засновників 1919 року Української республіканської хорової капели, з якою гастролював у країнах Європи та Америки. Тому що, додає він у розмові, треба ж рятувати від варварського знищення набуті у віках історичні цінності. І крім того, правдиво висвітлити усі знущання і терор над українським народом. Селянство, народ більшовики не знищать, не зможуть побороти мільйонну силу. А ось інтелігенцію, культурну верхівку народу нищать немилосердно. Вони думають, що народ без провідників піде за ними. Це безумовно помилка. Народна творчість, спрямована проти більшовиків, проти євреїв, засвідчує справжнє ставлення народу до своїх гнобителів. А верхівка і керівництво знайдуться, коли буде потрібно. 2 листопада 1938 року. Бойко Ніна. Хмари згущуються на заході. От якби скоріше гримнула гроза. Наша посуха потребує доброго дощу. Я вже говоритиму цитатами Сталіна, бо ж нам дається припис думати і говорити лише як він. Кров, пролита на нашій землі, не пропала марно. Так і я скажу. Майже все старше покоління українських патріотів або наклали своїми головами тут, або мають накласти ними у далекому Сибіру, у Соловках, у бухті Нагаєво та в інших приємних в лапках місцях. Усе питання, уся річ була в тому, хто прийде їм на зміну і чи є взагалі зміна. Люди стали обережнішими. Люди проявляють себе такими радянськими патріотами, що часом аж сумно робиться. Але потім я стала придивлятися, прислухатися, і у вигуку «Ура» я почула «Будьте проклятий». Так, пертися на рожен зараз зовсім не потрібно. Молодь не така вже й байдужа до питань національної політики. Мені з поліклініки доводиться здавати одному склографістові, молодому хлопцеві, студентові інституту, роботу. Він не проявляв себе українським патріотом. Він був як тисячі інших. Потім у нього вихопилося: Гітлер. Гітлер, ну для чого лиш лякають нас цим іменем? І Гітлера мають боятися тільки євреї. Що їм не минути лиха після приходу сюди Гітлера – це факт. А наші українці можуть спокійно очікувати. І пам'ятати, що в цьому наш національний порятунок. Я кажу національний порятунок, тому що зверніть увагу, як вирішується у нас національне питання. Ура! Великому російському народові, який допоміг братам-українцям добитися своєї свободи. Ви лише вдумайтесь у сенс цих слів. Свободу подарував нам великий російський народ. Тільки яку свободу? Хіба таку, щоб вільно розправлятися з нами і вільно грабувати нас? Ви можете бути російським патріотом, але українським патріотом зась. Вони мають право воскрешати своє минуле у книжках, на екранах, витягувати усіх своїх національних героїв, саме таких героїв, які історично були ворожі українському народові, які гнобили і знищували нас завжди. А ми не маємо права не лише говорити про своїх національних героїв, ми навіть слів «український патріотизм» повинні боятися як чуми. У всьому і скрізь, де лише зблисне жива українська думка чи згадка, хай то художній твір, пісня, музика, архітектура – заборона. Найсуворіша заборона. Уявну українську культуру ведуть насильницькими чужими їй шляхами. Він говорив моїми думками, моїми словами. Він говорив думками і словами всієї української інтелігенції,
Звичайно, не такої української інтелігенції, яка українізувалася за приписом. Ну, певна річ, внаслідок цього ми маємо «Зелен сад виноград, славне місто Ленінград» або п'єсу Корнійчука «Богдан Хмельницький», п'єсу про цього історичного зрадника українських свобод, чи у кращому разі виспівуємо «Розпрягайте, хлопці, коні». Він вів далі. Як багато кричать про насильницьке захоплення Гітлером Судетської області, про звірства, про терор. А між іншим, не зашкодило б послухати, як зустрічали Гітлера в Судетах. Яка овація, захват. Мабуть, якби Сталін проїхав по селах України, не було б такого. Німеччина і Україна мають бути разом. Нас лякають тим, що Німеччина візьме собі частину наших багатств, що наші українські націоналісти продавали себе іншим державам. Так, продавали щось за щось, а тут у нас беруть буквально задарма. Центр вони ще сяк-так забезпечують, а пройдіться по районах, по селах. Там злидні, голод, тяжка праця у колгоспі задарма і зненависть. Зненависть до міста, до більшовиків, особливо до євреїв. Гітлер і українське питання. Ви б поцікавились, чому Гітлер, який ділить на частини Чехословаччину, не хоче поступатися ні шматочком Закарпатської України. А тому що у Гітлера є мета – створити одну цілісну автономну Україну під протекторатом Німеччини. Це велика ідея. І за цією ідеєю підуть усі українці. Не то, що підуть, цього мало, побіжать. Вони боротимуться за це, тому що ми сьогодні куца Радянська Республіка без армії, без своєї передової правлячої інтелігенції, взагалі без усяких органів керівництва. Ми повністю залежимо від Москви. Ледь хто проявив з наших правителів найменшу самостійність, ледь хто завоював собі більшу, ніж би цього хотілося Москві, популярність, женуть, знімають, знищують такого сміливця. Газети радянські – найбрехливіші газети у світі. У газетах у нас все добре, а насправді зовсім не так. Почитати треба й інші газети, а тоді судити. Українську культуру ведуть насильницькі чужими для неї шляхами. А якщо не кожний вміє цей насильницький шлях подолати, це звуть бездарністю українського народу. 26 січня 1940 року Матушевська Віра Олександрівна найбільш активна і впливова серед націоналістів-українців, член організації СВУ, пов'язана була з діяльністю Червоного Хреста, який організував допомогу арештованим та їхнім сім'ям. Матушевську та її діяльність знають і навіть були з нею зв'язані Старицька-Черняхівська, Красицький, художник, Косач Ольга Петрівна, Кривенюк Михайло, сидів у 1930 році, потім звільнений, Лисенко Мар'яна Миколаївна, в опері концертмейстер, Лисенко Остап Миколайович, диригент, Ревуцький Лев Миколайович, композитор, Гринченко Микола Олексійович, професор Інституту українського фольклору при УАН, Негробова Катерина Борисівна, викладач німецької мови, Кудрицька Емілія Іванівна, лікар, Корчак Чепурківський, академік, сім'я Шеметів, інженери, Стешенко, сім'я Грушевського Михайла і Олександра, Кричевський, художник. У Боярці в Матушевських була ціла резиденція. Терниченко Олена Іванівна була пов'язана з усією групою Матушевської. Обидві, і Матушевська, і Терниченко, незважаючи на похилий вік, до останніх днів
вели яскраво виражену контрреволюційну агітацію і роботу, залучаючи на допомогу своїх численних друзів і знайомих. Кінець озвученої книги.